Пантелеймон Куліш. Чорна Рада. Хроніка 1663 року. По весні 1663 року двоє подорожніх, верхи на добрих конях, і зближались до Києва з білогородського шляху. Один був молодий собі козак, збройний, як до війни, другий по одежі і по сивій бороді, сказать би, піп, а по шаблюці під рясою, по пістолях за поясом і по довгих шрамах на виду старий козарлюга. Коні в їх потомлені, одежа й тороки позапилювані. Зараз було знати, що ідуть не зблизька. Не доїздячи верстов зо дві чи зо три до Києва, взяли вони у ліву руку та й побрались гаєм по кривій доріжці. І хто тільки бачив, як вони з поля повернули в гай, усяке зараз домислялось, куди вони простують. Крива доріжка вела до Череваневого хутора, Хмарища, а Черевань був тяжко грошовитий, да й веселий пан із козацтва, що збагатилось за десятилітню війну з ляхами. Річ тут про Богдана Хмельницького, як він років з 10 шарпав з козаками шляхетних ляхів і недоляшків. От тоді й Черевань доскочив собі нещисленного скарбу та після війни сів хутором коло Києва. Було вже надвечір. Сонце світило стиха, без жари, і любо було поглянути, як воно розливалось по зелених вітах, по сукуватих мохнатих дубах і по молодій травиці. Пташки співали і свистали усюди по гаю так голосно да гарно, що все кругом неначе усміхалось. А подорожні були якось смутнії. Ніхто б не сказав, що вони ідуть у гості до веселого пана Череваня. Отже, вони вже й під Хмарищем. А те Хмарище було окрите гаями, справді, наче хмарами. Кругом обняла його річка з зеленими плавами, лозами та очеретами. Через річку йшла до воріт гребелька, а ворота в Череваня не прості, а державські. Замість ушул рублена башта під гонтовим щитом, і під башту вже дубові ворота, густо одверху донизу цвяховані. Бувало тоді в ту старовину таке, що і вдень, і вночі сподівайсь лихого гостя, татарина або ляха. Так над ворітьми у башті було й віконце, щоб роздивитись, перше ніж впускати гостя до господи чи ні. Над щитом гостроверхий гребінь із дубових паль, а округ хутора годящий вал. Під'їхавши гості під браму, почали грюкати шаблею в цвяхи. По гаю пішла луна, а в хуторі не озивався ніхто. Да вже не скоро хтось за ворітьми почав кашляти, і стало чути, як щось або старе, або не дуже береться в башті по сходах до віконця, лізе та й гуторить само з собою. Враг його, каже, знає, який тепер люд настав. Приїде казна що, казна звідки, та й грюкають, як воріт нерозламне. А якби років 15 або 20 назад, так усяке сиділо по Україні тихо та смирно, наче бджола в зимовнику. То-то бо!
Якби вражі ляхи собі на лихо не потривожили козацького рою, то й досі б можна так би сидіти. Погано було за ляхів, та вже і наші гуляють не в свою голову. Ох, Боже правий, Боже правий. Це Василь Невольник, каже тоді піп. Однаковий і досі. Хто там грюкає, наче в свої ворота? Питає Василь Невольник крізь віконце. Да годі тобі розпитувать, озвався піп. Бачиш, що не татари, то й впускай. Боже мій правий, аж скрикнув Василь Невольник. Та це ж паволоцький дірам. Не знаю, чи очиняти ворота, чи перше бігти до пана. От чи не перше ворота, озвався Шрам, а потім біжи собі, куди хоч. Правда, правда, добродію мій любий, каже старий ключник, да й почав і спускатися вниз, усе-таки розмовляючи сам із собою. Гора з горою не зійдеться, а чоловік з чоловіком зійдеться. Ох, не думали ж мої старі очі вбачати пана Шрама. От очинились ворота. Полковник Шрам із сином, той молодий козак був його син, схилившись і в'їхали. Василь Невольник з великої радості не знав, що й робити, кинувся до Шрама і поцілував його в коліно. Далі до сина. Боже правий, Боже правий, та це ж твій Петрусь. Орел, а не козак. Петро нагнувся із сідла і поцілувався із Василем Невольником. Орел, а не козак, каже знов Василь Невольник. Що, якби таких друзяк припливло хоч 2 чайки до кермана, як я пропадав там у неволі? Ох, Боже правий, далась мені та проклята неволя, добре знати, не забуду її до віку. Справді, Василь Невольник був собі дідусь такий мізерний, мов зараз тільки з неволі випущений. Невеличкий, похилий, очі його позападали, і наче до чого придивляються, а губи якось покривились, що ти б сказав, він із роду не сміявся. У синьому жупанкові, у старих полотняних шароварах, да й те на йому було, мов позичене. Петро, старого Шрама син, скочив на землю і взяв от панотця коня. «Веди ж нас, Василю, до пана», – каже полковник Шрам. «Де він? Чи в світлиці, чи в пасіці? У нього здавна була охота до бджоли, так і тепер, певно, вже пасічникує». «Еге, добродію», – каже Василь Невольник. «Благую часті збрав собі пан Черевань. Нехай його Господь на світі подержить. Мало куди й виходить із пасіки». «Ну, та все ж од людей іще не отцурався. Чи, може, справді зробився пустинножителем?» «Йому од людей отцуратись», – каже Василь Невольник. «Та йому й хліб не піде в душу, якщо його люди покинуть. У нас і тепер не без гостей. Побачиш сам, що в нас за гість тепер у Хмарищі». Де очинивши дідусь у пасіку хвірточку і повів Шрама попід деревом. Що ж то був за Шрам такий? Як се він був разом піп і полковник? Був він син паволоцького попа по прізвищу Чепурного, учився в Київській братській школі і вже сам вийшов був на попи. Як же піднялись козаки з гетьманом Остряницею, то і він устряв до козацького війська, бо гарячий був чоловік Шрам, і не всидів би у своїй парафії, чуючи, як іллється рідна йому кров, за безбожний глум польських консистентів і урядників над українцями, за наругу католиків і унітів над греко-руською вірою.
Тоді бо дійшло безладдя в Польщі до того, що робив усякий староста, усякий ротмістр, усякий значний чоловік, що йому в божевільну голову прийде, а найбільше із народом неоружним, з міщанами і хліборобами, котрі не мали жодного способу супротив його стати. Почали жовніри, консистуючи в городах і селах беззаконні окорми і напитки од людей вимагати, жінок та дівчат козачих, міщанських і посполитих безчестити і мордувати, людей серед зими по ломках льодових у плуг запрягати, а жидам приказували їх бичувати й поганяти, щоб на один сміх і наругу лід плугом орали і рисували. А тим часом католицькі пани з нашими перевертнями усилувались унію на Вкраїні прищепити, і не в одну церкву попом уніта на огиду людям поставили. Віру благочестиву мужицькою вірою називали, а, отдаючи жидам у оренду села, не раз із селами і церкви їм на откуп отдавали. І нікому було на такі наруги жалуватись, бо й самого короля сенатори, папи та єпископи у руках держали. Городова ж та козацька старшина за коронного гетьмана, за старост, за державців і їх намісників і орендарів руку тягнули, а між себе ділились козацькою платою по 30 золотих на всякого реєстрового от короля і Речі Посполитої. То й реєстровим чи городовим козакам було тісно. Багато з них до підданства старостам і державцям приневолено, котрі ж остались реєстровими козаками, ті й робили в своєї старшини всяку роботу по дворах. 6 тисяч тільки їх оставлено в реєстрі, да й ті, бувши в великій неволі в старшини, тягли, хотя й нехотя, за ляхи в руку, і тільки вже при Хмельницькому одностайне за Вкраїну повстали. Та як би їм земляки у своїй тісноті і нуждах жалувались? Жалувались миряни і попи благочестиві тільки далеким своїм землякам, козакам запорозьким, котрі, живучи в диких степах за порогами, старшину свою самі з себе вибирали. І гетьману коронному узяти себе за шию не давали. От і виходили з Запорожжя один за одним гетьмани козацькі: Тарас Трясило, Павлюк, Остряниця, з мечем і пожежею супротив ворогів рідного краю. Тільки ж ненадовго підіймали українці під їх хорогвами похилу голову. Ляхи держались міцно за руки з недоляшками, гасили хутко полум'я і знов по-своєму обертали Україну. Аж ось піднявсь страшенний, невгасимий пожар із Запорожжя. Піднявсь на ляхів і на всіх недругів отчизни батько Хмельницький. Чого б же не робили ті старости й комісари з городовими козаками, ті косистенти-ротмістри з своїми жовнірами, да й наші перевертні недоляшки з надвірною сторожею? Як уже не вмудрялись, щоб погасити теє полум'я? Як уже не перегороджували степові дороги своїми заставами, щоб не пустити нікого з України на Запорожжя? Так де ж? Кидає пахар на полі плуг із волами, кидає пивовар казани в броварі, кидають шевці, кравці і ковалі свою роботу. Батьки покидають маленьких дітей, сини немощних, батьків і матірок, і всяким манівцем да ночами, степами, тернами да байраками чим чекує на Запорожжя до Хмельницького, і от тоді вже розлилась козацька слава по всій Україні. Де ж пробував та тинявсь Попович Паволоський, Шрам 10 рік од Остряниці до Хмельницького. Проте багато треба було б писати.
Сидів він зимовником серед дикого степу на низу, взявши собі за жінку бранку туркеню. Проповідував він слово правди Божої рибалкам і чабанам запорозьким. Побував він на полі й на морі з нестями. Видав не раз і не два смерть перед очима, да й загартувався у воєнному ділі, так що як піднявсь на ляхи у Хмельницький, то мав з його велику користь і підмогу. Ніхто краще його не ставав до бою, ніхто не крутив ляхам такого Веремія. У тих-то случаях пошрамовано його вздовж і впоперек, що козаки, як прозвали його Шрамом, то й забули реєстрове його прізвище. І в реєстрах то, коли хочете знати, не чепурним його записано. Било козацтво в ту війну на те, що або пан, або пропав, то не кожен писався власним прізвищем. Отже, минули, мов короткі свята, 10 рік Хмельниччини. Вже й сини Шрамові підросли і допомагали батькові у походах. 2 полягло під Смоленським. Оставсь тільки Петро. І ще такий після Хмельницького не раз дзвонив старий Шрам шаблею. Далі, почуваючись, що вже не служить сила, зложив з себе полковництво, постригсь у попи, да й почав служити Богові. Сина посилав до військового обозу, а сам знав одну церкву. Вже, думав, Україна ляхам за себе одячила, недоляшків вигнала, унію стерла, жидову передушила, тепер нехай, каже, живе громадським розумом. Коли ж, дивіться, аж і знов негаразд починається на Україні. Свари да чвари, і вже гетьманською булавою почали гратись, мов ціпком. Повернулось у старого серце, як почув, що козацька кров лється понад Дніпром через Виговського і через навіженого Юруся Хмельниченка, що одержав після його гетьманування. А як досталась од Юруся булава Тетері, то він аж за голову вхопився. Чи молиться, чи Божу службу служить, одно в його на думці, що ось погибне Україна от цього недруга отчизного і похлібці ляцького. Було, чи вийде серед церкви з наукою, то все одно мирянам править: блюдітеся, да не порабощенні будете, стережіться, щоб не дано вас і знов ляхам на поталу. Як же вмер паволоцький полковник, що послі Шрама уряд держав, де зійшлась рада, щоб нового полковника вибрати, він вийшов серед ради у попівській рясі, да й каже: «Діти мої, наступає страшна година. Перехрестить, мабуть, нас Господь ізнов огнем да мечем. Треба нам тепер такого полковника, щоб знав, де вовк, а де лисиця. Послужив я православному християнству з батьком Хмельницьким. Послужу вам, дітки, ще й тепер, коли буде на те ваша воля». Як почула ж се рада, то так і загула од радості. Зараз окрили Шрама шапками, військовими корогвами, дали йому до рук полковницькі клейноди, вдарили з гармат, да й став пан отець Шрам полковником. Тетеря аж здригнувся, як почув про таке диво. Що б то робити? Да нічого не зміг, бо так велось у ту старосвітщину, що рада була старша од гетьмана. Мусів Тетеря прислати Шрамові універсал на полковництво. Обидва ж вони політикуються, подарунками
обсилаються, а нишком один на одного чигають. Отже, думав Шрам, думав, як би в країну на добру дорогу вивести. Далі, надумавшись, пустив таку поголоску, що не здужає полковник. Передав Осаулові Гулаку свій рейменторський пірнач, а сам виїхав ніби кудись далеко на хутір для спокою, да отой махнув із сином з Паволочі. Куди ж він махнув і що в його було на думці, незабаром того довідаємось. Скоро ввійшов ото Шрам у пасіку, і ще не помоливсь і святому Зосимові, що стоїть по пасіках, як слухає, у череваня щось грає. Да це у вас і бандура. І бандура, каже Василь Невольник. Та ще чия бандура? Так це у вас Божий чоловік, спитав тоді Шрам. А то хто ж би так заграв у бандуру? Такого кобзаря не було, та, може, вже й не буде між козацтвом. Ідуть вони, аж бандура заговорила голосніше. Отдалеки, так наче сама з собою розмовляла, а тут і голос почав підтягувати до неї. Гляне Шрам, аж сидять на траві під липою і Божий чоловік, і черевань, а перед ними стоїть полудень. Звався Божим чоловіком сліпий старець Кобзар. Темний він був на очі, а ходив без проводиря, у латаній свитині і без чобіт, а грошей носив повні кишені. Що ж він робив із тими грішми? Викупляв невольників із неволі. І ще ж до того знав він лічити усякі болісті і замовлять усякі рани. Може, він помагав своїми молитвами над недужим, а може, і своїми піснями, бо в його пісня лилась, як чари, що слухає чоловік і не наслухається. Зате то за все поважали його козаки, як батька. І хоч би, здається, попросив у кого останню свитину з плечей на викуп невольника, то й ту б йому оддав усякий. Тепер він розпочав смутною думу про Хмельницького, як умирав козацький батько. Ой, настала жаль туга, де по всій Україні. Не один козак гірко плакав от цієї думи, а черевань тільки похитувавсь, гладючи черево, а щоки, як кавуни, сміявсь от щирого серця. Така була в його вдача. Полковник Шрам, стоючи за деревом, дивився на їх обох. Давно вже він не бачив свого смішливого приятеля, і хоч би кришечку перемінився черевань. Тільки лисина почала наче більш вилискуватись, а в Божого чоловіка довга до самого пояса борода іще краще процвіла сідинами, а на виду дідусь просіяв якимсь світом, співаючи пісню, от серця голосить, до плачу доводить, а сам підведе вгору очі, наче бачить таке, чого видющий зроду не побачить. Слухав його Шрам довго, а далі вийшов із-за дерева, да й став навпроти череваня. Як схопиться ж мій черевань! Братику, каже, бо трохи картавив. Чи це ти сам, чи це твоя душа прилетіла послухати Божого чоловіка? Да й обнявсь і поцілувався з Шрамом, як із рідним братом. Божий чоловік і собі простяг руки, як зачув Шрамів голос, зрадів дідусь, що ж усміхався. Бувай же, каже, здоров, панотче і пане полковнику. Чули й ми, як Господь наустив тебе взятись і знов за козакування.
А Василь Невольник, стоячи коло них, собі радується, похитуючи головою. Боже, каже, правий, Боже правий, єсть на світі такі люди. Яким же бгати оце случаєм? Питає зараз Черевань. Шрам одвітував, що на прощу до Києва, да й спитав сам у Божого чоловіка, а тебе ж, діду, звідки і куди Господь несе? В мене, каже, одна дорога по всьому світу. Блаженні, милостиві, яко тих помилувані будуть. Так, батько мій, так, мій добродію, перебив йому Василь Невольник, нехай на тебе так Господь оглянеться, як ти на мене оглянувся. 3 годи, як 3 дні промучився в проклятій неволі на турецькій каторзі, на тих безбожних галерах. Не думав уже вбачати Святоруського берега. А ти виспівав за мене 100 золотих червоних, от я й знов між хрещеним миром і знов почув козацьку мову. Не мені дякуй за се, Василю, каже Божий чоловік, дякуй Богові, да ще тому, хто не поскупився викинуть на тебе з череса 100 дукатів. Хіба ж я йому не дякую, каже Василь Невольник. Ченці звали мене в монастир, бо я такий письменний собі трошки. Низове товариство закликало мене до коша, бо я всі гирла, як свої 5 пучок, знаю. Зазивав мене і кошовий, і отамання, як проходив я, повертаючись з неволі через Запорожжя. А я кажу, ні, братчики, піду я тому служити, хто визволив мене із бусурменської землі. Буду в його грубником, буду в його хоч свинопасом, аби як-небудь йому подякувати. Так говорив Василь Невольник, а Черевань, слухаючи, тільки сміявся. Ха знає, що ти, каже, городиш, бгате. Буцім уже 100 червоних таке диво, що зроду ніхто й не бачив. Після пилявців та Збаража носили козаки-червінці приполами. Ну, сядьмо лиш, мої дорогі гості, та вип'єм за здоров'я пана Шрама. Випили по кубку. Тоді Шрам і питає: скажи ж мені, Божий чоловіче, ти всюди вештаєшся і всячину чуєш, чи не чував ти, що в нас діється за Дніпром? Діється таке, одвітує Божий чоловік, важко здихнувши, що бодай і не казати. Недобре, кажуть, починає на сій Україні тетеря, а за Дніпром чиниться щось іще гірше. Жодного ладу між козаками. А старшина ж із гетьманом на що? Старшини там багато, та нікого слухати. Як нікого? А Сомко? А що ж Сомко? От він і розумом, і славою узяв над усіма, да й йому не дають гетьманувати. Як же це так? А так, що диявол замутив голову Васюті Ніжинському. Вже й чуприна біла, як у мене. І зовсім уже дід доживав би віку на полковництві. Так отже захотілось на старість гетьманувати. Багато козаків і його слухає. А як він собі мається добре, то й бояри, що на Москві коло царя, що хотя роблять, і ті за його тягнуть руку. А Сомко, бачте, навпростець іде, не хоче нікому прийдіти поклонімося. Отаке, як завелось між до старшими головами, то й козаки пішли один проти одного, де зустрінуться, чи в шинку, чи на дорозі, то й зітнуться. Чия сторона? А ти чия? Васютина. Геть же к нечистому, боярський підніжку.
Ти геть к нечистому, Переяславський крамарю. Цебто бач, що Сомко має в Переяславі свої крамні комори в ринку. Так Васютинцям і звадливо. Отак зітнуться, та й до шабель. Слухаючи таку невеселу повість, полковник Шрам і голову понурив. Та потривай же, каже, адже ж Сомка вибрали одностайне гетьманом у Козельці. Одностайне, каже. І сам преосвященний Методій був там, і до присяги козаків приводив. Да як Сомко собі чоловік прямота, то й не вдогад йому, що святий отець думав, мабуть, заробити собі яку сотнягу чи дві червоних на рясу. А Басюта Ніжинський водивсь у старовину з ляхами, так пронозив вже добрий. Брязнув капшуком перед владикою, той і вимудрував щось на Сомка, да й послали в Москву лист. От і пішла така вже поголоска, що рада козелецька неслушна. Треба, кажуть, і зазвати зуповною раду, щоб і військо Запорожжя було на раді, щоб одностайне собі гетьмана обрали. І одного вже слухали. Бо Васюта хоче собі гетьманства і не слухає Сомка гетьмана, а запорожці собі гетьманом Брюховецького зовуть. Якого се Брюховецького? Аж скрикнув Шрам. Що це ще за проява? Проява, каже, така, що слухаєш, да й вірняти не хочеться. Ви знаєте Іванця? Отак, кажуть, і ще б не знати Чури Хмельницького. Ну, а чули, яку наругу прийняв він от Сомка? Чули, каже Шрам. Що ж потом? А Черевань, здається, Сомко налаяв Іванця свинею чи що? Не свинею, а собакою, да ще старим собакою, да ще не на самоті чи там як-небудь на підпитку, а перед отаманням, перед генеральною старшиною на домовій раді у гетьмана. «Ха-ха-ха!» – засміяв Черевань. «Одважив солі добре». «Одважив солі добре, – каже божий чоловік, – да зробив негаразд. Іванець був собі незначний товариш, да за свою щиру службу старому Хмельницькому мав велику в його повагу і шанову. Бувало, проживаєш у гетьманському дворі, то й чуєш: коханий Іванець, Іванець, друже мій єдиний, озветься до його під веселий час за чаркою. Держись, Юру, каже, бувало, синові, держись Іванцевої ради, як не буде мене на світі. Він тебе не ошукає. От Юрась і державсь його ради, і вже було, що скаже Іванець, те й свято. А Сомко, знаєте самі, доводиться Юрусеві дядько, бо старий Хміль держав уперве його сестру Ганну. Так він і не злюбив, що Чура орудує небожим. Да ото раз, як з'їхались до молодого гетьмана старшина, де почали радувати про військові речі, от Іванець і собі до гурту, немов би гетьманський Чура, да щось і блявкнув з простоти. А Сомко знаєте який? Зараз загориться, як порох. Пане гетьмане, до Юруся, старого пса непристойно мішати в нашу компанію. От як воно було, панове, коли хочете знати, я сам там лучився, то й чув своїми ушима. Да при мені ж щинився й гвалт уночі, як Сомко піймав Іванця з ножем коло свого ліжка. Да ото й судили його військовою радою і присудили усікти голову. Воно б же й сталося так, панове. Да Сомко видумав Іванцеві гіршу кару. Звелів посадити верхи на свиню, да й провести по всьому гадячу.
Ха-ха-ха! Зареготав і знов Черевань, котузі по заслузі. А Шрам усе слухав мовчки, да й каже понуро: «Це все ми знаємо». «Знаєте, – каже Кобзар, – а чи чували, що після того вкоїв Іванець?» «А що ж він, бгате, вкоїв?» – питає Черевань. «Якби на мене, то враг би його й знав, що й чинити після такого сорому. Як тобі здається, бгате Василю?» Той тільки мовчки похитав головою. От що зробив Іванець, прийняв і знов слово Божий чоловік. Мабуть, нечистий напутив його. Почав гроші збирати, почав усякому годити, почав прохати уряду в гетьмана, той і настановив його хорунжим. Як же ото Юрусь не зміг держатись на гетьманстві, де пішов у ченці, так Іванець, маючи в себе од усіх льохів гетьманські ключі, підчистив щире срібло, скільки його там осталось, да й махнув на Запорожжя. А там, як сипнув грішми, так запорожці за ним роєм: Іван Мартинович, Іван Мартинович. А він, ледачий, з усіма обнімається, да братається, да горілкою поїть. Ну, що ж із цього? І знов таки спитав понуро Шрам. А от що з цього. Запорожці так собі його вподобали, що зазвали раду, дай бух Іванця кошовим. «Іванця!» – аж скрикнули всі в одно слово. «Ні вже його тепер ніхто не зове Іванцем», – додав Божий чоловік. «Тепер уже він Іван Мартинович Брюховецький». «Сила небесная!» – закричав, ухопившись за голову Шрам. «Так це його зовуть запорожці гетьманом?» «Його, панотче, його самого». Боже правий, – сказав Василь Невольник. «Переведеться ж, видно, ні на що славне Запорожжя, коли такі гетьмани настали». А Черевань тільки сміявся. «Ха-ха-ха! Оце так багатці, що штука! І в вісні такого дива не снилося нікому». «Браття моє миле, – рече тоді полковник Шрам, – тяжко моєму серцю, не здолаю більш од вас таїтись. Їду я не в Київ, а в Переяслав до Сомка гетьмана. А йду от чого. Україну розідрали надвоє. Одну часть через недоляшка тетерю незабаром візьмуть у свої лапи ляхи, а друга сама по собі перевернеться кат знає на що. Я думав, що Сомко вже твердо посів на гетьманстві, а в нього душа щира, козацька. Так міркував я, що якраз підійму його з усіма полками на тетерю, та й привернем усю Україну до одної булави. Гіркої підніс ти моєму серцю, Божий чоловіче, да ще, може, як-небудь діло на лад повернеться. Їдьмо зо мною на той бік, тебе козаки поважають, твоєї ради послухають». «Ні, панотче, – перебив його Кобзар, – не слід мені встрявати до тії заверюхи. Не нам те знати, не нам про те за те рахувати. Наше діло Богові молитись, Спасителю хреститись. А більше, каже, мені не по нутру ота мізерна пиха, що розвелась усюди по Гетьманщині. Почали значні козаки жити на ляцький кшталт із великої розкоші. І вже байдуже їм тепер старосвітські співи, що й людям уподобу, і Богу не противні. Держать коло себе хлопців із бандурками
що тільки знають різати до танців. Дух мій не терпить цього. І наша темна старчота ради тієї ледащиці горілки бренчить їм на кобзах усячину. Забули й страх Божий. Уже ж ти не бачиш нічого, уже тебе наче взято із цього світу. Так до чого ж тобі вертатись до гріхів людських? Умудрив Господь твою сліпоту, то співай же добрим людям, не прогнівляючи Господа. Так співай, щоб чоловік на добре, а не на зле почувався. «Братці», – сказав Черевань, – «от я почуваюсь на добре. Ходімо лиш до хати. Там нам дадуть таких вареників, що всяке горе на душі одлигне. Годі вже вам гуторити про свої смутки. Я радую, що Господь послав мені таких гостей, а ви тільки охаєте да стогнете. Не засмучайте моєї гостини. Забудьте про свої гіркі думи, хоч на сьогоднішній вечір». Так говорячи, устав да й повів своїх гостей до хати. Шрам ішов за ним, хитаючи понуро головою. Василь невольник голосно журився, на його гледючи. Божий чоловік ясен був на виду, мов душа його жила не на землі, а на небі. Заглянув Черевань у пекарню. Каже, да все ж ти мені жениха привіз, пане бгате. А в пекарні давно вже сидів Петро Шраменко, розмовляючи з Череванихою і з її дочкою Лесею. Бач, як у їх весело, не так, як у нас. Щебечуть, наче горобці. Що то за милий вік молодецький. Веди ж, Василю, гостей у світлицю, а я поздоровкаюсь із молодим Шраменком. Світлиця в Череваня була така ж, як і тепер буває в якого заможного козака, що ще то за лучших часів дід або батько збудував. Сволок гарний, дубовий, штучно покарбований, і слова Святого Письма вирізані. Вирізано, і хто світлицю збудував, і якого року, і лавки були хороші, липові, із спинками, та ще й килимцями позастилані, і стіл, і божник із шитим рушником округи, і все так було, як і тепер по добрих людях ведеться. Одно тільки диво було в Череваня таке, що вже тепер ніде не зуздриш. Кругом стін полиці, а на тих полицях срібні, золоті, кришталеві кубки, коновки, пляшки, таці і всяка посудина, що то на війні поздобувано. Як палили козаки шляхетські двори і княжеські замки, то все те мішками виносили. Так то Бог тоді погодив козацтву, що тії вельможні каштеляни і старости пишні і несказанно горді, що гукали на гайдуків, сидя із семи кубками да конвами поза столами, пішли в неволю до Криму або полягли головою в полі, а їх кубки стоять у козака в світлиці. І ще ж по стінах висять і їх шаблі, пищалі під сріблом, старосвітські сагайдаки, татарські, шиті золотом ронди, німецькі гаркебузи, сталеві сорочки, шапки, сисюрки, що вкриє тебе залізною сіткою, і ніяка шабля не візьме. Отже, ніщо тіє не оборонило ляхів і недоляшків. Допекли козакам і поспільству до самого серця. Та от тепер і тії луки, і тії шаблі, і вся та зброя сіяє не в одного Череваня в світлиці і веселить козацькі очі. Тільки ж Петру, Шрамовому синові, здалось найкраще у пекарні, хоч там не було ні шабель, ні сагайдаків,
а тільки самі квітки та запашні зілля за образами і поза сволоком, а на столі лежав ясний да високий хліб. Так Леся ж усе скрашала собою, так, що вже справді годилось би сказати, у хаті в неї, як у віночку, хліб випечений, як сонце, сама сидить, як квіточка. І розговорився з нею Петро, як брат із сестрою, а сама Череваниха була пані ввічлива, знала, як до кого з речами обернутись. Так моєму козакові лучшої компанії було й не треба. Тут би він і засів на весь вечір, дивлячись на чорні дівоцькі брови да нашиті рукава. Якось і лізе Черевань, супучи через поріг, уваливсь у хату да розставивши руки до його. Бгатику, і почав цілуватись. Ну, каже, бгате, не вниз ідеш, а вгору. То був козак над козаками, а тепер іще став кращий. Миласю, обернувся до жінки. От нам зятьок. Лесю, от жених тобі під пару, так-так. Га-га-га, бач, бгате, який я чоловік. Сам набиваюсь із своїм добром. Так не береш, бо ніхто, та й годі. Ходімо, бгати, у світлицю. Нехай вони тут собі пораються. Жіноча річ коло печі, а нам, козакам, чарка та шабля. Да взявши Петра за руку, і потяг до світлиці. Обернувся козак, переступаючи через поріг, і серце в його заграло. Леся не спускала з його очей, а в тих очах сіяла і ласка, і жаль, і щось іще таке, що не вимовиш ніякими словами. Сподобався, видимо, козак дівчині. Ось подивись, дідусю, каже Черевань, привівши Петра до Божого чоловіка. Чи той се Шраменко, що переплив Случ під кулями? Їй-богу, я й досі дивуюсь, що таке молоде, да таке сміле. Пробрався у ляцький табор, убив Хорунжого й Корогов його приніс до гетьмана. Що ж би тепер воно зробило? Божий чоловік положив Петрусеві на голову руку, да й каже: добрий козак, по батькові пішов. Одвага велика, а буде довговічний і на війні щасливий. Ні шабля, ні куля його не одоліє і вмре своєю смертю. Нехай лучше, сказав батько, поляже от шаблі і от кулі, аби за добре діло, за цілість України, що ось розідрали надвоє. Ні, годі вже про се, каже Черевань. Ось я вам дам краще діло до розмови. І дістав із полички жбан, прихимерно з срібла вилитий, і що то вже за приукрашений. Не жалували пани грошей для своєї пихи й потіхи. По боках бігли босоніж дівчата, інша і в бубн б'є, а зверху сидів, мов живий, божок греческий, Бахус. Тим-то Черевань і звав сей жбан божком. Шкода мені, дідусю, твоєї темноти, каже Кобзареві. Ось налиш, полапай, яке тут диво. Це я в Польщі таке собі доскочив. Суєта, суєцтвій, каже той, усміхнувшись. Ні, бгатику, не суєта. Ось як вип'ємо з божка по кухлику, то, може, не так заговориш. Із божка, каже Шрам. Так оцей чортик зоветься в тебе божком? Нехай він буде і чортик, одвітує Черевань, тільки кажуть, що в старовину у греків був народ греки, так примірно, як ми тепер козаки. Народ нелюдимий, от що. Як у тих-то греків, сьому божку, кажуть, була велика шаноба. А в тебе вже не така, питає Шрам. Ні, каже,
на мене він не нарікатиме, а от коли б ви його не зневажили. І достав мальовану тацю, сріблом ковану, а на таці було намальоване таке, що всяке б засміялось. Жидок дає запорожцеві напитись горілки з барильця. Запорожець так і припав до барила, а жид одно від страху, а друге від скнарості держить та й труситься. А зверху і підписано: «Не трусись, псяюхо, губи поб'єш». От на таку-то тацю поставив Черевань 5 кубків ріпок та й почав наливати якусь настойку з того божка. «Се, братці, – каже, – така в мене настойка, що мертвий став без домовини, якби випив добру чарку». Дай обніс усіх. Не минув і Василя Невольника, хоч той стояв собі отдалік, мов у монастирі, служка перед ігуменом. «Ну, бгате Михайле, – каже, повеселівши трохи от того трунку Шрам, – загадаю ж я тобі про твого божка загадку. Стоїть божок на 3 ніжках, король каже – потіха моя, краля каже – погибель моя». «Ну, бгатику, – каже Черевань, – хоч убий, не второпаю». «Так як? Король на 3 ніжках, а краля каже – погибель моя?» «Не король, а божок на 3 ніжках, як от і твій. Король каже – потіха моя, краля каже – погибель моя». «А пек же його матері, як мудро. Король каже – потіха моя». Цебто, бач, як чоловік уп'ється, то вже тоді кричить: «Я король, а жінка, ох, погибель же моя! Де ж мені тепер дітися?» «Якраз так. Тільки, братику, твоя жінка не злякалась би тебе, хоч би ти й королем зробився». «І ще не одгадав, – каже Черевань, – а ну ж ти сам». «Мені не диво, а от якби ти показав свою премудрість». «Моя премудрість, бгатику, – сказав Черевань, – знає тільки налити та випити, а там собі міскуйте, як хотя. На те ви попи, на те ви мужі совіта, на те ви народні голови». «Не вадило б і не попам, – одвітує Шрам, – не вадило б і не мужам совіта знати, що король тут – тіло, а краля – так це душа. Тіло потішається, як чоловік зап'є, а душа погибає, от і все». «Правда, братику, їй-богу, правда», – сказав, похитуючи головою Черевань, – «вип'єм же ще по кубку». Аж ось увійшла до гостей Череваниха. Молодиця свіжа й повновида, пряма, як тополя. Замолоду була дуже хороша. Підійшла до Шрама під благословення, він її поблагословив, да як пані була гожа, і вони ж таки давні приятелі, то ще схотів і попросту з нею привітатись, да й каже: «Позвольте з вами привітатись, добродійко». А вона каже: «Да як же зволите, добродію?» Да й поцілувались любенько. Тоді Череваниха ще обнесла гостей. Черевань випив на радощах повний кубок, бризнув під стелю, да й каже, щоб наші діти отак вибрикували. А Череваниха почала вести за чаркою розмову. «Так отеє, – каже, – ви напрощо, панотче, святе діло. От, моя дружино», – обернулась до чоловіка, – «от які добрі люди роблять, аж із самої Паволочі ідуть молитись Богу. А ми живемо ось під самим Києвом, да ще не були сю весну й одного разу у святих угодників. Аж сором. Да вже ж, як собі хочеш, а в мене недурно ридван наготовлений. Причеплюсь за пана Шрама, да куди він, туди і я». «От божевільне жіноцтво», – каже Черевань.
Куди він, туди і я. А як же пан Шрам махне за Дніпро? То що ж? Я б не махнула. Доки сидіти нам у цьому воронячому гнізді? Ось уже котрий раз переказує мій брат, щоб приїхали до його в гості. І чому б не поїхати? Та їй Богу, Миласю, каже Черевань, я рад би душею, коли б мене хто взяв та й переніс до твого бгата підніжень. Кажуть, і живе добре, таки зовсім по-панськи. Недурно його козаки прозвали князем. Отеє, буцім би за достаток його князем зовуть, перебила Череваниха. У його жінка, княгиня з Волині, Ляшка. Як руйнували наші Волинь, так він собі вподобав якусь бідолашну княгиню. От і самого прозвали князем. Князь Гвинтовка, зареготавши, каже Черевань. То були Вишневецький та Острозький, а тепер пішли князі Гвинтовки, знай наших. А добра, кажуть, людина з тієї княгині. Поїхав би до Гвинтовки, хоч зараз, коли б недалеко. Гуторять, попиваючи, аж ось двері риб, і, так як сонце засіяло, увійшла в світлицю Леся. От моя й краля, каже Черевань, беручи її за руку. В світлоньку входить, як зоря сходить, в світлоньку війшла, як зоря зійшла. А що, бгате? Чи нічим же похвалитись на старість Череваневі? Нічого не сказав Шрам, тільки дивився на Лесю. А вона ж то стояла, підійшовши під благословення, хороша та прихороша. І ще трошки засоромилась перед поважним гостем, то й очиці спустила в землю, а на виду аж сіяє. На диво була в Череваня дочка, та й годі. Тим-то Петро, як побачив, той умер. Дарма що видав доволі світу. Ну, лиш, доню, каже Черевань, піднеси нам покупку, як там кажуть, із білих ручок. Леся поблагословилась і піднесла. І що то вже, як хороше, вдасться? Чи заговорить, чи рукою поведе, чи піде по хаті. Усе не так, як хто інший. Так усі й дивляться, і так усякому на душі, мов сонечко світить. Випив старий Шрам із білих рук от Череванівни, да й каже Череваневі: ну, брате Михайле, тепер і я скажу, що є тобі чим на старість похвалитись. А Черевань тільки сміється. А що ж, приятелю, каже Шрам далі, хоч би мені годилось би про одно вже помишляти, да може тепер година щаслива, щоб її нам не занедбати, чи не отдав би ти своєї Лесі за мого Петра? А Черевань йому: а чом же не отдав би, бгате? Нехай нашим ворогам буде тяжко. Хіба ти не Шрам, а я не Черевань? Так чого ж довго думати? Давай руку, свате. Да й подали собі руки, да й обнялись, да й поціловались. Тоді за дітей да й кажуть: Боже вас благослови, поцілуйтеся, діти. Петро од радості не знав, де він і стоїть, мов сон йому сниться. Про що він тільки подумав, зараз воно йому і єсть. А Леся чогось ніби злякалась, да й каже: татусю, хіба ж ви не бачите, що не всі в хаті? Обернувсь Черевань, немає жінки, аж ось вона знов увійшла в світлицю. Миласю, каже Черевань, чи бачиш, що тут у нас діється? Бачу, бачу, пишний мій пане, дала вона такий одвід, да зараз і взяла од його дочку за руку. Глянув Петро, де ж та ласка у очах у Лесі, де ж той жаль дівся, де ділось те,
чого не вимовиш ніякими словами. Вона схилила головку на материне плече і перебирає в неї на шиї дукати, а на Петра й не гляне. Гордо піднялась її губка, недобрий знак для залицяння. Ну, нічого сказати, панотче, каже Череваниха Шрамові. Швиденько ви добуваєте із своїм сином замки. Отже, ми вам доведемо, що жіноче царство стоїть кріпше над усі царства. Черевань тільки засміявся, а Шраму було не по нутру. Враг мене візьми, каже, коли з іншим замком не скоріш справися, ніж із бабою. Тільки ж не знаю, що за оціч ви нам і зробите. Чим я вам не сват? Чим, син мій, не жених вам? Черевань, стоячи збоку, усе дивився на Шрама, роззявивши рот, да слухав. Як же Шрам замовк, тоді він повернув шию до жінки, що то вона скаже. А та вже тоді медовим голосом: «Панотче, пане полковнику, приятелю наш любий, нема на Україні чоловіка, щоб не знав, чого стоїть старий Шрам, і який старшина, який полковник не отдав би дочки за твого пана Петра. Не к тому, паноченьку, тут річ. З дорогою душею раді й ми отдать за його свою дитину, тільки ж бо треба чинити таке діло по-християнськи. Наші діди й баби, як думали заручати дітей, то перше їхали з усею сім'єю на прощу, до якого монастиря, де молились Богу. От Бог давав дітям і здоров'я, і талант на всю жизнь. Все діло святе, зробімо ж і ми по-предківськи. Знала Череваниха, що сказати, так і посадила Шрама, мов горшок од жару отставила. Ну, брате Михайле, каже він Череваневі, благословив тебе Господь дочкою, да не обідив вже й жінкою. Га-га-га, каже Черевань, еге б, гате, моя милася, не зневажила б себе і за гетьманом. По сій же мові та буваймо здорові, каже Череваниха, піднісши гостям покупку. Щоб нашим ворогам було тяжко, як добре мовляє мій сват, каже Шрам. А діти наші нехай отак вибрикують, додав Черевань, бризнувши з кубка на стелю. Амінь, каже Череваниха. На тім і застряло сватання. Старі вже більш і не згадували, бо і в Череваня, і в Шрама була така думка, що ще поспіють з козами на торг. Не так думав Петро. Він зараз догадався, що Череваниха б'є на якогось іншого зятя, та й сама Леся їм гордує. І вже йому тоді здалось, що ні для чого більш і на світі жити. А на душі така пала туга, така печаль, що й сказати не можна. Леся, викрутившись із того сватання, зникла з світлині і не ввійшла на вечерю. А після вечері зараз порозходились на спочинок. Старого Шрама і Божого чоловіка положили в світлиці, а Петро по-козацьки ліг у садку під чистим небом. Не знаю вже, яково то йому після того сватання спалось. Як же вернувся вранці до світлиці, то Божого чоловіка вже не було в компанії. Поплентавсь дідусь іще до схід сонця із хмарища. Усі повдягались у довгі подорожні сукні і ждали тільки старого Шрама. Той, стоя перед образом, дочитував своїх молитов,
По стінах і по полицях у світлиці не видно було більш ні дорогої зброї, ні срібних кубків, бо в тую неспокійну старосвітщину, одлучаючись, не кидай було плохо дома нічого, а ховай по тайниках, по підземних скарбницях. Старий Шрам звелів синові сідлати коні. Якось і Василь Невольник виїхав із-за садка з Ридваном. Погодив тоді Бог козакам надрать у своїх ворогів усячини, що не один старшина, мов який дука, їздив Ридваном. Блищали мідяні позолотисті герби на Ридвані в череваня. Миготіла в очах дорога горорізьба, леви, струсові пір'я, булави з бунчуками. А тих, може, перевелось і кодло, що сими гербами величались. Мати з дочкою сіли в Ридван, а Черевань не покидав таки козакування, поїхав на прощу верхи. Шрам із ним держав перед того поїзду. Петро хотів їхати поруч із верховими, де й сам не знав, як оставсь коло Ридвана, мов прив'язаний. Іде сердега мовчки, і голову понурив. Далі, надумавшись, і каже: «Пані матко, учора діло пішло було на лад, да й розв'язалось із твоєї ласки. Не по правді ви із своєю Лесею робите. Я до вас із щирим серцем, а ви до мене з хитрощами. Лучше б уже одрізати попросту, дай годі. Ну, що у вас на мислі? Скажи, пані матко, щиро, чи думаєш ти отдати за мене Лесю? Чи в тебе другий єсть на прикметі?» «І єсть, і нема, і нема, і єсть», – каже, сміючись, Череваниха. «Що те у вас за загадки?» – аж скрикнув з досади Петро. «Уже коли рвати, то рви, не дьоргавши. Скажи мені, пані матко, щиро, кого ви собі маєте на думці?» Паниченьку», – каже Череваниха, – «потривай бо трошки, ще рано брати нас на ісповідь». Замовк Петро, понурив голову, а на виду поблід, мов хустка. Доняла йому до живого Череваниха. Вже й сама Леся, зглянувши на матір, похитала головою. Усміхнулась горда мати, да й каже: «Ну, козаче, коли вже тобі так пильно припало, то от тобі уся історія. Леся моя родилась у чудну планету. Ще як нею я ходила, приснився раз мені сон, дивен, про чудо. Слухай, козаче, та на ус мотай. Здалось мені, ніби посеред поля могила. На могилі стоїть панна, а от панни сяє, як от сонця. І з'їжджаються козаки і славні лицарі з усього світу. От Подолля, от Волині, от Сівери і от Запорожжя. Вкрили, бачся, все поле, мов маки засвіли по городах. Вкрили, да й стали битись один на один, кому буде та ясна панна. Б'ються день, б'ються другий, як де не взявсь молодий гетьман на коні. Усі склонились перед ним, а він до могили, да й поняв ясною панну. Такий то був мені сон, козаче. Проходить день другий, ніяк його не забуду. Ударилась я до ворожки. Що ж ворожка? Як ти думаєш? Я думаю тільки, каже Петро, що ти, пані матко, з мене глузуєш, от і все. Ні, не глузую, козаче. Слухай, да на ус мотай, що сказала ворожка. А що ж, каже, пані, сей тобі сон пророкує дочку із зятем. Дочка в тебе буде на весь світ красою, а зять на весь світ славою.
Будуть з'їжджатись з усього світу пани й гетьмани, дивуватимуться красі твоєї доні, даруватимуть їй срібло злото, та ніхто її не обдарує краще од судженого. Суджений буде ясен красою між усіма панами й гетьманами. Замість очей будуть зорі, на лобу сонце, на потилиці місяць. Так промовила мені, віщуючи, стара бабуся. Якось справді дав мені Господь дочку. Справдилось бабусине слово. Ні в року їй, не послідуще між дівчатами. Трошки згодом зашуміло по Україні, закипіло, мов у казані, і стали з'їжджатись у Київ пани та гетьмани. Справдилось друге бабусине слово. Усі дивувались на мою дитину, дарували їй сережки, дорогі перстені. Тільки ж ніхто так не обдарував її, як той гетьман, що мені снився. Дорожчий над усі подарунки був його подарунок. І кращий над усе панство і лицарство був молодий гетьман. Замість очей зорі, на лобі сонце, на потилиці місяць. Справдилося ще раз ворощене слово. Усіх панів і гетьманів затемняв він красою і говорить мені: не оддавай же, пані матко, своєї дочки ні за князя, ні за лицаря. Не буду женитися, поки виросте. Буду їй вірною дружиною. Дай же, Боже, і ти, мати Божа, щоб і се справдилось на щастя і на здоров'я. Тут саме виїхали вони із-за гори. Перед ними так і заблищало, так і замиготіло, так і замережило церквами, хрестами, горами і будинками. Святий город сіяв, як той Єрусалим. Сонце ще не піднялось високо, так не то що церкви й хоромини, да й зелені сади, і все, що загледіло око в Києві, усе горіло, мов парча золототканная. Прочани перехрестились і сотворили молитву, а Петро іде собі і не бачить, і не чує нічого. Так опентала його череваниха. Весело й тяжко згадувати нам тебе, старий наш діду Києве, бо й велика слава не раз тебе осіяла, і великі і злигодні на тебе з усіх боків збирались. Скілько-то князів, лицарства і гетьманів добуло, воюючи за тебе слави, скільки-то на твоїх улицях, на тих старосвітських стогнах, на валах і церковних цвинтарях пролито крові християнської. Уже про тих Олегів, про тих Святославів, про ті Ясири Половецькі нічого й згадувати. Ту славу ті злигодні вибила нам із голови безбожна татарва, як уломився Батий у твої золоті ворота. Буде з нас і недавніх споминок про твою руїну. І ще ж от і 12 літ не налічив Шрам, як у той нещасливий Берестецький рік прийшов до Києва Радзивіл із Литвинами. Усе попалив і пограбував, а міщани, сівши на байдаки, мусили до Переяслава втікати. Та люта пожежа іще не зовсім загладилась. Куди не кинь оком, усюди виден був по їй прослідок. На коморах, на станях, на огорожах поміж свіжим деревом чорніють колодки, а інде гарний колись сад стоїть пустирем, незагороджений. На спустошеному дворищі стирчать тільки печі да ворота. А де чи діловання, чи щит над ворітьми, чи яка хоромина, то все те нове, і ще й дерево не посиніло.
Смутно було дивитись Шрамові на тії признаки пожежі. Тільки й краси було в Києві, що церкви Божі, да городи з червоними маками, да ще тії гори критоярі з зеленими покотами. Тоді ще трохи не весь Київ містився на Подолі. Печорського не було зовсім, а старий або верхній город після Хмельниччини безлюдував. Де-не-де стояли по Подолу кам'яниці, а то все було дерев'яне. І стіни баштами круг Подолу, і замок на горі Киселівці. Улиці були узенькі, плутались то сюди, то туди, а інде замість вулиці майдан, і ніхто його не забудовує, і нічого на йому нема, тільки гуси пасуться. Ідуть наші прочани по тих закоулках, аж дивляться, посеред улиці збились вози у купу. Шрам послав сина прочистити дорогу. Поскочив Петро до возів, гляне, аж за водами коло хати перед ганночками сидить юрба людей. Посередині килим, на килимі пляшки, чарки і всяка страва. Петро зараз догадався, що це, мабуть, чоловікові дав Бог родини, або що. Так на радощах частує всякого, хто б не йшов або їхав улицею. Юрба гостей зібралась уже чималенька, і все були міщани. Знаті були міщани раз уже з того, що не носили шабель, тільки ніж коло пояса. Одні пани да козаки ходили при шаблях, а вдруге знаті були з того, що підперізувалися по жупану, а кунтуші носили на опашки. Тоді було, коли не пан або не козак, то по кунтушу й не підперізуйсь, щоб інде носа не втерто. І ще ж із того були вони знаті, що не важились ходити у кармазинах. Ходили тоді в кармазинах тільки люди значні да шабльовані, а міщани одягались синьо, зелено або в горохвяний цвіт. Убогі носили личакову одежу, через те козаки дражнять було міщан личаками, а міщани дражнили козаків кармазинами. Гості сиділи за трапезою немовчки, балакали таки, і геть голосненько, що Петро мусив добре гукнуть через вози «Добрий день!». Обернулось тоді до нього 2 чи 3 голови. «Пане господарю, – каже, – і ви, шановна громадо, просить Паволоцький Шрам пропуска через табор». Скоро назвав Шрама, зараз деякі повставали, да й дивляться. А господар пізнав Петра, да й каже: «Де ж той Шрам? Це хіба 10-та доля старого Шрама?» «Де тобі 10-та?» – підхопили шуткуючи гості. «Хіба 100-та?» «І 100-ї нема!» – закричали усі гурбою. «Хоч 1000 таких красних жупанів ізложи докупи, то все-таки не буде Шрам!» Усі були раді з такої вигадки, інші аж реготали, клюкнули вже зранку добре. Якось під'їхав і сам Шрам. Скоро загледіли його сиву бороду, зараз вози подкочували геть і повиходили до його назустріч. Господари з пляшкою й чаркою попереду. «От наш старий Шрам!» – кричали міщани. «От наш батько!» «Що се, Тарасе?» – каже тоді Шрам господареві, а господар колись був у охочих козаках у Шрама сурмачем. «Супротив кого се ти заложив такий табор? Здається ж, тихо на Україні?» «Де тобі тихо, пане полковнику чи панотче? Я вже не знаю, як тепер тебе й величати», – каже Тарас Сурмач. «Де тобі тихо? Сьогодні народився у мене такий лицар, що ж земля затрусилась.
Дав мені Бог сина, такого ж, як і я, Тараса. Коли миш голови не откусить, то й він по-батьківськи трубитиме козакам на приступи, та й тепер уже трубить на всю хату. Нехай велик росте да щаслив буде, каже Шрам. Чим же тебе шанувати, вельможний пане? Нічим не треба, Тарасе. Як то нічим? Здивувавшись, каже Сурмач. Хіба зарок положив? Не зарок, Тарасе, а прибувши до Києва, всяк християнин повинен перше поклонитись церквам Божим. Не таківський же був і Тарас, щоб угомонився одразу. Добродію мій, каже, любезний, коли б я знав, що така мені на старість буде честь от пана Шрама, то враг мене візьми, коли б я засурмив вам хоч на один приступ. Хіба ж ти нарад моєму Тараскові, що не хочеш попорськати його пелюшок? Тобі, мабуть, байдуже, чи виросте з його добрий козак, чи закорявіє, як жидовча? Рад я йому з щирого серця, каже Шрам, пошли йому, Господи, щастя й долю, тільки ж не та пора тепер, щоб гуляти на підпитку. Та на добре діло, добродію, завсегда пора. Дивись, скільки возів коло хати. Ніхто не отсуравсь моєї хліба солі. Інший на ярмарок брався, інший у гай по кілля, інший з пашнею до млина. Та отже, коли припало пильне діло, що треба привітати нового чоловіка, то нехай ярмаркує собі хто хоче, нехай свині лазять у город, а жінка рве на собі волосся. Тут ось треба запобігти, щоб новому чоловікові не гірко було на світі жити. А то скаже: от у мене батько такий-сякий був, поскупивсь і справити як слід родини, а тепер і їж хліб пополам із слізьми. Одумайся, Бога ради, Тарасе, каже Шрам. Уже йому докучило слухати п'яне верзякання. Чи до речі ж осе чоловікові, приїхавши до церков Божих, до мощей святих, застряти на хрестинах? Та що ти, куме, коло нього панькаєш? Сказав хтось із боку товстим голосом. Хіба не знаєш, що це таке? Знай нас, панів, он воно що. Сказано, кармазини, себто вже наш брат їм не компанія, он воно що. Як сказав, то наче іскру в пороху кинув. Усі так і загорілись, бо міщани вже давно не городове козацтво, да на старшину важким духом дихали. Пек же його матері, закричало 10 разом. Так ми тільки тоді й компанія кармазинам, як треба виручати їх із-під кормиги ляцької. Пхе, каже господар, якого ж чорта нам коло них панькати? К дияволу кармазинів! Загукала громада, роздрочившись, як бугаї. Вони тільки вміють брящати шаблями. А тоді де були сі брязкуни, як безбожний Радзивіл? Загуркотав із гармат у городські ворота. Закипів же й Шрам, почувши такі речі. А ви ж, каже, прокляті сологуби, де тоді були? Як ляхи обгорнули нас під берестечком, мов горщок жаром? Де ви тоді були, як припекли нас з усіх боків, що трохи не половина війська википіла? Ви тоді брящали не шаблями, а талерами да дукатами, що понабирали від козаків загнилі підошви да діряві сукна. Га? А Радзивіл прийшов, так ви, окаянні, не одвітували йому й разу з гармати? Плюгаві й страхополохи. Отдали самохідь Радзивілові місто, і як ті баби заголосили «Згода!» Як же запалав Київ, де почали литвини душити вас щовечок? Так хто підскочив до вас на підмогу, коли не козаки? Бідолаха Дзеджелій
із жменею тих сіромах улетів у Київ, як голуб у гніздо з шуляком. А ви підперли його, зайці нікчемні. Дурень покійник був. Я не Литву, я вас би сік. Дарубав, бісові діти. Я вас навчив би боронити, що одвоювали вам козаки. Який гаспет одвоював наше добро, опріч нас самих, кричали міщани. Одвоювали козаки. Та хто ж були ті козаки, коли не ми самі? Це то тепер, з вашої ласки, не носимо ми ні шабель, ні кармазину. Козацтво ви собі загарбали, самі собі пануєте, ридванами їздите, а ми будуй власним коштом стіни, палісади, башти, плати чинш, мито і чорт знає що. А чом би ж і нам по-козацьки не причепити до боку шаблі? Чи не сидіти, згорнувши руки? Козаки сидять, згорнувши руки, каже Шрам. Щоб ви так по правді дихали. Коли б не козаки, то давно б вас чорти злизав. Давно б вас досі ляхи з недоляшками задушили, або татарва погнала до Криму. Безумні глави. Да тільки козацькою одвагою і держиться на Вкраїні предся Русь і благочестива віра. Дай їм усім козацьке право. Сказали б ви се батьку Богданові, він би якраз потрощив об ваші дурнії голови свою булаву. Де в світі видано, щоб увесь люд жив при однаковому праві? Усякому своє. Козакам шабля, вам безмін да терези, а поспільству плуг да борона. Коли усякому своє, каже Тарас Сурмач, а пляшкою махає так, що аж горілка лється. Коли усякому своє, то чом же нам шаблю і козацьку волю не назвати своєю? У козаків не стало війська, ми сіли на коні. У козаків не було грошей, ми дали їм і грошей, і зброю. Укупі били ляхів, укупі терпіли всякі пригоди. А як прийшлось до розквітання, то козаки зостались козаками, а нас у поспільство повернено. Що ж ми таке? Хіба ми не тії ж козаки? Хіба ми не тії ж козаки, підхопила громада, позакладавши із зневагою руки за пояси. Хто жив із нами за панібрата, так тепер гордує нашим хлібом сіллю. Шрам не раз починав говорити, так куди? Галас той так і покриває слова його. Та постривайте, постривайте, пане Кармазини, гукнув один товстопикий синьокаптанник. Швидко ми вам хвоста вкрутимо. Недовго гордуватимете нами. Налетять зозулі, що нас не забули. Добрі молодці не дадуть нам загинути. Справимо ми вам Чорну Раду, тоді побачимо, хто яке матиме право. Ого, каже Шрам, он воно куди діло хилиться. А то ж як? Кажуть, стоячи козирем міщани. Не все тільки козакам на радах орудувати. Схаменулись і на нас січові братчики. Дай оглянулись на чубатого запорожця. Запорожець сидить коло хати, да мов і не він, мов і не чує, що круг нього наче море грає. Еге-ге, каже тоді Шрам, так це і знизу такий вітер віє. Да й догадавсь, що вже вогню підложено, вже тільки роздуть, то й зніметься пожежа по всій Україні. Серце в його зомліло.
як зміркував собі, що з того може за лихо уродитись. Де ділась зараз і вся досада на міщан? Шановна громадо, каже, не думав же я і не гадав, що кияни пошанували отак мою старість. Чи давно ж ми були у вас із батьком Хмельницьким? Тоді ви з хліб-сіллю виходили до нас назустріч, з плачем і радістю нас привітали. А тепер ось старого Шрама, що поруч їхав із батьком Богданом, так зневажаєте. Панотченьку, ти наш коханий, каже йому Тарас Сурмач, бо зараз така мова його вгамувала. Хто ж тебе зневажає? Чи се ж проти тебе, батьку, говориться? Є такі, що душать нас, узявши за шияку, а ти зроду нікому злого не заподіяв. Не вважай на їх галас. Мало чого не буває, що п'яний співає. Їдь собі з Богом, поклонись церквам Божим, та й за нас, грішних, прочитай святу молитву. А Черевань тим часом усе ждав, поки замовкнуть, бо не любив ніяких сварок. Де ото, як побачив, що вже почав той гомін утихати, виїхав із-за Шрама да й каже: «Ка знає, за що ви завелись оце, бгатці? Дайте тільки заглянуть нам хоч у одну церкву, а тоді я отут із вами сяду і вже не знаю, хто переп'є мене в Києві, опріч пана Війта». Міщани вже взяли своє, зогнали трохи криком серце, а Череваня таки й любили, і шанували, бо був козак-друзяка. Вже кому, чи яка нужда, чи що, то зарятує й визволить. От і давай уже хоч коло сього леститись. Оце, кажуть, пан так пан, дай Боже і повік таких панів. Нема в нього ні крихти гордості. Зате ж йому Господь дав таку золоту й панію, казали деякі. Зате ж йому дав і дочку, краще маку в городі, добавляли ще інші. Ну, пропустіте ж нас, коли так, каже Шрам. Пропустімо ясних панів, сказав Тарас Сурмач, да й розтовпив своїх гостей. Розступились і дали проїхати верховим і Ридванові. Довго їхав Шрам, понуривши голову, тяжко стало старому на душі. Далі здихнув важкого серця, да й каже, так ніби сам до себе: «Скую прискорбна єси, душе моя, і вскую смущаєш ім'я, уповай на Господа». А Черевань, їдучи поруч, прислухавсь, що він собі мимрить. Думає, отже, мабуть, вражі личаки справді допекли йому. Треба його розважити. «Бгате, – каже, – Іване, удар ти лихом об землю. Чого таки тобі журитись?» «Як чого, – каже Шрам, – хіба не чув, що на умі всіх мугирів? Задумали Чорну Раду іродові душі. Та враг їх бери з їх Чорною Радою, бгате. От тобі на. А хіба ж їй не бачиш, звідки сей вітер віє? Це вже коїть не хто, як проклятущий Іванець із низовими комишниками. Та хіба нам сидіти, згорнувши руки, коли огонь уже підложено, і ось туж пожежа схопиться по Україні? А що нам, бгати, до України? Хіба нам нічого їсти або пити, або ні в чому хороше походити? Слава тобі, Господи, буде з нас поки нашого віку. Я, бувши б тобою, сидів би лучше дома та їв би хліб-сіль з упокоєм, аніж мені битися на старість по далеких дорогах та сваритися з міщанами. «Враг возьми мою душу!» – закричав із серцем Шрам, коли я ждав від Череваня такої речі. «Ти Барабаш, а не Черевань!» Що ж би ви думали? Черевань так і помертвів від цього слова. «Що ж оце ти сказав, бгатику?»
ледві промовив через силу. Те каже, що так, як Барабаш казав Хмельницькому: ми дачі не даєм, у військо польське не йдем, не лучше б нам з ляхами, мостивими панами, мирно проживати, аніж піти лугів потирати, своїм тілом комарів годувати. Так оце й ти говориш. Нехай гине отчизна, аби нам було добре. Нема ж тепер тобі у мене й другого прізвища, як Барабаш. Бгати, Іване, каже Черевань, а сам аж тремтить. Років 10 назад пробивався б ти за мною за се порохом та кулею. Тепер я вже не той, тільки ж нехай враг возьме мою душу, коли я хочу зостатися з таким паскудним прізвищем. Покажу я тобі, що я не Барабаш. Іду з тобою за Дніпро, так, як от сиджу на коні, з жінкою, з дочкою і Василем Невольником. І хоч би ти, як кажеш, для отчизни кинувся з мосту у воду, то і я за тобою. Оте я так по-козацьки, казав Шрам, де аж печаль свою забув, як побачив, що в Череваня ще не зовсім заснуло козацьке серце. Дай же, каже, руку, да обіймемось от перед братством Сагайдачного, що держатиметься за мене у всякій долі. Даю і обіцяю, бгате, каже Черевань, сміючись, рад був, що розважив Шрама. Тут вони саме прибули до братства, що на Подолі. Ходімо ж, каже Шрам, да помолимось, щоб Господь допоміг нам у нашому доброму ділі. Рідко, може, єсть на Вкраїні добра людина, щоб і жила вік, да не була ні разу в Києві. А вже хто був, то знає братство на Подолі, знає ту високу з зигарками дзвіницю, муровану кругом ограду, ту п'ятиголову пишно з переднього лиця розмальовану церкву, ті високі кам'яниці по боках. Отже, років за 200 назад, тоді, як отой-то Шрам був у Києві, все те було інше. Тоді ще стояла дерев'яна церква гетьмана Петра Сагайдачного, і ограда, і дзвіниця, і всі братські школи – усе те було дерев'яне. Усередині в монастиреві стояв тоді густий старосвітський сад. Була то колись благочестива пані Ганна Гулевичівна, що подарувала на братство свій двір із садом. І на тому-то дворі гетьман Сагайдачний церкву збудував, і монастир братський з школами устроїв, щоб теє братство дітей козачих, міщанських і всяких учило, людям у темноті розуму загинути не давало. Постоявши, прочани наші в церкві, подали срібла панотцям братським на школи і прогаїлись геть-то, оглядуючи монастир. А було тоді на що там задивитись. Придавсь один чернець на малювання і пообмальовував не то церкву, да й саму ограду округи братства, що вже де на яку дивовижу, а в братство миряни йшли дивитись на малювання. Що тільки в Біблії прописано, усе чернець той, мов живе, списав скрізь по монастиреві. Тож святе саме по собі, а то таке й наше козацьке лицарство було там скрізь по ограді намальоване, щоб народ дивився, да не забував, як колись за батьків та за дідів діялось. Був там намальований і Нечай, і Морозенко, круг його горять костьоли й замки, а піп січе, рубає, топче конем ляхів з недоляшками. І ще й підписано лицар славного війська Запорозького, а над ляхами асе проклятущі ляхи. Знаєте, тоді ще Хмельниччина тільки що втихла, так любив народ, дивлячись, споминати, як наші за себе оддячили. А ченці собі
любили мирянам у голову задовбувати, що нема в світі ворога над католика. Пали, рубай його, вивертай з коренем, то й будеш славен і хвален, як Морозенко. Був там і козак Байда, що висів ребром у турків на гаку, а не зламав своєї віри. Та й те все там помальовано, щоб усяке знало, які то колись були лицарі на Вкраїні. Був і самій Локішка, що й досі про його співають кобзарі, як він попавсь у турецьку неволю і 54 роки був на галерах у кайданах, за замками, як йому Господь допоміг і себе, і товариства 50 визволити, і як, узявши ту галеру, приплив до козаків, і корогви хрещаті давні у кишені козакам привіз, не зневажив козацької слави. Дивляться наші на тії намальовані дива, доходять уже до дзвіниці, аж слухають, за оградою щось гуде, стугонить, наче грім гримить, і здалеку і музики грають. «Се, – каже ченчик, що проваджав їх по монастиреві, – се добрі молодці запорожці по Києву гуляють. Бачте, як наші бурсаки з Пудеї біжать за ворота. Жодною мірою не вдержиш їх, як зачують запорожців. Біда нам із цими іскусителями. Наїдуть, покрасуються тут, погуляють. Дивись, половина бурси і вродиться за порогами». Тим часом музики, галас і тупотня підходили все ближче. Люди один одного пхає та біжать дивитись на січових гуляк. Тільки й чути: «Запорожці! Запорожці! Світом прощаються!» Що ж то було за прощення світом? Була то в запорожців гульня на диво всьому мирові. Як доживе було котрий запорожець до великої старості, що воювати більше не здужує, то наб'є через дукатами, да забере з собою приятелів душ 30 або й 40, да й їде з ними в Київ бенкотувати. Дома у Січі ходять у семряшках да в кажанках, а їдять мало не саму соломаху, а тут жупани на їх будуть лудани, штани з дорогої саєти, горілка, меди, пива, так за їми в куфах і їздять. Хто стрінеться, усякого частують. Тут і бандури, тут і гуслі, тут і співи, і скоки, і всякі викрутаси. Отеє откуплять було бочки з дьогтем, дай розіллють по базару. Откуплять, скільки буде горшків на торгу, дай порозбивають на череп'є. Откуплять, скільки буде маж із рибою, дай порозкидають по всьому місту. Їжте, люди добрі. А погулявши неділь ізо дві, да начудовавши увесь Київ, ідуть було вже з музиками до Межигорського Спаса. Хто ж іде, а хто з прощальником танцює до самого монастиря. Сивий, як голуб, у дорогих кармазинах вискакує попереду йдучи запорожець, а за ним везуть боклаги з напитками і всякі ласощі. Пий і їж до своєї любості, хто хочеш. А вже як прийдуть до самого монастиря, то й стукає запорожець у ворота. «Хто такий?» «Запорожець». «Чого ради?» «Спасатися». Отчиняються ворота, він увійде туди, а все товариство і вся суєта мирськая з музиками, і скоками, і солодкими медами останеться за ворітьми. І він скоро увійшов зараз через із себе і отдає на церкву, жупани кармазинові з себе, а надіне волосяну сорочку, да й почав спасатись. Так-то розказують старі люди про тих прощальників. Отже й тепер перед шрамом да череванем
Висипали вони з вулиці, як із рукава танцюючи. Чуприндері такі, що любо глянути. Ідучи мимо церкви, покладали хрести, били поклони, да знов, схопившись навприсядки, да через голову, да колесом. А бурсаки, повибігавши за ограду, дивляться на них, да й плачуть. «Не плачте, дурні!» – кажуть їм запорожці. «Дніпро тече просто до Січі!» Дома в себе вони, кажу, ходять було в дьогтяних сорочках да в дірявих кожухах-кажанках, а тут повбирались у такі жупани, що хоч би й гетьманові. І все, щоб тільки показати перед миром, що запорожцю тії сукна й блапатаси все одно, що й семряга. Зараз чи калюжу бачить, де на дорозі, таку калюжу й лізе в кармазинах, чи ширіт у вас дьогтю зуздрить, так і вскочить туди сап'янцями. Химерний дуже був народ. Шрам хоч і сердивсь на запорожців, да й сам не постеріг, як задививсь на них. Добрі й молодці багато інколи діяли людям шкоди по Вкраїні, де мимо того якогось припадали до душі всякому. Не раз доводилось мені самому слухати, як інший дід, споминаючи їх пакості, зачне було їх коренити, а далі як заговориться, як забалакається про їх звичаї да ходи, той сам не знає, чого йому й жаль стане сіромах, і зачне сива голова гуторити про них, як про своїх родичів. Чим же то, чим ті запорожці так припадали до душі всякому? Може, тим, що вони безпечне, да разом якось і смутно дивились на Божий мир? Гуляли вони і гульнею доводили, що все на світі суєта одна. Не треба було їм ні жінки, ні дітей, а гроші розсипали, як полову. Може, тим, що Запорожжя із споконвіку було серцем українським, що на Запорожжі воля ніколи не вмирала, давні звичаї ніколи не забувались, козацькі предковічні пісні до посліду дней не замовкали, і було те Запорожжя, як у горні іскра. Який хоч, такий і розідми з неї вогонь. Тим-то, мабуть, воно і славне поміж панами і мужиками, тим воно і припадало так до душі всякому. Черевань, дивлячись на ті скоки й викрутаси, аж ногою притупував, узявшись у боки. «От, брате, – каже Шрамові, – де люди вміють жити на світі? Коли б я був не жонатий, то зараз би пішов у запорожці». «Не знать, що ти провадиш, свате», – дав йому одвід Шрам. «Тепер чесному чоловікові стид мішатись між сі розбишаки. Перевернулись тепер уже кат знає на що запорожці. Поки ляхи да недоляшки душили Україну, туди втікав, що найкращий люд з городів. А тепер хто йде на Запоріжжя? Або гольтіпака, або злодюга, що боїться шибениці, або дармоїд, що не звик заробляти собі нашлушного хліба. Сидять там окаяні в січі, та тільки й п'янствують. А очортіє горілку пити, так їде в городи, де тут і величається, як порося на орчику, цур їм із їхніми скоками. Поїдьмо, боржій, у Печорський, а то не застанем на службу». Коли ж тут хтось із-за плечей «Ова!» обернувся Шрам, аж у його ззаду стоїть запорожець у кармазинах, стоїть і сміється. «Ова!» – каже, «і оце б то наче й правда, а воно зовсім брехня». «Іроде!» – не стерпівши, гукнув на його Шрам, да схаменувшись, де він зараз і переміг себе. «Цур тобі, – каже, – опріч Божого дому». Да скорій до коня, да й поїхав. Черевань із Петром за ним. Череваниха теж поспішала до Ридвана,
бо до Запорожця пристав другий братчик, і хоч нічого їй не сказали, да поглядали на Лесю так хижо, як вовки на ягницю. Перший запорожець був здоровенний козарлюга, пика широка, засмалена на сонці, сам опасистий, довга густа чуприна, піднявшись перше вгору, спадала на ухо, як кінська грива. Уси довгі, униз позакручувані, аж на жупан і звисали. Очі так і грають, а чорні густії брови аж геть піднялись над тими очима. І враг його знає, глянеш раз, здається, супиться, глянеш удруге, моргне довгим усом, так наче зараз і підніме тебе на сміх. А другий був молодий, високий козак, тільки щось азіатське. Зараз і видно, що не нашого поля, ягода, бо на січі сходились бурлаки з усього світу. Прийде турок, і турка приймають. Прийде німець, і німець буде запорожцем, аби перехрестився, де сказав: «Вірую во Христа Ісуса, рад воювати за віру християнську». Зрадувалась Череваниха, як наздогнала своїх, мов слобонилась од якої напасті. От і поїхали всі через Верхній город, а далі Михайлівською стежкою через Євсійкову долину на Печорську гору. А по Печорській горі росла тоді скрізь дика пуща. Дорога через ту пущу була дуже трудна. То крутилась поміж деревом, то спускалась у байраки, то обходила кудлаті й кучугури. Ридван щодальш усе отставав од верхових, а Петро, після тих чудних череванишиних речей, не державсь уже жіночого боку. Остались наші прочанки тільки з Василем невольником. Аж ось з обох боків дороги закопотіли коні, затріщало сухе гілля під копитами і показались крізь зелену ліщину кармазини. Їх наздогнали запорожці, тих двоє, що одрізнились коло братства від прощальників. Череваниха з дочкою самі не знають, чого злякались, бо сі гультяї ідуть не по-людськи, не глядять і дороги, а так кудись дря і мчаться по гаю. Тільки все крутяться поміж деревом коло Ридвана, не попереджують і ззаду не остаються. А коні наче знають, чого сим шибайголовам хочеться, скачуть, як кози, то сюди, то туди, поміж кущами. Аж страшно було дивитись, як та дика степова животина дряпається копитами на кручу, то отеє скруче кинеться в провалля, і не видно її стане, тільки глухо тупотить і хропе у байраці. Наші не раз уже думали, що кінь перекинувсь назад і задавив їздця під собою. Аж ось їздець, як вихор, вискочить знов на кучугуру, да й заграє на сонці кармазинами. Так, поринаючи да крутячись, мов не перед добром, запорожці перекликались через дорогу, як хижі орли, і повели таку розмову, що в наших прочанок і душі не стало. «От, брате, дівка!» – гукне один. «Нехай я буду шмат грязі, а не лицар, коли я думав, що є на світі таке диво!» «Еге, є сало, та не для кота!» – озветься другий через дорогу. «Чом же не для кота? Хочеш, зараз поцілую!» «А як поцілують коло стовпа киями?» «Що мені киї? Та нехай мене хоч зараз рознесуть на шаблях!» Леся боялась, щоб справді він не напавсь на неї. Аж тут на дорозі байрак. Запорожці так і кинулись туди, як ті демони. «Василю!» – каже тоді Череваниха. «Куди отеє ми заїхали? Що отеє з нами буде?» «Не бійся, пані!» – каже, всміхнувшись, Василь невольник. «Добрі молодці тільки жартують. Вони зроду дівчат не займають». А Череванисі щось дуже сумно. Звеліла їхати швидше, щоб наздогнати своїх. Якось запорожці знов по боках дороги. Жупани позабризкували в грязь у байраці, да їм про те байдуже. «Гей, брате Богдане Чорногоре,
гукне знову старший. Знаєш, що я тобі скажу? І вже путнього не скажеш, прилипнувши до баби. Отже, почуєш від мене таке, що аж оближешся. Ого, і не ого, ось слухай. Хоч січ нам і мати, а великий луг батько, для такої дівчини можна покинути і батька, й матір. Чи вже б то? А то що хіба? Куди ж тоді? Ова! Тут запорожці знов іщезли, як мара. Мати й дочка думали, що в їх і справді щось недобре на думці, а Василь Невольник похитав головою да й каже, що за любий народ оці братчики. Ох, був і я колись таким вигадчиком, поки літа не приборкали та проклята неволя не примучила. Гасав і я, як божевільний, по степах, за кабардою, вигадував і я усякі вигадки. Знали й мене у городах і на степах, знали мене шинкарі й музики, знали пани й мужики, знало лицарство й хлібороби. «Ще я не таке скажу тобі!» – гукнув, як із бочки, запорожець. «Було б тебе й сього!» – одвітував другий. «Якби почув батько Пугач, отбив би він у тебе хутко до баб охоту». «Ні, таки справді, Богдане, який враг шуткуватиме, як увіп'ються чорні брови, наче п'явки у душу. Хоч так, хоч сяк, а дівчина буде моя. Чи знаєш що?» «А що?» «Подивитися б, що там у вас за гори». «Отакої». «Такої, брате. Нехай не дурно запрошував ти мене до своїх воювати турка. Коли хочеш, ухопимо дівойку, та й гайда в Чорну гору». «І ти оце по правді говориш?» «Так по правді, як я Кирило Тур, а ти Богдан Чорногор. З такою дівкою за сідлом помчався б я хоч і к чорту в зуби, не то до чорногорців». Отак тії каверзники змовлялись у очевидьки на гвалтовний учинок, і ніхто не розібрав би, що справді в їх на думці. Шалений був народ. Усе йому дурниця. Чи жити, чи вмерти йому байдуже, що людям плач, те йому іграшка. Тим-то череваниха й боялась, щоб лукавий не підкусив паливот на яку пакость. Аж ось стали наздоганяти своїх. Запорожці бачать тоді, що де й зникли з очей, як той сон, що чоловік жахається, мучиться, коли ж гляне, аж і нема нічого. Хто б то мав таке слово пишне та красне, щоб так, як на картині, змалював той монастир Печорський? Щоб хто й не був із роду в Києві, так щоб і той, читаючи, мов бачив на свої очі ті муровані огради, ту височенну дзвіницю, ті церкви під золотом та під скульптурою. Це ж то воно так тепер, а років 200 назад треба було слова тихого, понурого, щоб розказати, як тоді знаходився монастир Печерський. Далося йому в знаки Батиївське лихоліття. Велика церква, що прописана в літописях небесі подобною, зруйнована була по вікна. Хоч же князь Олелькович Симеон підняв її знов із руїн, тільки далеко їй було до стародавньої ліпоти. Не було ні срібла, ні золота, що тепер сіяє по лаврі всюди. Усе було тоді убогенько. Да були скрізь по стінах у великій церкві помальовані князі, гетьмани, воєводи благочестиві, що тую церкву боронили й підпирали. Тепер би дорого дали ми, щоб їх уздріти.
а внизу, повз стін, скрізь були надгробки тих великих людей, того лицарства православного. І того нічого вже немає. Вистоявши службу, Шрам ходив із своїми од одного надгробка до другого. Тут читав, що отакий-то Симеон Лико, муж твердий, вірою і хоробрий, почив по многих славних подвигах. А там, буцім озивавсь до його з того світу, пишний князь золотими словами. «Много сіяв я, каже, знатностію, властію і доблестію, а як умер, так з убогим старцем зрівнявся, і за широкі свої лани 7 ступнів землі взяв. Не дивуйся, каже, тому читачу, бо й тобі теж буде. Нерівними на світ народжаємось, а рівними вмираємо». А там іще який-небудь пан просить, хто читатиме підпис, то промов, каже, ідучи мимо, благе слово. «Боже, милостив буде душі раба Твоєго». Хто б і неписьменний був, так дивлячись тільки на ті шаблі, та на ті панцирі, бунчуки і всякі клейноди, перемішані з кістками, з Адамовими главами, що повироблювано горі різьбою з міді та з каменю понад тими надгробками, хто б, кажу, був і неписьменний, так і той би догадався, проти чого то воно так викомповано. Усяке багатство, усяка слава, усе воно суєта-суєт, і шабля, й булава з бунчуком, і горностаєва кирея поляжуть колись поруч із мертвими кістками. Отже й Шрам, розглядуючи ту горорізьбу, да читаючи епітафії, засмутився душею да й каже: «Колико-то гробів, а всі ж то тії люди жили на світі, і всі пішли на суд перед Бога. Скоро й ми підем, де батьки й діди наші». Да погадавши так, вийняв із-за пазухи щирозлотий обушок, що одбив колись на війні у ляцького пана чи в недоляшка, да й повісив на ризі в Богоматері. Із великої церкви повернули наші прочани до печер. Коли ж дивляться, іде з печер проти їх хтось у дорогих кармазинах, високий і вродливий, а по кармазинах скрізь комір і поли гаптовані золотом, зверху кирея підбита соболем, підпиравсь срібною булавою, а за ним купа людей чимала, вся в кармазинах да в саєтах. Ченці їх проводжали. Шрам аж затремтів, як глянув. «Боже мій, – каже, – да се ж Сомко!» А той собі зрадів, побачивши Шрама. Обнялись, поцілувались і довгенько держали один одного, обнявшись. Далі привітавсь гетьман і з Череванем. Черевань, так зрадівши, нічого й не міг сказати на гетьманське привітання, да вже обнявшись, промовив тільки: «А, братику мій любезний!» Череваниху назвав гетьман, вітаючись, рідною ненею. Вона аж помолодшала і вже нащебетала йому всячини. «А ось і моя наречена», – сказав Сомко, обернувшись до Лесі. «Вам, ясне панно, чолом до самих ніжок». І взяв її за руку і поцілував, як дитину. «Давно ми, – каже, – не бачились за військовими чварами, да ось немов Господь нас і зведе навіки докупи». Леся почервоніла, да аж нахилилась, як повна квітка в траві, і пригорнулась до матері, обнявши її руку. Тут вже Петро мій догадався, що за гетьман снився Череванисі. У них, мабуть, давно вже було з Сомком поладжено. Дивно тільки здалось йому, що Черевань про те ані гадки.
Да, видно, се така була пані, що справлялась і за себе, і за чоловіка. Тепер уже нічого було думати про Лесю Петрові. Хоч він був і значний козак, да не против гетьмана, хоч він був юнак уродливий, да не против Сомка. Сомко був воїн уроди, возроста і красоти зіло дивної, пишуть у літописах. Був високий, огрядний собі пан, кругловидий, русявий, голова в кучерях, як у золотому вінку, очі ясні, веселі, як зорі. І вже чи ступить, чи заговорить, то справді по-гетьманськи. Так куди вже із ним мірятись Петрові? Не пустив Шрама Сомко у печери, завернув до себе з усіма на козацьке подвір'я. А козацьке подвір'я було не вкупі з монастирем, бо мирянам здумається гримнути іноді і лишній раз кубком або загомоніти буйними речами, так щоб не зводили братіїв іскушення, стояв на отшибі про такий случай хуторець. Туди Сомко повів своїх гостей. Увійшли у світлицю, а там уже все готове на столі до обіду. Шрам іще раз обняв Сомка. «Сокіл мій», – каже, ясний. «Батьку мій рідний», – каже Сомко. «Я здавна привик звати тебе батьком». Тоді Шрам сів конець стола, підпер руками сиву голову і гірко заплакав. Усі засмутились. Здивувався гетьман. Знав він Шрамову тугу натуру. Сам був притомен, як принесли до Шрама козаки сина, 7 раз наскрізь пробитого кулями. Старий попрощався із мертвим тілом мовчки і без плачу й жалю поблагословив на погреб. А тепер ось і лляться сльозами, мов на похоронах у Хмельницького, на тих смутних похоронах, що 3 дні гримали самопали, 3 дні сурмили смутно сурми, 3 дні лились козацькі сльози. «Батько мій», – каже гетьман, приступивши до Шрама, – «що за біда тобі склалась?» «Мені», – каже, піднявши голову Шрам, – «я був би баба, а не козак, коли б заплакав от свого лиха». «Так чого ж, Бога ради? А хіба ж нічого? У нас окаяни й тетеря торгуються з ляхами за християнські душі. У вас 10 гетьманів хапаються за булаву, а щоб країна розідрана надвоє, проте усім байдуже». 10 гетьманів, кажеш? А нехай хоч один за неї вхопиться, поки я держу в руках. А Іванець, а Васюта? Васюта старий дурень. З його химери сміються козаки. А Іванець гетьманує тільки над п'яницями. Давно я потоптав би сю ледер, да тільки честь на собі кладу. Так, ледар, то вони ледар, да й не дають твоїй гетьманській зверхності розширятись по Вкраїні. Хто тобі сказав? От Самари до Глухова вся старшина зове мене гетьманом, бо в Козельці на раді всі полковники, есаули, сотники, всі значні козаки присягли мене слухати. А же ж сьому правда, що Васюта подав у Москву лист проти твого гетьманства? Правда. І якби не сива голова Васютина, то зробив би я з ним те, що покійний гетьман із Гладким. Ну і тому правда, що Іванця в Січі оголосили гетьманом. І тому правда. Так що ж? Хіба не знаєш юродства Запорозького? У них що ватажок, той гетьман. Знаю я добре, пане ясновельможний, тим то й боюсь, щоб вони не заподіяли тобі якоїсь пакості.
окаянна сірома нишперить усюди по Україні да баламутить голови поспільству. Хіба не чув ти поголоски про Чорну Раду? Химера, батьку. Козацьке слово химера. Нехай лиш вийдуть у Переяслав царські бояри, побачимо, як та Чорна Рада устоїть проти гармат. Запорожців тоді я здавлю, як макуху. Гетьмана їх повернув в свинопаси, а дурну чернь навчу шанувати гетьманською зверхність. Подумав Шрам да й каже: от твоїх речей душа моя оживає, як озлак от Божої роси. Тільки смущає мене, що запорозькі гультяї баламутять не одно сільське поспільство, бунтують вони й міщан проти козацтва. Знаю і се, каже Сомко, і правду тобі сказати, воно мені й дармо. Нехай наш казан закипить іще й з другого боку, щоб і зварилась каша. А то козаки дуже вже розопсіли. Ось ми то люди, а то все грязь. Нехай годує нас суспільство, а наше козацьке діло тільки по шинках вікна да пляшки бити. Потурай тільки їм, то якраз заведуть на Україні шляхетські звичаї і заколотять миром не згірше. Уже ж, здається, Польща нас добре провчила. Уже пора нам знати, що нема там добра, де нема правди. Ні, нехай у мене всяке, нехай і міщанин, і посполитий, і козак стоїть за своє право. Тоді буде на Україні і правда, і сила. Шрам за ці слова обняв і поцілував гетьмана. Дай же, каже Боже, щоб твоя думка стала думкою всякого доброго чоловіка на Вкраїні. І дай Боже, додав Сомко, щоб обидва береги Дніпровії приклонились під одну булаву. Я отеє скоро отбуду царських бояр, хочу йти на окаянного тетерю. Виженем недоляшка з України, оттиснем ляхів до самої Случі, да держачись за руки з Москвою, і громитимем усякого, хто покуситься ступити на руську землю. Шрам аж помолодшав от такої речі. Боже великий, Боже милосердний, каже, простягши руки до образа. Положи єси йому в душу мою найдорожчу думку, поможи ж йому і доказати цю справу. Годі ж уже про великі діла, каже Сомко, давайте ще про малі. Недобре бути чоловіку єдиному. Треба, щоб у гетьмана була гетьманша. Отже, ознаймую перед усіма, хто тут єсть, що давно вже зложив руку з панією Череванихою за її дочку Олександру. Тепер благослови нас, Боже, ти, пане отче, і ти, пані матко. Да так говорячи, узяв за руку Лесю, да й поклонились обоє батькові і матері. Боже вас благослови, дітки мої, каже Череваниха, а Черевань щось хоче сказати, да не зможе вимовити й слова, а тільки бгатику, да й замовкне. Шрам глянув на свого Петра, а Петро стоїть коло вікна, білий, як крейда. Може, старому й жаль стало сина, тільки не такий Шрам був батько, щоб дав кому догадатися. Що ж ти нас не благословляєш, панотче? Каже Сомко Череваневі. Бгатику, каже Черевань, велика мені честь отдать дочку за гетьмана, тільки вона вже не наша, а Шрамова. Вчора в нас було півзаручин. Як же це так сталося, пані матко? Обернувся тоді Сомко до Череванихи. Вона хотіла вимовитись, но Шрам припинив її, взявши за руку, і рече: нічого тут не сталося, пане ясновельможний. Я сватав Лесю за свого Петра,
не знаючи про ваш уклад. А тепер лучше я свого сина отдам у ченці, ніж би став тобі з'їм на дорозі. Нехай благословить вас Бог, а ми собі ще найдем. Всього світу, кажуть, багато по всьому світу. Ну, будь же ти в мене за рідного отця і благословіте нас укупі. Тоді Шрам став поруч із череванем, діти йому клонились до землі, вони їх і благословили. Якось під вікном хтось «Пугу-пугу!» Сомко усміхнувся. Це, каже, наш юродивий Кирило Тур. І звелів одвітувати по-запорозьки. «Козак з Лугу!» Бо запорожці здоровкались, мов хиже птаство на степу. «Не знаю, синку, – каже Шрам, – що за неволя тобі водитися з цими пугачами. Городовому козакові треба стерегтись їх, як огню». «Правда твоя, батьку, – каже Сомко, – низовці зледащили після Хмельницького, а все-таки між ними єсть люди драгоцінні. От хоч би й оцей Кирило Тур. Не раз він мені ставав у великій пригоді. Добрий він, і душа щира козацька, хоч удає себе ледащицю і характерника. Да вже без юродства в їх не буває. Щоб їх лихий злизав з їх юродством, каже Шрам, їм усе смішки. Не раз і самому Хмельницькому підносили вони гіркої. А все-таки не скажеш, батьку, що і між ними не було добрих людей. Гріх мені се сказати, одвідує Шрам. Раз, чатуючи з десятком козаків у полі, попавсь був я у таку западню, що без їх я враз поліг би головою. Обскочили мене кругом ляхи. Уже нас стало стільки четверо, уже підо мною й коня вбито. Я одбиваюсь стоя, а їм окаянним хочеться взяти мене живцем, щоб поглумитись, так як над Наливайком і іншими бідолахами. Коли ж тут звідки не візьмись, запорожці? Пугу-пугу! Ляхи врозтіч, а було їх і сотню. Дивлюсь, а запорожців нема й десятка. О, між ними єсть добрі лицарі, каже Сомко. Скажи лучше, синку, були да загули. Перевелись тепер лицарі в січі. Зерно висіялось за війну, а в кошу осталась сама полова. «Ова!» – гукнув тут на всю світлицю Кирило Тур, показавшись у дверях. Увійшов у хату, не знімаючи шлика, узявсь у боки, да й дивиться на Шрама, покрививши губу. Шрам так і загорівсь. «Що то за ова?» – каже, підступивши до запорожця. А той і знов. «Ова, паноче!» да й заложив за вухо лівого уса. «Себто знай, не боюсь тебе». «Перевелись?» – каже. «Де тобі перевелись? Хіба ж дармо співають, течуть річки з всього світу до Чорного моря? Як вода в Чорному морі не переведеться, поки світ сонця, так і в січі до віку вічного не переведуться лицарі. З усього світу злітаються вони туди, як орли на недоступну скелю. От хоч би й мій побратим. Та не про його тепер річ. Чолом тобі, пане ясновельможний». Тоді вже зняв шлик. «Чолом вам, панове громадо, чолом і тобі, пане полковнику. Ну, так як же ти вернувсь до табору, не маючи коня?» «Іроде», – сказав Шрам, грізно насупивши на його білі брови. «Коли б не таке місто, то навчив би я тебе шануватись». Себто вийняв шаблюку та сказав: «Ану, Кирило, поміряємось, чи я довша».
Козацьке слово, я отдав би шаловий свій пояс за таку честь. Та цього зроду не буде. Лучше, коли хоч розрубай мене надвоє від шуба до матні, а я не зніму руки на твої шрами і на твою рясу. Знав, бо що й сказати запорожець. Зараз старий і вгамувався. Чого ж ти, каже, осо од мене хочеш? Нічого більш, розкажи тільки, як ти добрався піхтурою до табору. Пху, сатано, каже тоді Шрам, усміхнувшись, розкажу. Тільки не доводь мене до гріха. Ото й порозбігались к нечистій матері ляхи, а ватажок тоді: батьку, да се в тебе коня нема. Братчики, добудемо йому коня, та й припустив за ляхами. Що ж, добули? Добули, вражі діти. Вернулись із добрим мерином. Здивувались ми тоді з козаками. Як же й не здивуватись, що в самих коні потомлені, а жеребця такого доскочили, що так і грає на поводі. Еге, знай наших. Наш брат неспроста воює. Часом низовець і чортом орудує. Так говорив Кирило Тур, розгладжуючи вуса і поглядаючи на всю компанію, а очі такі лукаві, що разом, здається, і щиро говорить, разом і морочить. Да й у мене самого, каже Шрам, така думка, що тут без нечистої сили не обійшлось. Питаю, як ви доскочили такого огіра? Нам те є знати, батьку. Сідай та їдь собі з Богом. Ляхи не за горою. Часом жах у них проходить швидше від похмілля. Ага, у нас так, каже Кирило Тур. Наші не куткудачуть ізніше яєчко. А воно було ось як. Припустили братчики за ляхами, а ляхи огледілись, що їх женеться жменя, та й зупинились. Поки ж вони до мушкетів, а отаман прицілився та й влучив їх ротмістрові якраз межі очі. Ляхи тоді врозтіч, а я за коня. Чи то пак отаман за коня. Що за вража мати, каже тоді Шрам, протираючи очі. Да се ж ти, бачу, сам і отаман. Запорожець тоді в регіт. Ага, каже, пане полковнику, так-то ти шануєш давніх приятелів. Ну, вибачай, братику, каже Шрам, обнявши його. Чи не розкололи ляхи мені голови шаблями да келепами? Щось не держиться в їй пам'ять. І що ж отеє ми так заговорились, озвавсь Сомко. Давно пора по чарці, да й за стіл? Ой, братці, розумна річ, так, каже Черевань, я так отощав, не ївши зранку, що й радуватись не здужаю. Випив Кирило Тур горілки, да й каже: уже ж, пане ясновельможний, не остав твоєю ласкою і мого побратима. Не оставим, каже Сомко. Я знаю, що він шаблею ворочає лучше, ніж язиком. Не дивуйсь, пане гетьмане, що він мовчить, наче води набрав у рот. Він у мене з далекої землі, аж із Чорної гори, десь аж за венграми. Тепер таки наломивсь балакати по-козацьки, а скоро прийшов до нас, то насмішив братчиків своєю мовою. Усе тільки бре та море. А добрий юнак, о, добрий! Один хіба Кирило Тур йому в юнацтві рівня. Тим-то я нікого й не люблю так, як себе та його. Сомко почав саджати гостей своїх за довгий стіл. Шрама й Череваня посадив на покуті, сам сів на хазяйському місці, кінець стола, а Череваниху й Лесю посадив на ослоні. Запорожець примостивсь
на задньому кінці стола із своїм побратимом. Шрамовому Петрові прийшлось сидіти поруч із Лесею, хоч він би тепер рад був одгородитись од неї горами й морями. Що там не вигадував той запорожець, як там не потішались гості із тих вигадок, він сидів за столом, наче в гаю. «Ну, скажи ж мені, пане отамане, – питає Сомко в Кирила Тура, – яким вітром занесло тебе в Київ?» «Самим святим, пане ясновельможний, – одвітував запорожець. Проводжаєм прощальника до Межигорського Спаса. Чого ж це ти одбивсь від свого товариства?» «Потривай, пане гетьмане, розкажу все по ряду. Дай перше промочити гортань. Тільки у вас такі нікчемні кубки, що ні в віщо гаразд і налити. Святе діло наші січові коряки. У нашому коряці утопиш іншого мізерного і ляшка». «Правда, правда, брате, їй-богу, правда», – озвався Черевань. «Я давно кажу, що тільки в січі і вміють жить по-людськи. Їй-богу, брате, коли б у мене не жінка та не дочка, то кинув би усяку суєту мирську та й пішов до вас на Запорожжя». Каже Кирило Тур, озирнувши його тушу. «Небагато таких потовпилось би в курені». Усі засміялись, а Черевань наперед усіх. Веселий і негнівливий був собі пан. «Я з душі люблю цього пройдисвіта», – каже гетьман Шрамові стиха. «Часом він закине й дуже вже круто, да враг його знає, якось так щиро засміється, що ні за що на його не розсердився б». «Погано тільки, – каже Шрам, – що ці братчики, сміючись, чоловіка куплять, сміючись і продадуть». «Що правда, то правда, батьку. По їх січовому розуму ніщо на світі не стоїть ні радості, ні печалі. Філозофи – вражі діти. Дивляться на Божий мир із бочки, тільки не з порожньої, як той Діогенес, а по шию в горілці. Так вам хочеться знати, чого я одбився від товариства», – каже Кирило Тур, спорожнивши кубок. «Ось чого. Може, ви чували коли-небудь про побратимство?» «Де вже не чувати? Це наш січовий звичай. Як не одрізняй себе від миру, а все чоловіку хочеться до кого-небудь прихилитись. Нема рідного брата, так шукає названого. От і побратаються, да й живуть до віку вкупі, як риба з водою. Давай, кажу я своєму Чорногору, давай побратаємось. Давай. От і зайшли у братство та й попросили панотця прочитать над нами із апостола, що нас породило не тіло, а живе Слово Боже, і от уже ми тепер рідні брати, як той Хома з Єремою. Ну, а далі? А далі це вже так завсігди буває, що скоро чоловік зробить добре діло, то сатана, не за хлібом його згадуючи, і підсуне іскушеніє. Далі дивлюсь, аж стоїть краля така, що тільки та й годі. О, невже таки жіночий рід спокусив хоч раз запорожця? Ой-ой-ой, пане гетьмане, та ще й як! І не диво бо. Адам був чоловік не нашого брата, та й той спіткнувся на Єву. Звідки ж узялась та краля? Спитай її сам звідки. Я такої пишної панни
не зумію й зайняти. І поглянув на Лесю. Тю-тю, дурню, каже, засміявшись, Сомко, це моя молода. Та мені не те горе, що вона твоя, молода, каже, здихнувши запорожець, а те, що зовсім мене причарувала. Усі зареготали, почувши таке диво. Браво, каже Сомко, ведмідь попавсь у тенети. Що ж тепер буде? А що ж? Ведмідь піде до свого берлога і тенети за собою потягне. Як? Оце усіч би то? Чого ж усіч? Хіба тільки й світу, що в вікні? І оце такий жвавий козарлюга, та ще й отаман ради жінки покине товариство? А чом же? Та для такої кралі можна покинути й усе на світі, не те що товариство. Ну, куди ж би ти потяг свої тенети? Кирило Тур засміявся. Ти, бо вже, пане ясновельможний, хочеш усю правду разом випитати? Не хочеться тобі признаватись, не хочеться й брехати? Бо ще, кажеш, і зроду не брехав? Додав, шуткуючи, Сомко. Не збрешу й тепер, каже Кирило Тур. Дайте тільки гортань промочити. Дай кашлянув, випивши кубок, і поглянув по всіх гостях, розгладжуючи вуси. Треба, каже, вам, панове, знати, що Чорна гора теж святе, що й наша Січ, тільки що там не цураються бабського роду. А то і поділена так, як у нас. У нас курені, а в їх братства. І над усяким братством обирають отамана. А що вже воювати з бусурменами, так хоч щодня. Та як у їх воюють, коли б тільки ви знали. Як зачне розказувати мій Побро, то ж душа вгору росте. Побро мій, знаєте, забрівши на Україну, скучив без своєї Чорної гори і вже давно зазива мене в гості. І то сказати, чом не погуляти козакові по світу? Чом не подивитись, як живуть інші язики? Всі слухають, до чого він доведе свою річ. Очарував усіх запорожець. Добре, кажу, поїдьмо, покажем твоїм землякам козацьке лицарство. Нехай і нас там знають. Отож і побратався з ним у братстві, так уже, щоб у нас не було все моє, а все твоє, а все укупі. Щоб помагати один одному у всякій пригоді, щоб менший старшому був вірним слугою, а старший меншому рідним батьком. Воно б і добре, та як побачив я оцю кралю, так душа й дала строчака. Як хочеш, кажу, Побро, а я без сеї дівойки не поїду з України. Не бабак же і мій побратим. Моле, каже, у нас, як кому припаде до душі руса коса, то вхопить, як сокіл чайку, та й до попа. Це вже по-римськи, каже, сміючись, Сомко. А як же в тої чайки єсть брати-орли або родичі соколи? Тим бойба, що юнаки знають і сьому лиху запобігти. Тільки натякни, то самі визвуться. Гайде, море, да ті отмемо дівойку. Себто по-нашому гайда однімем тобі дівчину. От і збереться чоловік 10 тих отмичарів, спорядяться, як на війну, і вже як попадуть у свої лапи русу косу,
то хоч голови положать, а не впустять родичам. Пек його матері! Такий звичай по смаку мені! І вже хіба не я буду, щоб я не доказав такого ж одмичарства. Вони беруть однією хистю, а у нашого брата про запас і характерство єсть. Що за баляндрасника цей Прудиус? Каже, сміючись, Сомко. Мабуть, у вас в Січі тільки й роботи, щоб потішати один одного вигадками. Пане гетьмане, наші братчики, що в Бога день, виробляють такі чудасії, що не треба й вигадок. То вже знаю, що пани молодці не почують лучшої, як я сьогодні викину. Що такої чудасії зроду ніхто не чував. Що ж то буде за чудасія? Так, нічого. Підхоплю тільки на сідло отцю кралю, та й шукай вітра в полі. Махнем з побратимом навпростець до Чорної гори. Ох, да дівчина ж гарна, додав Кирило Тур, поглянувши вовчим поглядом на Лесю. Леся вже давно була сама не своя від страху. Зроду вона нікого так не боялась, як цього запорожця. Кріпилась, однак же, сердешна, сидячи за столом. Як же поглянув він отак на неї, то наче аж до серця досяг її очима. Злякалась голубонька, як дитина, і заплакала з ляку. Затулила руками очі, а сльози між пучки так і капотять. Мати собі стривожилась, устала з-за стола і одвела її в кімнату. А козакам і байдуже, тільки сміялись. «О, вражий ти комишнику», – каже Шрам, бач, до чого добалакався, і злякав справді бідну дитину. Череваниха вже не вернулась до столу. Однак ніхто після обід не догадався довідатись, чи не занедужила з переполоху Леся. Тоді ще козак мало зважав на жіноче серце. Жіночі сльози й печаль не скоро проймали йому душу. Уставши з-за стола, Кирило Тур подякував за хліб, за сіль по-своєму. «Спасибі Богу та мені, а господарю ні. Він не нагодує, то другий нагодує, а з голоду не вмру». Дай потяг із подвір'я з побратимом, не сказавши нікому й прощайте, наче свого куреня. Тільки чутно було, як виспівував за ворітьми: «Журба мене сушить, журба мене в'ялить, журба мене, моя мати, скоро з ніг і звалить». «Ще чуєш?» – каже тоді Шрамові гетьман. «Ніхто не розбере, чим дише низовець, поки сам себе не виявить». Отже, я знаю, що всього Кирила Тура щось на душі важке лежить. Удає він із себе паливоду, а постерігав не раз я, куди прямує сей юрода. Дивно воочію, а так воно є, що він тільки й живе душі спасеннієм. «Ледачу ж вибрав він дорогу», – каже Шрам. «На яку натрапив, таку й вибрав, батьку. Сотворив себе буїм і безумним для Бога. От воно що. Господь його знає, куди він зайде. А бачив я раз, як Кирило Тур, молячись серед ночі Богу, обливався гарячими сльозами. І нехай би пустинник зніс таку молитву до Бога, як сей Гульвіса. Прислухавшись, я сам... Да що про те розказувати? То діла Божі. Открию тобі, панотче, чого оце я в Києві. Не сватання в мене на думці. Повінчаєш ти мене, одігнавши ляхів
до случаї, щоб моя жінка була гетьманша на всю губу, а тепер перед війною треба нам поставити у Києві твердо ногу, понасипати горлахи пашнею, припасти доволі пороху і військової зброї та ще спорядити одно діло. Ось ходімо лиш до архімандрити, до нашого порадника. Гізель, батьку, тепер у нас такий головатий чоловік, як колись був Могила. Поговоримо з ним де про що. З гадяцьких пунктів. Не дурень був Виговський, що написав їх, тільки дурень, що з'якшався з ляхами. З ляхами в козаків вовіки вічні ладу не буде. Чи гаразд, чи не гаразд, а з москалем нам треба укупі жити. Це вже так, батьку. Ой, синку, каже Шрам, рознюхали ми тепер добре бояр да воєвод московських. Все, батьку, як до чоловіка. А москаль нам рідніший од ляха, і не слід нам од його одриватись. Бог його знає, каже, здихнувши Шрам. Може, воно так буде й лучше. Уже ж пак не гірше, батьку. Бо тут усі слухають одного, а там що пан, то й король, і всяка лида, що норовить, як би козака в грязь затоптати. Не діждуть вони сього, невірній душі, каже Шрам, ухопившись за уса. Отже, щоб не дождали, батьку, так треба нам з москалем за руки держатись. Це ж усе одна Русь, Боже мій милий. Коли в нас заведеться добро, то й москалю буде лучше. Ось нехай лиш Господь нам допоможе зложити докупи обидва береги Дніпрові. Тоді ми позаводимо усюди правні суди, школи, академії, друкарні, піднімемо в країну вгору і возвеселим душі тих великих київських Ярославів і Мономахів. Розмовляючи про такі речі, пішли до отця Інокентія удвох чи втрьох, а деякі розійшлись по монастиреві. Що ж діялось із Лесею? Вона, голубонька, справді рознемоглась. Не жартами здавались їй химерні речі запорожця. Вона боялась, щоб не вхопив він її, як шуляк, і просила матері позащіпати кругом двері. Чого вже не робила мати, щоб її заспокоїти? Сердешному дівчаті так і стояв перед очима страшенний запорожець. Уже й Черевань, увалившись у кімнату, пробував її уговорювати, щоб не лякалась не знать чого. Разів зо два назвав, забувшись, аж бгатиком. Далі бачить, що нічого з нею не врадить, махнув рукою та й ліг odpoчить. Проспав неборак, аж поки задзвонено до вечерні. Після вечерні знов позбирались усі у козацьке подвір'я. Гетьмани Шрам вернулись іще веселіші, пили за здоров'я великої одностайної України, пили й за царя православного і праведного, котрий ні для кого в світі душею не покривить. Не так, як той король, що отдав козаків магнатам на поталу. От щирого серця празникували. Черевань собі був рад, що Шрам повеселішав, і все тільки вигукував за кубком, щоб нашим ворогам було тяжко. І весь же той гармидер чинився через стіну од Лесі. Лежала вона зовсім мов недужа, а про неї ніхто й не спогадав. Сказано, козаки, байдуже їм про жінок, як заходяться з військовими речами. Отже, хоч небожата жіноцтво вже й знали, і корились своїй долі, де защеміло серденько в моєї Лесі от того занедбання,
Жаль їй було непомалу на свого ясного жениха, на Сомка Якима. Лицар над лицарством, вродливий над вродливими, де видно тільки в його й думки, що про гетьманські порядки. А дівочому серцю що і молодецька краса, що і козацька слава, коли до неї козак не горниться. Леся полюбила Сомка іще тоді, як він було носить її на руках і дарує їй то золоті сережки, то добре намисто. І ще тоді звав він її своєю судженою і зложив з Череванихою руки. Череваневі, здавалось, жартами таке залицяння, а вони з Череванихою не жартують словами. З щирого серця зове він її своєю ненею, з щирого серця зове вона його своїм зятем. І зросла Леся, його кохаючи щиро дівочим серцем. Що тільки в піснях виспівують про те кохання, усе вона складала в своєму серці. Отже, зове вже він її своєю й молодою, тільки все воно вийшло не так, як то вона собі компонувала. Про інші речі клопочеться він із старим Шрамом, про інші речі широко розмовляє, а її мов би нема йому й на світі. Защеміло горде дівоче серденько, да мовчала небога, не сказала й матері. А що ж Петро? Петро зараз після обід узяв рушницю і пішов у гай, ніби на полювання. Проблукав сердега по гаю до самого вечора. Вернувся на подвір'я, аж там усі веселяться. Гомін справили такий, мов справді, на бенкеті. Інші й до нього присіпались із кубком, а йому притьмом прийшлось так, як співають у пісні. Чомусь мені, братці, горілка не п'ється, коло мого серця, мов гадина, в'ється. Сіли за вечерю, аж ось і знов іде Кирило Тур, тільки вже без побратима. Леся не вийшла вечеряти. Розгорілась і рознемоглась сердешна дівчина, що притьмом мусила Череваниха посилати у хутір до чернечого пасічника по шептуху. Прийшла шептуха і наварила якогось зілля, щоб не поїти на ніч, да й сама бабуся осталась ночувати на подвір'ї. Надвечір ублагала була мати Лесю роздягтись да лягти спать. Як же почула Леся Кирила Тура голос, то так і затрусилась, і вже шкода було й казати їй про сон. Боялась заснути, щоб не вхопив той пугач її сонну. Не вонтпила вона, що сей пройдисвіт не своєю силою дише, бо не раз чувала про запорозьке характерство. А Кирилові Туру, мабуть, були жарти з того дівочого жаху. Сів за вечерю, да зараз і почав викидати. «Ну, панове, — каже, — тепер я вже зовсім налагодив всю дорогу». «У яку се?» — питає Сомко. «Та в Чорну ж гору». «Усе-таки туди. Ти не покинув своєї думки?» «Коли ж це бувало, пане гетьмане, щоб наші братчики, задумавши що-небудь, покинули свою думку, мов яку химеру? Про що іншому і згадати страшно? Те низовець, сидячи над широким морем-лиманом, викомпонує, виміскує і вже хіба лусне, а не покине своєї гадки. Так оце й мені прийшлось, бачу, або луснути, або доказати слави, бо вже не дурно щось мою Турову голову так заморочили дівочі очі. І тобі оце, запорожцеві, очельникові, не сором признатись, — каже Шрам,
бо він, старий, розвішав уші, як поніс той свої баляндраси. А що скаже товариство, як дочується, що курінний отаман так осрамив своїх братчиків? Нічого не скаже, бо я вже тепер вольний козак. Як то тепер вольний? А перший ж хіба був невольний? У нас, панове, поки козак не випишеться з коша чи з куреня, то слухай січової старшини, так як ігумена. Знюхайсь тоді, коли хоч з бабою, то знатимеш, по чим ківш лиха. Тільки наш чернечий устав кращий од монастирського. У нас скоро чоловіка спантеличить мирська суєта, то у куну або до кози не саджають, а зараз іди собі к нечистій матері. Вибрикайсь на волі, коли дуже розжирів на товариському хлібі. І чи раже то траплялось, що сердешний сіромаха погасає по городах, ухопить, як там кажуть, шилом патоки, та, побачивши на власні очі, що чорт має в світі нічого путного, покине жінку й дітей, вернеться в курінь. Ей, братчики, примітьте мене знов між товариство. Чорт ма на світі добра, не стоїть він ні радості, ні печалі. А братчики тоді: а що, ледащице, ухопив шилом патоки? Бери лишень коряк та випий з нами сієї дури, то, може, порозумнішаєш. От бідолаха сідає між милим товариством, п'є, розказує про своє городове життя з жінкою та з дітьми, а ті слухають, кепкують з його, як із блазня, та тільки за боки беруться. Так і мій покійний панотець, нехай царствує, їздячи колись із прощальником по городах, натрапив на такі очі, що й товариство йому стало немиле. Замутив зовсім лукавий йому голову. Ну, виписався із куреня, сів хуторком десь коло Ніжиня, і господарство, і худобчину завів, і діток сплодив двойко, карапуза хлопчика та скверуху дівчинку. Тільки років через 5 чи що, так йому обридло все в господі і в полі, як приборканому степовому птаху. Сумує та й сумує козак. Бо чистотечна бак річ і сповнити козацьку душу жінкою, квочкою та дітьми, писклятами. Козацької душі і весь світ не сповнив би. Увесь світ вона прогуляла б і розсипала, як таляри в кишені. Тільки один Бог може її сповнити. Що ж сталося із твоїм батьком? Спитав Сомко. Ти бо вже коли говориш, то говори одно, а то разом хочеш бути і за попа, і за дяка. Із моїм батьком, каже Кирило Тур, мов крізь сон, бо звернув свою розмову на такий лад, що й голову понурив. Еге, я ж кажу, що мій батько скоро розчовпав, що поживився, як собака мухою, та й заскучав по братчиках. Уже не раз казала йому мати, так як та жінка в пісні: що ти, милий, думаєш, гадаєш, мабуть, мене покинути маєш. Рано встаєш, коня напуваєш, жовтенького вівса підсипаєш, зеленого сінця підкладаєш, в сінечки йдеш, на гайки питаєш, в комору йдеш, сідельця шукаєш, дитя плаче, ти не поколишеш, все на мене важким духом дишиш. Тільки батько мій не пускався в такі жалібні розмови, як той козак із своєю жінкою, а, надумавшись сам собі, сів на коня, ухопив за сідло карапуза синка свого, цебто мене ледачого, та й гайда на Запорожжя.
Не вибігала ж за ним услід моя паніматка, як у тій пісні, не хапала за стремена, не прохала вернутись, напитись варенухи, прибратись у голубий жупан та хоч раз іще подивитись на свою милу. І жупани, і худобу покинув він їй на прожиток, а сам у семрязі убравсь за границю бабського царства. Отже й мені, бачся, доведеться йти батьківським слідом. Ну, бери ж кубок, каже гетьман, та підкріпись на дорогу. До Чорної гори неблизький світ. Ось і ми погладимо тобі дорогу. Дякуємо тобі, пане гетьмане, каже Кирило Тур, кланяючись низенько. Вже коли ти й сам гладиш мені дорогу, то будь певен, що я свою кралю перевезу гарненько в Чорну гору. Що ти думаєш, синку, каже нишком гетьманові Шрам. Ти знаєш, що за божевільні люди сі комишники? Не розбере їх і сам нечистий. Не вір, бо то звір, хоч не вкусить, то злякає. Держи, синку, в голові цю пословицю. На юродивих іноді справді находить безуміє. І, батьку, каже, сміючись Сомко, добре я знаю цього юроду. Нема, може, і в світі такої щирої душі до мене. Як проганяв я ляхів з України, да одбивавсь од Юруся, то він із своїм німим чорногорцем визволяв мене не раз із великої біди. Служив він мені за язика, за шпига, за сердюка, і все тільки ради доброго слова, да ковша горілки. Не раз я насипав йому шапку талерами, так ідучи й витрусить на порозі. Звідки, каже, це такого сміття набралось? Такий химера. Було, кажу, Кириле, скажи, Бога ради, чим мені тебе наградити? Ти ж не раз слабоняв мою голову від смерті. Не тобі, каже, награждати мене за се. От воно що, батьку. Справді, каже Шрам, це золото, а не козак. Пане отамане, до Кирила Тура, ходи сюди, дай я обніму тебе да поцілую. За що ж це така ласка? Ходи, мені то вже знати за що. Дай обняв і поцілував запорожця. Да наградить же, каже, тебе Господь за твої лицарські вчинки. Батьку, каже запорожець, то ж іще дурниця. Да так мене голубиш. Що ж ти скажеш тоді, як украду з-під поли гетьмана молоду? Черевань більш од усіх уподобав Кирила Тура. Усе реготав із його вигадок. Враг мене візьми, каже, братці, коли я бачив такого жвавого молодця. Душа, а не запорожець. Іди, братку, й до мене, і я тебе поцілую. О, добрі люди, каже Кирило Тур. У їх крадеш, а вони тебе цілують. Їй-богу, добрі люди. Шкода, що вже більш не побачимось. У Чорну гору ворон і кісток ваших не занесе. Ну, прощайте ж тепер, панове громадо. Дякуємо за хліб та за сіль. Прощайте, час лагодитись у дорогу. І, виходячи з дверей, розпростер руки да й каже: двері одмикайтесь, а люди не прокидайтесь. Двері одмикайтесь, а люди не прокидайтесь. Що за неподобна голова всього Кирила Тура, сміючись, каже Сомко, себто вже ворожить, характерствує.
Недовго в ніч гуляли наші козаки. Поблизу святого міста гуляти довго не годилось. І ще не дійшло й до півночі, а вже всі давно спали. Хропли козаки на весь двір, від самої світлиці, де спочивав гетьман із шрамом, аж до стайні. Там спав Василь Невольник при череванових конях. Інші лягли під чистим небом, і хоч уночі на дворі було не душно, да тому черствому гарячому людові байдуже було про холод. Здорово було гуляком на дворі, як траві, що прив'яла вдень на сонці. Кругом по гаю щебечуть солов'ї, аж луна розлягається. Деколи й пугач скаже своє смутне пугу. Козацьке сонце високо підбилось угору, зорі вкрили все небо, як ризу. Не німе було козакові те небо, і місяць, і зорі. Чи погляне на місяць, на його плями, чи погляне на зорі, то й серце й думка його розжевріє, як от Божого слова. Чого на місяці тії плями? Він знав, чого. То ще як Каїн убив Авеля, то Бог назнаменав на місяці той гріх своєю рукою. Дивіться, каже, люде, так як сей Каїн до віку вічного нестиме на плечах мертве братнє тіло, так усякий душогубець носитиме до віку, до суду тяжкий гріх свій. А зорі то людські душі, як засне грішне тіло, добрі душі, покинувши землю, зносяться до Господа Бога, купаються, обливаються в небесному світі, підслухають, що говорять на небі ангели. Як же часом покотиться по небу і погасне ясна зоря, козак перехреститься і помолиться за усопшую душу. Інші зорі щастять у його на врожай, інші на скот, а віз — чумацька щаслива зоря. Ясна, пишна була ніч над Печерським, да один тільки чоловік дивився на її дива, не спав. Дивився і нічого не бачив. Вже ж не хто сей один, як той сердега Петро Шраменко. Кому сон, а йому туга, да жаль, да досада. Довго він ворочався на своїй бурці, далі встав, натяг жупан, да й вийшов у гай хвірточкою. Бідний козак таївся до всіх із своїм коханням, бо всяк тільки б із його насміявся. Козаки не дуже вдавались у любощі. Знали сю неміч найбільш дівчата да молодиці. Вони то поскладали й оті пісні, оті ніжні розмови козака з дівчиною або милого з милою, що слухаєш і не наслухаєшся. Коли б у Петра була ненька рідненька або сестра жалібниця, може б їм розказав він про своє лихо. Бо хоч як не гордує було козак любощами перед товариством, а як вернеться до господи, як зачне коло його упадати ластівкою мати, як стане голубити сестра, розчісуючи йому кучері, розпитуючи про далекі сторони, про козацькі пригоди, то й тверде, як залізо, серце пом'якшає, і що тільки важке єсть на душі, усе козак своїм щирим жалібницям розкаже. На біду в Петра не було ні сестри, ні матері. Мав він за порядників тільки старого грізного панотця, де жартівливе товариство. Ходить він, сновигає по гаю, і сам не знає чого. Місяць став уже на небі нижче,
світить навскось по траві, по кущах, по березах. Ніч уже на ісході, як ось чує Петро, тупотять коні. Усе ближче, ближче, розпізнає на швидку ристь двох ступаків. Звернув з доріжки за кущ, щоб ні з ким не зустрітись. Якось чує й людську мову. По зорі усяке слово доходить до його чисто. Зараз пізнав Кирила Тура голос, а по чорногорському бреда море пізнав його побратима. Кирило Тур говорить: «Що то, брате, скажуть ваші отмечари про запорозького хисть, як ми підхопим оцю дівойку?» А Чорногор йому: «Бре, побро, мені все здається, що ти тільки морочиш мене. Не впевнюсь, поки не побачу диво на свої очі». «Місяць не скоро зайде», – каже запорожець. «Побачиш, не повилазять. Як же ти отмеш дівойку, не наробивши гвалту?» «Еге-ге, пане брате, чи такі ж дива чинили на своєму віку запорожці? Хіба ж я дармо заворожив усі двері? Море, – каже Чорногор, – ти б уже хоч мене своїм характерством не морочив». «Що за дурна в тебе голова, брате?» – каже Кирило Тур. «А за що б же мене обрали отаманом? Хіба за те, що добре горілку лигаю? Є в нас на це діло іще лучші мистеці, а характерників небагато знайдеш». Тим часом од'їхали вони далеко, і не стало чути їх розмови. Тепер Турові речі за вечерею не здавались уже Петру жартами. Мабуть, справді скрутився від жиру запорожець. Спершу був кинувсь Петро до гостиниці будити козаків. Далі зупинився. «Чого я, – каже, – біжу? Чи видане діло, щоб украсти дівчину спосеред миру? Запорожець сказився, а я й собі біжу, як божевільний». Да й пішов тихою ступою. Треба ж отак із юродства да зайти в голову, думає, йдучи Петро. А це не удавай із себе химородника, не бурли, як кабан в кориті. Рад би я був, коли б Сомко за сей жарт звелів, жартуючи, погріти йому киями плечі. Пройшовши згони, став так іще думати, а що як справді він характерник? Чував я не раз от старих козаків, що сі бурлаки, сидячи там у комишах да в болотах, обнюхаються з нечистим. Викрадали вони з неволі невольників, да й самих туркень, іноді так мудро, що справді, мов не своєю силою. Недурно, мабуть, іде між людьми поголоска про їх характерство. Утікає от татар, розстеле на воді бурку, да й попливе, сидя на другий берег. Ну, то вже дурниця, що ляхи з переполоху провадять, буцімто запорожці ростуть у великому лузі з землі, як гриби, або що в запорожця не одна, а 9 душ у тілі, що поки його вб'єш, то вбив би 9 простих козаків. Може, не зовсім правда й про бурку. А що запорожцеві вкрасти, що задумає, то, мов, із гамана тютюну дістати. Вони напускають ману на чоловіка. Да й згадав, як у старого Хмельницького сидів у глибці такий, що ману напускав. «Що ви, – каже, – що мене стережете? Як схочу, то лиха встережете мене. Ось зав'яжіть мене в мішок». Зав'язали його, да й притягли за трямки. Аж він і йде за дверей. А що, вражі діти, стерегли? Що ж думає, як і се такий химородник? Піду скоріш, щоб справді не вкоїв він якого лиха.
Доступивши швидкою ходою ступнів з десяток, зупинився і знов, наче об стіну вдарився. Що, каже, я за куряча голова? Кого я йду рятувати? Хіба в неї нема жениха боронити? Що я за вартовий такий? З якої ласки не спати мені по ночах, щоб якийсь опияка, підкравшись, не злякав гетьманської молодої? Коли ти йдеш за гетьмана, то нехай поставить тобі по всіх дверях і воротях варту. А мені яке діло? От нехай усіх вас перехапають ці розбишаки. Бачу я тебе заздалегідь, ясновельможний пане, як ти довідаєшся, що вкрадено в тебе з-під поли молоду. Бачу й тебе, горда пані матко. Чи так поглядатимеш звисока і тоді на нашого брата, як твій гетьман із сонцем на лобу проспить молоду, не згірш од іншого гультяя? Бачу й тебе, ясне крале, як замчить тебе оцей шибай голова між чорногорці. Там жінкам не дуже догоджають. Скакатимеш ти через шаблю й сього дикого тура. Не раз згадаєш пісню: любив мене мати запорожець, водив мене босу на морозець. Міскує так собі Петро, аж ось і знов закопотіли коні. Слухає і сам собі віри не йме. Невже таки справді цей запорожець знається з нечистою силою, думає він? Да постій, чи не самі вони вертаються? Ні, справді везуть. Проклятий! Мчить, як вовк, овечку. Коні над'їхали ближче. Дивиться Петро. Кирило Тур держить перед собою Лесю на сідлі, як дитину. Аж сумно йому стало. Леся була зовсім як очарована. Сидить голубонько, схиливши голову, а рукою держиться за плече запорожцю. А той одною рукою піддержує бранку, а другою править коня. Сердешна тільки стогне, мов у вісні щось страшне бачить. Щось неначе й говорить. Да за солов'ями не можна розібрати. Солов'ї перед світом саме розщебетались. Жаль Петру стало Лесі. Уже хотів вийти з-за куща, заступити отмичарям дорогу та й битися, незважаючи ні на які чари. Да вхопився, аж прийому нема шаблі. Уже вони й обминули його, а він іще стоїть, не знаючи, що чинити. Аж ось Леся зразу закричала, мов прокинувшись. По гаю пішла луна, а голос її так і пройняв мого Петра до самого серця. Бігом кинувсь він до подвір'я, ухопив шаблю, допавсь коня, скочив на нього охляп. Василь Невольник, прокинувшись, думав, чи не цигани пораються коло коней, та підняв гвалт. «Не кричи, Василю, – каже Петро, – а буди козаків! Украдено! Череванівну спокоїв!» Василь Невольник підняв ізнов галас на весь двір, а Петро, не слухаючи його, виїхав у хвірточку, схилившись, да й помчався, як вихор. Тим часом отмичари держали свою дорогу, поспішаючи вибратись за ночі з київської околиці. Бідна Леся, мабуть, добре ковтнула знахарченого зілля от переполоху, хилялась, як п'яна, і нічого не знала, що з нею діється. Прокинулась тільки, як пройняв її холодний вітер з поля. Гляне, аж вона серед пущі, на руках у страшного запорожця. Спершу думала небога, що це їй сниться, далі крикнула, да задаремно. Розбишаки тільки зглянулись, да всміхнулись між собою. Почала була благати, щоб не погубляли її, щоб пустили, та Кирило Тур тільки реготався. Що за дурний, каже, розум у цих дівчат? Щоб це я після такої праці
випустив із рук самохідь свою здобич. Ні, голубонько, цього в нас не буває. Та й чого тобі убиватись? Хіба я не зумію кохати тебе, так як і хто інший? Не плач, моє серденько, привикнеш. Житимеш за мною не згірш, як і за гетьманом. Дівка, кажуть, як верба. Де посади, там і прийметься. Не дуже вгамувалась Леся от такого розважання. Рвалась, кричала, здіймала до неба руки. «Моє ти кохання», – каже тоді, одмінивши голос Кирило Тур. «Не кричи, коли не нажилась на світі. Ти думаєш, як нас наздоженуть, так я тебе живу випущу з рук. Чорта з два кому після мене дістанеся. Цить, кажу! Ось бач, яка цяця!» І блиснув їй перед очима турецьким запоясником, а очі так поставив проти неї, що сердешне дівча й помертвіло від страху. Виїхали з пущі на поле, аж уже на сході сонця зоря перемагає місяць, почервоніло небо, починає на світ займатись. Дорога то спускалась униз, то знов підіймалась угору. З'їхавши на високий кряж, озирнувсь Кирило Тур, аж з-під гаю хтось мчить навзаводи на сивому коні. Він зупинився й каже: «Не буду я, Кирило Тур, коли оцей їздець не за нами. А коли хочеш знати, чи бистре в мене око, то скажу тобі й хто се. Це молоде шраменя». Пішло по батькові, як орля по орлові. Враг мене візьме, коли я не догадуюсь, який заряд імчить так швидко сю кулю. «Море, драгий, побро!» – крикнув Чорногор. «Чого ж ми гаємось? Утікаймо!» «Не такий, брате, в його кінь, щоб утекти нам із отмицею. Та й нащо воно здасться? Ні, лучше станьмо та даймо бій по-лицарськи». «Бре, побро, що ж із того буде? Нас двоє. Стріляти нам проти його не приходиться, а на шаблях Шраменкові не врадиш ти нічого. А хоч і врадиш, то не хутко, ще не дбіжать та й однімуть дівойку». «Знаю я, брате, – каже Кирило Тур, – як Шраменко рубається, тим то й не хочу у такому разі показати йому свою спину. Поглянь, поглянь, як махає шаблею, мов запрошує добрих приятелів у гості. Нехай я буду казна що, а не запорожець, коли сьогодні з нас один не достане лицарської слави, а другий лицарської смерті». «Так ти хочеш, побро, один на один битись?» «А то ж як? Лучше мені проміняти шаблю на веретено, аніж напасти вдвох на одного». Тим часом Петро над'їжджав усе ближче да ближче, а як побачив, що Леся махає хусткою, то ще більш почав гнати коня. Запорожці тільки що перехопились через узенький місток над проваллям, що промила вода з одного байрака в другий. Кирило Тур спустив бранку додолу і передав побратимові, а сам зліз із коня, розібрав ветхий місток і покидав пластини в провалля. А на дні в проваллі рине й реве вода, підмиваючи круті її береги. «Що це ти твориш, побро?» – питає Чорногор. «Те, щоб Шраменя перш доказало, що згідне воно битись із Кирилом Туром. Бре, побро, коли думаєш, що через провалля йому не перескочити, покиньмо його, а самі доберемось скоріш до тайника». «Еге, може, у вас у Чорній горі так роблять, а у нас над усе честь і слава, військова справа, щоб і сама себе не сміх не давала, і ворога під ноги топтала».
Про славу думає лицар, а не про те, щоб ціла була голова на плечах. Не сьогодні, так завтра поляже вона, як од вітру на степу трава, а слава ніколи не вмре, не поляже. Лицарство козацьке всякому розкаже. Тим часом, як низовий Розбишака міскував про лицарську славу, Петро мчавсь на його шаблею. Уже близько. Якось кінь тиць зупинився над проваллям, уперсь передніми ногами, да аж захріп, настороживши уші. «Ге-ге-ге!» – каже по другий бік, сміючись, запорожець. «Мабуть, не по нутру тобі такі ярки!» «Іродова душа!» – кричить йому Петро. «Так-то одячив ти пану гетьману за гостину!» «За гостину?» – каже. «От велике диво! У нас у Січі приїжджай хоч хто, у строми ратище в землю, а сам сідай, їжі пий, хоч трісни, ніхто тобі ложкою очей не поротиме. А сі городові кабани усе мають за власне, що перші забрались у баштан». «Юда ти, беззаконний!» – кричить Петро. «Тебе обнімають і цілують за вечерею, а ти умишляєш і зраду!» «Га-га-га!» – зареготав Кирило Тур. «Хто ж їх, дурнів, силував мене цілувати? Я їм кажу у вічі, що вкраду притьмом панночку, а вони з дуру мене обнімають. Да що про те балакати? Ось лучше перескоч через рівчак, то ми з тобою покажемо оцьому юнакові, як б'ються козаки». Обернув Петро коня, розігнавсь, думав якраз перемахнути, а кінь і знов зам'явсь. Заглянувши в провалля, як там рине вода, аж затрусивсь, да й посунув назад, жарко хропучи й водячи очима. А вражий запорожець аж за боки береться, регочучи. «Ото проява, а не лицар!» – гукає. «Подивіться на такого лицаря! Дівка ось на коні вдвох із мною перескочила через рівчак, а він прибіг та й задумавсь». «Я б тобі швидко затнув пельку», – каже Петро, «якби не забув ухопити пістолі». «Зроду я не пійму віри», – одвітував Кирило Тур, «щоб син старого Шрама бивсь по-розбишацьки, маючи в руках чесну панну Шаблюку. Може б, і я зумів би зсадити тебе з коня кулею. Та отже жду, поки ти надумаєшся, чи скакати, чи додому вертатися». «Проклята шкура!» – каже Петро, скочивши з свого коня. «Вовки б тебе їли! Обійдусь я й без твоїх ніг!» Да й одійшов назад, щоб розігнатись. Догадавшись, що він задумав, Леся затулила від страху очі і молилась Богу, щоб допоміг йому. Тільки дарма вона лякалась. Хто б не споглянув на його високий зріст, на тонкий та хисткий стан, хто б не зауважив молодецьку силу у руках і в ногах, усяк би сказав, що не зовсім іще лихо. Справді, розігнавшись, скакнув Петро і якраз досяг до другого берега. Аж тут берег під ним хруп отколовсь, і вже козак похилився назад. Загув би якраз головою в саме провалля, да Кирило Тур прискочив і вхопив його за руку. «Мистець, братику, їй-богу, мистець», – каже весело Шибай голова. «Недармо йде про тебе лицарська слава. Ну, тепер я рад з душі стукнутись із тобою шаблями». «Слухай, приятелю», – каже дишучи важко Петро, – «не буду я з тобою битись. Тепер моя рука на тебе не підніметься». «Як це? Ти отступаєшся від бранки?» «Ні, отступлюсь перше від душі». «Так якого ж гаспіда ти від мене хочеш?» «Отдай, брате, мені її без бою.
Не будем марно крові проливати. Ха-ха-ха, зареготав запорожець. Ото ще чудосія. Богдане, ти чуєш? Курячий же в тебе, пане Петре, мозок. Не зовсім ти пішов по батькові. Який би враг примусив мене жартувати із гетьманом, коли б сам куций дідько не засів мені в серце. Ні, пане брате, полягти від твоєї шаблі байдуже, а отдати бранку – ой-ой-ой, шкода й казати. Годі дармо балакати. Стукнемось так, щоб аж ворогам було тяжко. І нехай лучше про нас кобзар співає пісню, аніж розійтись чорт-зна по якому. Та й вийняв з піхви свою довгу важку шаблюку. Ой, панночко, каже, наша панночко, шаблюко, з бусурманом зустрівалась, та й не двічі цілувалась. Поцілуйся ж тепер із оцим козарлюгою, так, щоб запорожцям не було сорому перед городовими, а чорногорці, щоб не величались своїми юнаками. Так ти справді не отдаси її без бою, питає ще Петро. Не йме віри, вразьке шраменя, каже Кирило Тур, щоб же я на страшний суд не встав, коли ти до її доторкнешся, поки в мене голова на плечах. Буде з тебе, чи може вкроїти тобі жупана? Нехай же нас Господь розсудить, каже Петро, а мене простить, що знімаю на тебе руку. Дай собі вийняв шаблюку. Коханий побро, каже тоді Кирило Тур чорногорцеві, коли я не встою на ногах, не борони йому бранки. Махай у Чорну гору та скажи там своїм щурам-чорногорцям, що й на Вкраїні рубаються не згірше. Що ж ти, козаче, не нападаєш? Обернувся він до Петра. Твоє діло нападати, а моє боронитись. Петро почав козацький герць. Ще, може, з віку не сходились на цих полях такі два рубаки, одної сили, одної хисті, одного завзяття. Чи встоїть же Петро проти здоровенного, широкоплечого козарлюги Кирила? Той бо стоїть, як буїй Тур, вкопавши ноги в землю. Тільки ж і Петро був козак, не дитина. Мав батькову постать і силу, ворочав важкою шаблюкою, як блискавкою, а хисткий і проворний, як сугак на степу. Забрящали, задзвонили шаблюки страшно. Що один рубне, то другий одіб'є. Аж іскри летять. Леся сама себе не пам'ятала од жаху. Той стук, те звякання, тії блискавиці понад головами — усе те діялось, мов у неї в серці. А чорногорець аж на коні не всидить, дивлячись на ту мономахію. Мистець він був у лицарському ділі, так йому страшенна січа побратима з Петром Шраменком була не герцем, а справді ігрищем. А вони спершу повагом складали шаблюки, мов тільки примірялись, а потім усе скоріш, усе з більшим притиском давали один одному маху. То приступали, то отступали, то розмахували з усієї сили, що аж шабля свище, то знов один одного тільки манили, а самі чигали, як би рубанути да й закінчити зразу. І так же то обидва знали тую шермицерію, що ні той того не зможе зачепити. Одвічають самі шаблі. Тим часом у обох очі вже грають, як у звірюки. Щоки горять, на руках жили понабрякали, як вірьовки, і вже б'ють козаки на пропаще. Іскри сипляться густо, і от-от комусь погибель. Аж знову черк пополам обидві шаблі. Козаки з досади покидали об землю й хрести. «Ну, а як же нам скінчити?» – каже Петро, розгарячившись
і вже забув про мирову. Давай боротись або стрілятись на пістолях. Нехай мені ніхто не доказує, що не справився із запорожцем Туром. К нечистому, з Боронням, важко дишучи, каже запорожець, хлоп'яча забавка. Да ти ж мене й не брязнеш так об землю, щоб тут мені й содухи, а вже рідніше я піти до чорта в зуби, ніж отдати тобі бранку. К нечистому й пістолі невелике диво просадити кулею чоловікові голову. А є в нас, коли хочеш, турецькі запоясники, кинджали, однакі завдовжки і одного майстра. Схопимся за руки по стародавньому звичаю, та й нехай нам Господь милосердний отпуска наші гріхи. Узяв чорногорця булатний запоясник, приміряв до свого і подав Петрові. Потім схопились ліворуч. Та розчали знов герць лютий, страшніший первого. «Ей, драгий побро!» – крикне чорногорець. «Кінчай боржій, бо вже онде погоня!» «Не бійсь!» – каже Кирило Тур, задихавшись. «Поки підоспіє, закінчаємо діло!» «О, Боже Спасителю! Се наші їдуть!» – закричала Леся, глянувши на дорогу. А то стояла все, мов нежива, коло чорногорця, дивлячись на страшне одноборство. Справді, по полю мчались козаки. Поперед усіх поспішав Сомко, за ним Паволоцький Шрам, за ними ще з півдесятка комонників. Скоро виїхали з гаю, зараз загледіли на узгір'ї наших рубак. Небо вже на сході сонця почервоніло, і шаблюки блищали здалеку, як красні блискавиці. Не вон пив старий Шрам, що його Петро укладе Тура, дармо, що Тур такий коренастий. Як же покидали козаки шаблі та взялись за запоясники, так у нього й в душі похолонуло. Не раз би в такому одноборстві падали перед їм обидва разом. Так же й тут сталося. Доскакує Сомко із Шрамом до провалля, аж Кирило Тур із Петром дали один одному в груди так щиро, що й повалились обидва, як снопи. Чорногорець зараз кинувся до свого побратима, а Леся до Петра. Забула сердешна на той час і стид, і дівоцький сором, затулила йому хусткою глибоку рану, а сама так і впала на його. Плаче, голосить, серденьком називає. Що їй тепер і той ясний жених, і те гетьманство? Гаряча кров б'є з рани у Петруся, промочила хустку, обмиває їй руку. Якби воля, отдала б тепер Леся душу, аби оборонити від смерті козака, що так щиро одважив за неї свою жизнь. Уже й Шрам із гетьманом, об'їхавши байрак, прискочили до того бойовища, а їй байдуже, вона плаче, вона вбивається над своїм Петрусем. «Годі, доню», – каже Шрам, – «слізьми рани не залічиш. Дай лиш ми перетягнем її поясом. Ще, може, не зовсім лихо». А Сомко, щоб помагати Шрамові або лютувати на комишників, він замість того сам давай рятувати від смерті Кирила Тура. «Бідна», – каже Турова голово, – «я думав, ти тільки жартуєш ізо мною по-давньому, аж тебе справді заморочив нечистий. Лучше б мені до віку не женитись, ніж оце бачити тебе без пам'яті і гласу». А проте йому й байдуже, що молода його розливається слізьми над іншим та взиває серденьком. «Не знаю, пане гетьмане», – каже Шрам, – «яке в тебе й серце, щоб возитись коло сього собаки». «А що ж, батьку?»
Хіба так оце його й покинути? Да нехай би пропадав ледащо, як заслужив. Ні, батьку, він не так думав, виручаючи з біди мою голову. Виручаючи з біди голову. А тепер трохи не згубив тобі молодої. Молода, батьку, знайшлась би й друга, а Кирила Тура другого не буде. Леся дослухалась до його мови. Так от як він мене любить, подумала собі небога, і серце її навіки от Сомка одвернулось. Шрам тож посупився, хоч і не сказав, да подумав, йому жаль січового розбишаки, а що мій Петро лежить без пам'яті, проте йому й байдуже. А Сомку не байдуже було й про Петра. Упоравшись коло Запорожця, кинувсь і сюди. «Що, пан Петро, чи єсть надія?» – питає в Шрама. «Візьміть мою опанчу та припніть між до коней». «Гляди вже, пане гетьмане, свого Запорожця», – каже понуро Шрам, «а в пана Петра єсть батько». Та, знявши з себе рясу, і прип'яв до коней, положили на рясу між до двох коней Петра, да й повезли до подвір'я, придержуючи. «От де, синку, довелось мені колихати тебе у козацькій колисці», – каже, йдучи позад його старий батько. «Не судив тобі Бог заквітчатись смертними ранами за Україну, а доскочив їх на чужу молоду». Сомко хотів положити в таку колиску й Кирила Тура, не пожалував своєї саєтної опанчі, як тут, де не взялось двоє запорожців. Наскочили і зараз розпізнали, що сталося, не розпитували довго. «Що це, – кажуть, панове, – ви хочете робити з нашим братчиком? Невже він такий сирота, що якби не городові козаки, то тут би й остався на степу, звірю та птиці на поталу? Ні, панове, ще зроду братчик братчика у чужих руках не кидав. Отдайте нам його. Є в нас свої ліки, зараз поставимо його на ноги». Да не дожидаючись довго, моргнули чорногорцеві, схопили Кирила Тура, один за плечі, другий за ноги, положили поперек коней перед собою, да й помчались, як ті демони. Богдан Чорногор слідом за ними. А Петра везли тихою ступою з обережністю. Сомко повів за руку Лесю, про здоров'я питав, голубив, да вона вже до його була не та. За жалем да за тугою ні слова йому не промовить. Пройшли за ярок, аж ось і Череваниха їде назустріч. Василь Невольник, не жалуючи, поганяє коней. Зраділа мати, як побачила свою Лесю, що вже й казати. А Шрам смутно привітав Череваниху. «Бач, – каже, – нене, чого твоя дочка наробила. Уже де замішається ваш жіночий рід, то добра буде мало». Посумувавши, Череваниха над Петром, розпитавши в дочки, як що було, аж сплакнула, да й каже: «Уже ж, паноченьку, коли таке лихо склалось через мою Лесю, то ми з нею мусимо й запобігти сьому лиху. Везіть пана Петра до нас в Хмарище. Не будемо ночей досипати, а вже його на ноги поставимо. Я на своєму віку доволі попов'язала ран козацьких, да й Леся моя до сього діла здатна. Немов Господь нам і поможе». Шрам і згодився, щоб вести Петра просто до Хмарища, а Черевань запросив гетьмана і всіх прийому значних козаків до себе в гості. Тоді Череваниха з Лесею поїхала попереду, щоб усе дома як слід спорядити. Дорогою Леся 10 раз розказувала матері, як бивсь Петро,
із Кирилом Туром, і вже чи дуже, чи ні клопоталась у хмарищі Череваниха, щоб заготовити ліжко недужому, а вона більш ні про що й не дбала. У кімнаті, де перше сама спала, послала йому на своєму ліжкові перину, убрала сволок свіжими, що найкращими квітками, завісила вікно шитою хустиною, і вже й рідна сестра не буде така до брата, як вона була до бідолахи Петра. Гості Череванові пили, їли, бенкетували в хмарищі або пробували з гетьманом у Києві за військовими речами. Череваниха їх трактувала, а в лесі тільки було й роботи, що копати коріння, варити зілля да сидіти над недужим, і допомагав їй Василь Невольник. Петро мій, мов удруге на світ народився. Що йому тепер, що Леся не його суджена? Вона його любить. Більш йому нічого й не треба. Чи раз же, то в недузі, откривши очі, не то в вісні, не то наяву, бачив він, як вона, нахилившись над ним, підстерігала, чи вгору, чи вниз іде його здоров'я. Як мати дитинку забавляє очима, щоб воно їй усміхнулось, так вона заглядала йому в вічі, довідуючись, чи вернувся він і к пам'яті. А він же то, ослабши усім тілом, жив тільки серцем, і хоч не зміг твигнути ні рукою, ні ногою, а серце билось, як вода в джерелі, в криниці. Не бажав би він ні жизні, ні здоров'я, коли б йому так і вмерти, дивлячись у тії очі, як у чисту воду. У саду щебече соловейко, запашний вітерець повіває у вікно крізь цвіт садовини, тихе сонечко, заходячи, грає по стіні з вишневими вітами. Коло його сидить його Леся, бере його за руку, прикладує свою долоню йому до гарячої голови. Ні, не треба йому ні жизні, ні здоров'я. Дайте йому отак зомліти, заснути і не прокидатися до віку. Отже, здоров'я почало брати гору, наповняло козацьке тіло, як вода колодязь, і губи зачервоніли, і очі заграли. Радується старий Шрам, радується й гетьман, а вже ніхто більш, як сама Леся. Тільки її радість схожа була на місяць під негоду. То сіяє він, як сріблом сипле, звеселяючи й поля, і села, і сади понад річкою, то зайде у хмару, і як зайде, то весь світ, наче печаль, покриє. Річка, мов мертва, без іскор, тече поміж берегами, почорніли сади по темних полях смутно. Небога Леся то веселиться серцем, то тяжко сумує, як згадає, що мусить одна одинока тратити молодії літа у гетьманській світлиці, слухаючи тільки військові розправи да погримання кубків за трапезою. Розпізнала голубонько, да пізно, що Сомко козак не до любощів. Не мав його ні того ніжного слова, ні того люб'язного погляду, що веселить дівоче серце. Гетьман він на всю губу, пишений красен, да не згляне й не заговорить так от серця, як той бідний Петрусь. Отже, треба коритись своїй долі. Шкода й казати батькові або матері. Нехай і сам Петрусь про те не відає. Став він очунювати, стала вона рідше до його надходити, ніби боїться його й соромиться. Чого ти, Лесю, наче ховаєшся од мене? Каже він їй раз, піймавши її за руку. Вона
нічого йому не сказала, тільки слізки заблищали на очах. «Не ховайся від мене, серденько», – каже Петро. «Будь мені за рідну сестру. Не судив нам Бог жити з тобою, нехай отдають тебе за іншого, а я до віку не перестану тебе любити, як свою душу. Лучше вже зразу розійтись, да й не зустрічатись», – промовила Леся, та й вирвалась од його і пішла в садок виплакати своє горе на волі. Отже, не раз і після того прийде було й сяде в його коло ліжка, сяде, заспіває яку смутную пісню, усе, що на душі єсть, усе виспіває, нічого було й не говорить. Дивляться вони тільки одне на одного, а що на душі робиться, усе їм розумно. А Сомко про те не думає й не гадає, да й Шрам і Черевань, і сама Череваниха байдуже. Бо в ту старовину, коли дівка заручена, то вже й годі, вже й не кажи, що не сей, а той мені люб. А то на весь світ піде слава. Тим-то усі були й безпечні, да й самі вони, Петро із Лесею, мовчки сумували. Тільки що знявсь Петро на ноги, аж ось надійшла Сомкові чутка, що воєводи от царя прибудуть швидко до Переяслава. Годі тоді в Череваня бенкетувати, рушив зараз Сомко в дорогу, щоб привітати їх у себе в гостині. А Шрам собі ждав не діждався Генеральної ради, щоб, забравши з того боку усі козацькі потуги, іти на тетерю. Череванисі було на думці гетьманське весілля, а Черевань рад був гуляти хоть до віку між веселим козацтвом. І так між собою урадили, щоб їхав він із дочкою під Ніжень до свого шуряка Гвинтовки, осаула полкового Ніжинського, а Шрам з сином мав їхати у Переяслав до Сомка, гетьмана. І, щоб, отбувши воєвод, справити гетьманське весілля на всю Україну і на весіллі разом уже усю старшину до походу на тетерю приклонити, да зразу його, мов сіткою, й накрити, щоб не було двох гетьманів на Вкраїні. Якось виїжджають на Броварський бір за піски, аж із Переяслава до Сомка гонець курить. Хто ж той гонець? Сам переяславський сотник Іван Юско. Скоро наші розпізнали таке диво, зараз, наче хтось сказав усякому, що склалось щось недобре. «І з якими вістьми?» – питає гетьман. «Бодай і не казати, пане ясновельможний». «Що, невже татари?» «Гірш от татар. Із одного Васюти народилось тобі, пане гетьмане, 4, коли не лічити Іванця». «Да кажи просто, щоб тобі язик усох», – крикне Сомко. «Лучше, якби всох, пане гетьмане, ніж возвіщати тобі таку вість. Зіньковський, Миргородський і Полтавський поклонились Іванцеві». «Як? Мої полковники перейшли до Іванцевого боку?» «Усі троє, як чуєш, пане гетьмане». «І Миргородський, і Полтавський, і Зіньковський?» «Усі троє. Оставсь при нас по сей бік Ніжиня, тільки Лубенський та Гадяцький». «Чому ж мені не дано звістки?» Ще не пройшло й дня, як прийшла вона у Переяслав. «Що ж? Як чи коли? Хоч розкажи толком». «А от як», – каже сотник Юско. «Їздив наш бурмистер до князя Ромодановського з грошима у московську казну, аж чує, що князь у Зінькові. Завернув туди,
аж там Остап Миргородський і Дем'ян Полтавський старшиною. Бенкетують усі у Зіньковського Грицька. Ну, це ж іще нічого. До князя, аж у князя повно запорожців, і все з тих гольтяпак, що, попропивавши худобу, служили в козаків по дворах, а далі, не звикши слухати господаря, повтікали п'янствувати на Запорожжя. Пізнали деякі бурмистра. Чи не от Крамаря кричать, уже, вибачай, ясновельможний у всім слові, чи не от Переяславського Крамаря до князя? Чорта з два тут поживитесь. Ось ми вас, городових кабанів, хутко впораємо. Розслухається, аж тут ось яка вродилась новина. Бог дай мені не чути і не казати. Князь із Іванцем побратавсь, зове його гетьманушкою Запорозьким. Отдав йому поки що Україною поромен владіти. Сомко аж за голову взявся. Миргородський, каже, Полтавський проміняти мене на Іванця. Ні, пропала вже, бачу, лицарська честь на Україні. Положили ми її з батьком Богданом у домовину. Доглядили ж, каже Юскові, чи правда ще сьому? Ой, коли б то сьому була брехня, одвітує Юско. Так отже істинно, що Іванець у Зінькові гуляє в князя. Бачив його буймистер, так як ти мене, пане ясновельможний. А запорожці, кажуть, велику ласку у царя мають. І чого попросять, усе цар по їх робить. Тим-то князь, зазвавши полковників до Зінькова, погодив їх царевим словом слухати Іванця за гетьмана. А у нас тепер, бач, як завелось, що кожен себе глядить, аби йому було добре. Запобігаючи царської ласки, усі троє згодились, щоб Іванець, поромен, Україною правив. Так, так, каже гірко Сомко, гетьмануй над нами хто хоч, чи лицар, чи свинопас, аби ми полковникували. О, неситая жадоба, старшинування. Тепер то я побачив тебе у вічі. Гнеся ти перед усякою поганню в дугу, аби тільки верховодити над іншими. Ну, а Васюта ж? І той поклонився Іванцеві. Ні, мабуть, одвітував сотник Юско, бо, каже бурмистер, попившись, запорожці і на Васюту похвалялись, да й на всю городову старшину недобрим духом дишуть, а найбільш ті, що з винників да з парубків, що котрого хазяїн коли вдарив або злаяв, то вже тепер похваляються за все одячити. Ось якими новинами привітають нас у моїй Гетьманщині, каже, гірко усміхнувшись, Сомко до Шрама. Ну, да ще поміряємось, чия візьме. О, дай провчу ж я своїх зрадників. Що ж ти, сину, думаєш чинити? Спитав Шрам. А що ж, їхати до Переяслава? Постягати до обозу підручні мені полки? Да й стояти хоч проти цілого світу? Що мені ті князі да бояри? Що се вони видумали шматувати Україну? Наше право козацьке, ніхто між до нас не втручайся. Де два козаки, там вони третього самі судять. Побачимо, чия буде сила. І оце, каже Шрам, замість війни з недоляшком Тетерію заведеться війна між сьогобічними полками. Бо вже коли загарбав у свої руки Іванець 3 полки, то без бою його з України не випреш. А Васюта собі підніметься, бо за ним уся Стародубівщина потягне. Дожидайте же тепер, поволочане,
поки Соломко справиться з своїми ворогами. Коли б іще під цю заварюху сам Тетеря не переліз через Дніпро, бо в них з ляхами щось таке вже компонується. Ну, а що ж би ти робив, батьку? Питає гетьман. Порадь мене своєю головою, я тебе послухаю. От що я тобі порадив би. Їдь лиш ти у Переяслав, да пиши листи до усіх полковників, щоб убоялись Бога да подумали про козацьку славу, що ось Іванець простягає руку, щоб їх скаляти, внівець обернути. А я тим часом поїду з Череванем у Ніжень. Я открию божевільному Васю ті очі, що й сам пропаде, і другим наробить лиха, як не буде за тебе держатись. Нехай лиш він приложить свої потуги до твоїх, тоді з усякого руки опустяться, а твої полковники знов до тебе вернуться. Нехай тепер вертаються, а вже не я буду, коли не зроблю з ними так, як покійний гетьман із Гладким. Ну, не хвалися ще, синку, да Богу молись, сказав понуро Шрам. Тоді скажеш гоп, як перескочиш. Не тратьмо дармо часу, опрощаймось. Попрощались і роз'їхались. Ніхто нікому не сказав на прощання веселого слова. Усім на серце пала тяжка туга, мов перед яким великим горем. Еге-ге, бачу, куди доля хилить Україну, говорив сам собі Шрам, понуривши голову. Їхав позад усіх, не хотів ні з ким розмовляти. Невже ж, каже, оце справді усе й розкотиться, як горох із жмені? Невже ж на те козаки воювали і кров свою проливали, щоб пропала козацька слава порошиною здула? Да й згадав старий смутну пісню, що зложив божий чоловік, як умер батько Хмельницький. Чи вже ж дармо тая безщасна Україна Богові молила, щоб міцна його воля з-під кермиги ляцької слобонила? На позор да поругу невірним не давала, щастям наділяла, чи вже ж дармо вона Богові молила? Мабуть, що дармо, думає собі Шрам. Мабуть, не така Божа воля, щоб Україна з упокоєм хліба солі уживала. Чи, може, приходить уже кінець світу, щоб остане свій на свого? І звідки ж підіймається хмара, Боже ти мій милий? Запорожжя перше було гніздом лицарства козацького, а тепер виводить тільки хижих вовків да лисиць. Оце, мабуть, дожились вражі сини до порожніх кишень, то й заводять між народом трусу, щоб під каламутний час людським добром поживитись. Завидно, мабуть, стало проклятим сіромахам, що в городового козака повно в господі. А який же враг посилав на Запорожжя, як по розгромі ляхів усякому було вільно займати Займанщину? Ні. Ось підем лицарювати, п'янствувати, де баглаї бити, а не лицарювати. Пожалуй, інші спасенні душі справді одбігли Займанщини, як осуєти мирської, а другий розбишака пішов у січ, аби не робити діла на господарстві. От і налицарювали. Утішайся, Україно, своїми дітками. Іванець підлестився до січовиків, де тепер і коїть з-під руки в князя що хоче. Бачу, до кого він добирається. Хоче Сомкові дружби доказати, да ще ж Бог нас не зовсім покинув. І ще, може, не береться сотня друга вірних душ на Україні. Міскуючи так, слухає, аж і спереду піднявся якийсь галас. Косили над дорогою косарі, а один
упивсь да й простягсь серед шляху. А Василь Невольник, мабуть, задрімав да й наїхав. От і щинилась завірюха. Завзятий під ту Чорну Раду сільський люд і зробився. Шрам стиснув коня острогами і підбіг швидше до Ридвана. «Кармазини!» – гукали п'яні косарі. І знов розплодилась вельможна шляхта поміж миром. Да нам не вперше викошувати сей бур'ян по Україні. Да й точаться до Ридвана, махаючи косами. А один преться сокирою, щоб притьмом колеса рубати. «Геть, іродові душі!» – крикне на них Шрам. Побачивши перед собою попа, усі зараз трохи й зупинились. «Що се?» – каже Шрам. «Чи ви турки, чи татари, що нападаєте на подорожніх? Чи у вас християнська душа? Чи вже і в Бога віру забули?» «Ні, панотче», – обізвався один. «Не забуде чоловік християнської віри до віку. Та як же стерпіти, коли притьмом давлять кармазини людей по дорогах?» «Да ще, слава Богу, у нас руки не в кайданах», – озвалось уже двоє чи троє. «Ще не попустимо глумитися над собою. Буде вже й того, що один свиту золотом гаптує, а інший, може, і сірячини не має. Один оком своїх сінажатий не займе, а ми ось з половини косимо. А вибивались із-під ляхів ось і у копі». «Так, бачу», – каже сам до себе Шрам, – усюди пробралась із Запорожжя халепа. «Із Запорожжя, – кажуть. Де тобі, паноче, із Запорожжя? Це все наші городові коять, а на Запорожжі усяк рівень. Нема там ні панів, ні мужиків, ні багатих, ні вбогих». «Бідні сліпорожденні ви діти», – сказав їм крізь сльози Шрам. «Нехай Господь змилується над вашою темнотою. Пустіть коней, пустіть, не заступайте дороги, а то я призову на ваші голови прокляття Господнє». «Ну, вже пустімо, нічого робити», – кажуть косарі, розходячись по боках дороги. «Знав ти, панотче, що казати, а вже якби не ти, то ми б дізнались, із якого дерева повиточувані спиці в Ридвані. Не оборонили б його й позлотисті й цяцьки, що дурні ляхи повимудровували». «Нехай вас Бог помилує», – каже, од'їжджаючи Шрам. «У тяжкому недузі виходите. Проклят химородник, що заморочив вам голови». Отакі пісні слухали наші подорожні до самого Ніжиня. Чи заїжджав Шрам до кузні підковати коню підкову? У кузні коваль, забувши про залізо в горні, балакав з хуторянами про Чорну Раду. «Що ж ви, – каже, – лагодите чересла та лемеші? Лагодьте лучше батьківські списи, бо буде хутко усім робота». Їхали в Ніжень запорожці, так казали, що знов піднявсь такий гетьман, як Хмельницький. Чи сходилась де у сельці між миром судня рада? Діди, замість щоб укладати громаді суд, розказували, звідки почалось козацтво, і як увесь мир вибивсь був із-під ляхів і недоляшків на волю. «Що тепер за державці, козаки?» – каже інша сива борода, бо тоді поважні посполиті люди носили бороди. «Ще з такими можна поборотись. То он як за Наливайка або за Павлюги були ляхи-державці да недоляшки. Один над сотнею сіл, та й з тими якось наші справлялись. Он як був Кисіль або Вишневецький Ярема. Батечки, було, йдеш, чумакуючи степом, чиє село,
Вишневецького, чиї лани Вишневецького, чиє староство Вишневецького. Та й за тиждень не перейдеш його держави. Знаєте, робили ті великі пани з королем, що хотіли, так усі городи й пригороди пороздавав їм король. То на староства, то на волості, да й з такими ж, то кажу, дуками батьки ваші справлялись. Отак, як зачне оповідати, мов із письма беручи сива голова, то судня рада і про свій суд забуде. Ну як же, як вибивались наші з підляцької кормиги, питають молодші. Як? Бог нашим помагав. Ляхи да недоляшки думали, що як притопчуть козака або посполитого, то й лежатиме, мов хворостина на греблі. Мали вони нас за скот несмислений. А наш брат Сірома у своїй драній святині щодень, щоніч з плачем зове на поміч Бога. Ляхи та недоляшки тонуть, було, у перинах, п'ють, гуляють, а наш брат, як той невольник до отця матері, озивається до Бога. Перед Богом душу свою, як горющу невгасиму свічку, ставить. Тим-то й не слабло наше серце. Тим-то ми сміливо рушали супроти нечестивої сили, і Господь повсякчас помагав нам. Да отак гуторить сільська громада, да й зачне ту Хмельнищину до свого часу прикладувати. Зачне перебирати, як хто з козацької старшини розбагатів. І з чого то так на Вкраїні стало, що в одного ні ґрунту, ні хатини немає. Треба в підсусідках проживати, а другий на свої лани людей не назоветься, за всю осінь не обориться. От інший тут знов прийме річ, да й піде про Займанщини викладувати. Як слобонили наші з Божою поміччю од ляхів Україну, так тоді по обидва боки Дніпра уся земля стала козакам спільна і обща. От і давай ділити по полках Україну. Одні села до одного полку, а другі до другого тягнуть, а у полковому городі судову справу собі мають. Ну, а у полках осягли козаки й позаймали землі під сотні, а в сотнях під городи да під села, а там уже під свої двори, хутори та левади. От би здавалось і добре. Та горе, що старожитні козаки, що з предку віку козаками бували, військові й черні, позавиділи, не схотіли ділитися рівно. Які вони, кажуть, козаки? Їх батьки та діди зроду козацтва не знали. Зробимо перепис, і хто козак, той вольність козацькою матиме, а хто пахотний християнин, той нехай свого діла глядить. Щинилась була буча немала, поспільство свого козацтва рішатись не хотіло, що ледві покійник Хмельницький утихомирив. І ото котрі багаті, що на доброму коні збройно до обозу могли виїжджати, ті зостались козаками і до леєстру козацького записані. Котрі ж ходили піхом, так зостались у поспільстві опріч міщан, що при городах торги і комори крамні мали, осіли на рангових або на магістратських та на чернечих ґрунтах, або у шляхти та в козаків під сусідками, а інші зостались козацькими підпомічниками, що 20-30 чоловік одного козака споряджають. Ці б то, може, й собі, як от і ми, козацької вольності пошукали, коли ж не сила. Як старшина з гетьманом розпорядила, так і зосталось. Давай, посполитий, до скарбу
І подачку од диму, давай і підводу, і греблі по шляхах, гати. А козак, бач, нічого того і не знає. Прийде було полковник або військовий старшина до гетьмана. Благослови, пане гетьмане, зайняти Займанщину. Та й займе. Скільки оком закине степу, гаїв, сіножатий, рибних озер. І вже це його родова земля. Уже там під сусідок, хоч живи, хоч до другого, державці. Коли не любо, вбирайся. Знов прийде сотник чи осавул, чи там який хорунжий, полковий до полковника. Благослови, батьку, зайняти Займанщину. Займи, синку, скільки конем за день об'їдеш. А сотники козакам Займанщини по всій сотні роздавали. Оборе плугом, обнесе копцями, ровом, обкопає або огряничить кляками, та вже й не сунься туди, наш брат. Де заб'є на болоті палю, там уже ти млина не будуй. Сам він або його діти збудують. Отак-то, братці, отак-то, діти, тії багатирі, тії дуки-срібляники, з голоти розплодились. У Хмельнищину рідко який шляхтич зачепився на Україні, приставши у козацтво. А тепер їх не перелічиш. Деякі повилазили знов із Польщі та повипрошували в гетьмана батьківщину або материзну. А більш всього вельможества із козацтва таки начиналось. І вже інший і забув, із чиїм батьком разом до війська у сіром'язі йшов. Той же зостався у убожестві, а йому фортуна на війні послужила. У старшину, у значне козацтво ускочив, а далі Займанщину зайняв, свиту гаптує, а ми сімряги мовчки латаємо. Отак-то, братці, отак-то, діти. А Шрам збоку слухає, да не знає, що вже тим навісним речникам і казати. Нічого й речей дурно тратити, думає собі. Тут, бачу, довго хтось поравсь, а не хто більш, як оті прокляті комишники. Аж яку старовину розворушено. Тоді ж і Бог благословив проти гордих дуків та беззаконної шляхти ставати. А тепер Іванець для своєї користі роздуває старе вогнище. Темний люд закарбував собі в голові кармазини да нашийники. Так тепер тільки тюкни, він по готовому сліду безумні речі й городить, сам себе возмущає, а лукавий Іванець тим часом до свого добирається. Велика буде милость Боже, як ми його подужаємо. Другого дня на заході сонця зблизились наші подорожні до Гвинтовчиного хутора, що стояв трохи збоку од Ніжиня, серед гарної дубової та липової пущі. Проїжджаючи мимо Ковалеву хату, у пущі жив коваль хуторський. Тільки що Шрам одрізнився від своїх, щоб поспитати, чи дома пан Гвинтовка, як із дверей, мов лихий, пхнув жінку, трохи коневі під ноги не сунулась, а за нею з макогоном вискочив з хати чоловік. «Уже ж, каже, я тобі дам за ці пісні, добравсь тепер я до тебе». Бачить жінка, що нікуди втікати, давай круг Шрамового коня бігати. «Ось, каже, лихо велике, хіба нельзя вже й заспівати? Ой ти старий дідуга, і загнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька». Чоловік справді вже був сивий, а жінка чорноброва й молоденька.
Ось постій, каже, суча дочка, дай мені тебе за космаки піймати, і я тобі покажу свою старість. Смійся, смійся, засмієшся ти в мене на кутні. Моргай, моргай, ось як моргну тебе, то й ногами вкриєшся. Та й давай гасати за нею круг шрамового коня. А вона: одиж бо трохи, Остапе, бач, як засіпся. А я тобі заспіваю другої, коли це їй не вподобав. Та й заспівала, танцюючи кругом да плещучи в долоні. Коли б мені або так, або сяк, коли б мені запорозький козак, то б він мене сюди-туди повернув, то б він мене до серденька пригорнув. Так он якої ще, закричав чоловік, уже ж тепер від мене не влизнеш. То я бачу, що запорожці щось дуже часто заходять до тебе, суки, води напитися. А в їх не вода на думці. Да й почав ізнов ганятись за жінкою, а вона бігає круг шрамового коня та ще й більш його дратує. «Згиньте ви к нечистому», – каже Шрам, – «дайте мені проїхати». «Де ж мені, паноче, дітись?» – каже жінка. «Він мене вб'є, як наздожене. Тут хоч дурний та такий злий, як собака». «Сором тобі», – сказав тоді Шрам чоловікові, – «сором тобі із сивими усима та блазнем себе являти». Коваль тоді розшолопав, перед ким він єсть, уклонився панотцеві, да й потяг у хату, піймавши облизня. Тільки на порозі ще посварився макогоном на жінку, а вона йому регочучи показала дулю. «Чи дома пан Осаул полковий?» – поспитав у неї Шрам. «Та дома», – каже. «Там усе з запорожцями бенкетує». «Як? Гвинтовка з запорожцями? А чому ж, паноче? Хіба не знаєте, що запорожці тепер перші люди у світі? Кажуть, подарував їм цар усю Україну». «Щоб ти окам'яніла, як лотова жінка, за такі речі», – крикнув з досади Шрам та скоріше поїхав од неї. «Сіль тобі на язик, печина в зуби», – отдала потиху ковалиха, бо була трохи п'яненька. Наздоганяючи своїх, Шрам іще раз зупинився, стрівши Божого чоловіка. «Отак, – каже, – діду, не схотів їхати за мною, да перше мене тут опинився». Да це Шрам до мене говорить», – каже Божий чоловік. «Як оце тебе Господь сюди заніс?» – питає Шрам. «Да от попали мене у свої руки прощальники, сиплють срібло золото, не отпускають від себе жодною мірою, да оцей підніжень затягли. Нащо ж ти їм тут здався? Оставили на мої руки товариша, занедужав у їх куріний. Отходи нам, батьку, цього козака, так ми тобі поможемо не на одного невольника. Так оце живу тут, да й нянчусь із ним, як із дитиною. То співаю йому, то що. Здобувсь добре, сіромаха. Той самий, що з твоїм Петрусем іщепився. І оце тобі одегрівати таку гадюку? А чому ж? Мені усі ви рівні. Я у ваші чвари да свари не мішаюсь». «Іродова душа», – каже Шрам, – «трохи мені останнього сина не спровадив на той світ». «А що пак твій Петрусь? Як мається?» «Тут і зо мною. На силу бідний на ноги знявся». «Так ви оце в гвинтовки гостюватимете?» «Хто в гвинтовки, а я поїду просто до Васюти». «Не застанеш ти Васюти в Ніжині. Поїхав, кажуть, у Батурин на раду». «На яку раду?» «Хто ж його знає, на яку? Усе, мабуть, про гетьманство клопочеться». «Так от і зазвав раду ще в Батурині». «Так і гвинтовка там?» «Ні, мабуть, йому не треба гвинтовки до сього діла. А то
чому б не зозвати ради у своєму столичному місті? Та цур йому, що нам до того? Прощай, паноче, не задержуй мене. Да сим словом одвернувся, пішов собі гаєм. Шрам наздогнав свій поїзд коло високих воріт пана Гвинтовки. Будинки всього значного козака були не Черебаневих. Гонтова криша височенна, у 2 п'ятра, а в криші вікна повироблювані і різаною мережкою скрізь гарно облямовані. Зверху криші по ріжках шпилі, а наверх комина вертиться по вітру залізний півень. Панський будинок був. А посеред двору Гвинтовки стояв стовп, і в стовпу усе кільця то залізні, то мідні, то срібні. Ото знак, що простий козак або посполитий в'яжи коня до залізного, а хто значний козак, то до мідного, як же хто рівня господареві, так той уже до срібного. Черебаниха, розгледівши те все, обернулась до Шрама да й каже, сміючись: «Не дурно ж, мабуть, у мого брата жінка-княгиня, у його все не по-нашому». А Шрам понуро: «Це вже так, дігтяр і смердить дьогтем. Коли взяв польку, то вона тебе наскрізь своїм духом пройме. Якось тільки що наші в'їжджають у ворота, аж пан Гвинтовка вертається з полювання вдруге. Круг його хорти на мотузках, за ним їдуть козаки, трублять у роги, да ще пар зо 2 волів ведуть за собою. Еге, добродійко, каже Шрам Череванисі, да твій брат, справді, бачу, у пана пошився. Коли козак водив хорти за собою на мотузках? Це ще не диво, каже Череваниха, а диво, що он якого звіря вполювали. «Якся маєш? Як живеш, пане брате?» – закричали до Гвинтовки. «Привітай лиш нежданих гостей!» «І жданих, і давно званих», – каже Гвинтовка, під'їжджаючи до Ридвана. «Шолом, кохана сестро, шолом, любий зятю, шолом, панно небого. Да хто ж це оце ще з вами? Невже це пан Шрам?» «А кому ж би була нужда, каже Шрам, забивати сюди аж із Паволочі? Ось мій син, пане полковий Осауле, тобі до послуги». «Ну, вже такої радості я й не сподівався», – каже Гвинтовка. «Настусю, Настусю, серденько!» – крикне, обернувшись до будинку. «Вийди лиш подивись, які до нас гості завітали!» У дверях з будинку показалась господиня. Ще була молода і хороша, тільки бліднолика пані. Зараз було видно, що це не нашого пера пташка, не та в неї хода, не та й постать, да й українська одежа якось їй не припадала, а гарна, чорноброва була пані. «Княгине моя, золото моє», – каже їй Гвинтовка, – «привітай же моїх гостей щирим словом і ласкою. От моя сестра з дочкою, от мій зять, а ось високоповажний пан Шрам із сином. Його всяк знає на Вкраїні і в Польщі». Княгиня зійшла з рундука назустріч гостям, веселенько всміхаючись, тільки дивилась якось так жалібно, що ж чудно усім здалось. Зараз можна було догадатись, що в неї лежить на душі якесь тяжке невсипуще горе. Гвинтовка скочив з коня, узяв свою жінку за руку і підвів до Ридвана, а Череваниха з дочкою тож вилізли з Ридвана, щоб привітатись із своєю вельможною родичкою. Оглядують тую княгиню, як яке диво.
до неї, аж княгиня, наче їх і не бачить. Щось друге в неї перед очима, аж помертвіла, наче щось страшенне побачила. Далі, як крикне не своїм голосом «Ридван!», да й упала без пам'яті. Усі засмутились, не знали, що це з нею сталося. Один Черевань усміхався, догадавшись, що тому за причина. Не дивуйтесь, каже, багатці. Ридван сей взяли ми під Зборовом, а в Ридвані сидів князь із княжам. Князя ж погнали татари до Криму, а княжа, вражі козаки, насунувшись кіньми, затоптали. Княгиню тим часом підвели з землі. Здихнула небога на вітрі, да, мабуть, почувши, що сказав Черевань, аж застогнала, наче її хто ножем шпирнув у серце. Бач, ляцьке кодло, каже тоді крізь зуби Гвинтовка. Я думав, вона вже забула прежні норови. Аж, мабуть, вовка скілько хоч годуй, а він усе в ліс дивитиметься. «Га-га-га-га!» – засміявся Черевань. «Хіба ж я тобі не казав? Ей, не бери б, гате, Матвію, ляшки, не буде тобі з нею щасливого життя». «Чур йому», – каже Гвинтовка, – «годі вже про се. Просимо до господи, дорогі гості». «Ви, черті!» – гукнув Гвинтовка на свої слуги. «Чого стоїте?» Поторопівши. «Однесіть панію в покої». «Скажи, бога ради», – спитавсь у Гвинтовки Шрам, як увійшли до світлиці. «Що це за дикий звір із рогами показався у Ніжинських пущах? Ганялись наші батьки по низових степах за білорогими сугаками, ганялись наші діди, коли, правда, що співають у піснях, і за золоторогими турами по Дніпрових борах, а на такого тяжконогого звіря ще зроду ніхто не полював. Інший, каже, паноче, тепер час, інші звичаї. Сугаки да тури їли одну траву, а сей тяжконогий звір перегризає дуб і всяке дерево при самому корені. «Га-га-га!» – засміявся веселий Черевань. «Це вже, братику, справжня загадка». «Он, бачите, – каже Гвинтовка, – ідуть у двір, познімавши шапки ніжинські кушніри та сологуби. Які тепер смирні та покірливі, що в мене воли в дворі, а піди поговори з ними в магістраті, там зараз покажуть тобі трухлий шпаргал із вислою печаттю». «Да що ж тобі заподіяли, сі добрі люди?» – питає Шрам. «Справді, що добрі», – каже, усміхнувшись, Гвинтовка. «Коли б ти почув, паноче, як сі добрі люди на городову старшину з запорожцями похваляються. Запорожці тепер з міщанами, як рідні брати. П'ють та компонують укупі, як би нашому брату яму викопати. І така завелась смілість у вражих мугирів, що їде значний козак улицею, ніхто й шапки не ламає». «Да підожди ж, пане брате», – каже Шрам, – «а ти ж сам чия сторона?» «Оце ще», – каже Гвинтовка, – «а вже ж гетьманська». «А чого ж ти водишся з запорожцями?» «Хто це тобі сказав?» «Хто б не сказав, а чутка така, що ти бенкетуєш із ними не згірш од міщан. Плюйте, паноче, тому в віч, щоб оце я, будучи паном на всю губу, не знайшов собі ліпшої компанії над запорозьку челядь». «Так, – каже собі крізь зуби Шрам, – бачу вже я добре, що ти пан, хоч і не кажи». А Гвинтовка глянув у вікно да й гукнув на свої слуги: «Хлопці, бийте вразьких личаків по гамаликах, женіть батогами з двору, хамове кодло!»
Казна що б, гате, каже Черевань, хто ж таки християнина, наче собаку, проганя від порога. А Шрам, не витерпівши, додав: так робили тільки пани ляхи да наші недоляшки. Чи не обляшила й тебе твоя княгиня? Як оце так? Крикне Гвинтовка. Так, що твої речі і звичаї годились би й звірю Яремі. Почервонів, як мідень, Гвинтовка. Батьку, каже, од одного тебе я стерплю такі речі, не проливши гарячої крові. Я такий Ярема, як ти Барабаш. Ярема. Да нехай сатана візьме мою душу, коли не рад я повсякчас вийняти за Україну шаблю 1 проти 10. Дай вийняв з піхви шаблю і блиснув нею на сонці, а сонце вже сідало, і тільки на сволоці крізь вікна червоніло. Ну, угамуйсь, каже Шрам, хіба ж я тебе не знаю? Мало чого скажеться під гарячу минуту. Не все, кажуть, переймай, що по воді пливе. А сам собі подумав, і Яремі дорога була Україна, і він махав за неї шаблею. Як не махати, боронячи свої маєтності? І справді, каже Гвинтовка, припало ж мені тепер змагатись, як треба гостей шанувати. А гей, княгине, давай лиш козакам вечеряти. Помиливсь ти, панотче, каже знов до Шрама, дуже помиливсь, сказавши, що жінка мене обляшила. Тривай лиш, чи не я її окозачив? Дивись, не гайдуки, не маршалки застилають у мене стіл. Доказали ми ляхам козацької слави, княгині їх тепер служать козакам за столом і не за столом. А ти кажеш, що жінка мене обляшила. Княгине, моє ти золото, чи ти спиш, чи не чуєш? Вечеряти козакам пора. Так вигукував осаул полковий Гвинтовка. Хотів притьмом довести перед Шрамом, що в його жінка все одно, що служебка, хоч би вона була 100 раз княгиня. І так, як мертве нехотя устає на чарівницький поклик з домовини, так тая княгиня, мов не своїми ногами, увійшла до світлиці на грізний поклик свого чоловіка. І так, як молода рабиня у старого сивобородого турчина служить і тремтить, і низько поклоняється, так і та нещаслива княгиня, догоджаючи своєму чоловікові, низько вклонилась гостям і почала застилати стіл білою скатертю. А руки ж то білі, ніжні, засукані по-хазяйськи по лікоть, здаються чистішими від скатерті і ніжнішими від миткалевих рукавів, сіяють крізь вечірню тінь, як свіжий сніг ранком на дворі. Чи на те ж вони виховані, випестовані, щоб, покинувши високі князівські замки, застилати стіл козакові? Не честь, не слава хіба козакам, каже господар, гледя на неї, що в їх такі слуги? Сестро, небого, прошу ж до гурту, сідайте, да й не клопочітесь у мене в господі ні про що, як пани над панами. Вам слугуватиме горда польська пані, високоіменита, як княгиня. А Череваниха каже: Ридван наш так не лякав твою господиню, що коли б їй у добрий час мовити, чого не сталося із переполоху, може б і змити її свяченою водою, да нехай би наділа сорочку пазухою назад? Сестро, одвітує Гвинтовка, мій голос підніме її із домовини. Не вважай, що вона така смутна сьогодні. Скажу тільки слово, так зараз розвеселиться, да ще й через шаблю поскаче. Наші козачки танцювали ж колись під ляцьку дудку. Хто б то зміг розказати
що на ту пору діялось на серці в бідної княгині. Мабуть, привикла вже небога до такого глуму, уже й не плаче, і не здихає. Слухає теє гордування от свого чоловіка, так, мов, не про неї й річ. Тільки часом здригнеться від його грізного голосу, як струна на бандурі. «Боржій, боржій, жінко!» – покрикує на неї Гвинтовка. «Докажи, що твоя висока порода на якесь таке лихо тобі здалася. Давай нам якої-небудь настойки чи запіканки, тільки такої, щоб і старе помолодшало». Принесла княгиня й запіканки, почала гостей шанувати. Мусила перше випити чарку сама, і тоді вже стала гостей обносити. «Пийте тепер безпечне, дорогі гості», – каже господар. «Ляшка вас не отруїть. А од їх роду не вогнів твоїй жінці се іноді й станеться», – каже Шрам. Може б, і батько Хмельницький пожив іще на світі, якби не сватався із ляхами. «Бач, моє золото, які твої земляки», – каже Гвинтовка. «Хвали Бога милосердного, що я тебе слобонив од їх. Хоч, може, мої липові світлиці й не те, що княжанецькі й замки, та хоч поживеш між православними християнами, все-таки не так смердітимеш ляцьким духом, як позовуть на суд перед Бога». «Та чи по-нашому ж вона молиться?» – шепнула Череваниха братові. «Отак, сестро», – одвітує той голосно. «Невже ж ти думаєш, що я мав би кателичку за жінку? Уже не знаю, що там у неї в душі сидить, а вона в мене і до церкви ходить, і хреститься по-нашому. Перехрестись, моє золото». Княгиня перехрестилась, як дитина. І що то? Бачся, нічого не заважають слова, а Леся, да й сама Череваниха на силу змогли дивитись без сліз на ту нещасливу невісту. Так як бідний горобчик попадеться у руки хлоп'ятам, та й не знає, за що над ним знущаються, а ті йому виспівують, як жиди Христа мучили, крутять да підкидають угору, так ся безталанна княгиня попалась тепер між козаки. І що там ті князі, сенатори да великі пани наробили, про що вона й не відала, за все тепер одвічає. Тільки ото, що посідали за стіл, і Шрам поблагословив страву, якось хтось отсунув з надвору квартирку й гукнув на всю світлицю: «Пугу!» Шрам з серця аж ложку покинув, а господар замішався, да й сам не знає, що йому робити. Якось і знов: «Пугу! Чи ти спиш, пане князю? Чи вже так завеличався, що не хочеш пустити доброго чоловіка й у хату?» «Просимо, просимо, пане добродію», – каже Гвинтовка, – «і сіни, й хата перед тобою насяж. А собаки ж у вас не кусаються?» «От славно! А нащо ж співають: запорозький козак не боїться собак? А кішки у вас не дряпаються? Бог з тобою, добродію!» «Тепер чорт зна як стало на Україні», – каже усе-таки за вікном голос. «Наш брат не у всякі двері й сунься». «Коли не у всякі, – каже Гвинтовка, – так у мої і опівночі можна». «Пане Матвію», – озвався тоді до його Шрам, – «так осе ти не братаєшся з запорожцями?» Добродію мій», – каже, зачервонівшись з сорому Гвинтовка, – «запорожець запорожцеві не пара. Це батько Пугач, старець або дід Кошовий. І з ким, а з їм ладити треба. Тепер на Вкраїні усе так перевернулось, переплуталось і перемішалось, що навпростець нікуди не проїдеш. Утремо ми запорожцям носа, як колись візьме наша. А тепер поки що треба гладити за шерстю. Вони бо в царя велике пошанування мають, і чого хочуть, усе одержують».
Не їздить же нам, пане брате, із тобою одним шляхом, каже понуро Шрам. Якось увійшов до світлиці батько Пугач, старий, довгоусий дідуган із своїм чурою. У простих сімрягах, а сорочки чорні, як сопуха, да господареві, мабуть, на сей час було байдуже, що неодягні гості, забувши і своє панство, зустрів батька Пугача з таким привітанням, мов той у найдорожчих кармазинах. «Прошу ж, каже, за стіл до громади». «Не сяду», – каже Пугач, стоя серед світлиці. «Чому ж не сядеш?» «Тому що в тебе добрим людям така честь, як собакам». «Про яких се ти добрих людей говориш?» «Та хоч би й про тих, що за віз хворосту платять по 2 пари волів. Та ось вони й самі йдуть до твого вельможного панства. Без мене ти їм не дав і приступу». Увійшли міщани в світлицю, да й стоять у порога. «Ну, скажи, – каже батько Пугач, – за що ти їх воли забрав?» «Щоб не рубали гаю, от за що?» «Та вони ж, коли хочеш знати, не в твоєму гаю рубали, а в городовому». «У городовому, батьку, у городовому, пане», – загули міщани, кланяючись то Пугачеві, то Гвинтовці. «От славно, – каже Гвинтовка, – з якого ж це часу моя Займанщина стала городовим гаєм?» «Та це, пане, одвітують, по-твоєму вона твоя, а по нашим магістратським записям вона наша, біг зна з якого ще часу. Ще скоро батько Хмельницький вигнав ляхів та недоляшків з України. То зараз і дав нам привілей осягти під город поля, гаї і сіножаті, які самі улюбимо. Ще й досі є знаки, що позначили наші бурмистрове». «Та се-то ми знаємо, – каже Гвинтовка, – що ви того тільки й пасли, якби вхопити щонайкращий шматок із козацької здобичі. Козакам було тоді не до Займанщини. Козаки тоді бились із ляхами понад Случчю, понад Горенню та топились по багнах. А ви своїми пикатими бурмистрами давай викроювати щонайкращі поля та сіножаті. Все-то ми знаємо. Так отже ні. Козацький бунчук переважить бурмистерську патерицю. Пан полковник сам давав мені бунчука, щоб я його рукою займав собі Займанщину. Скілько за день конем об'їду. Цілий день не вставав я своїми з коня, і тепер нехай ніхто не говорить, що це не моє добро». «Послухай, пане князю, послухайте мене, старого Пугача», – каже поважно січовий дід. «Старий Пугач ні для кого в світі душею не покривить. Нехай міщани дечим і поживились від козаків у польську завірюху, та вже ж і козаки почали тепер нагинати їм шиї справді по-шляхетськи. Засівши в їх магістрати, в ратуші, старшина козацька орудує їх війтами, бурмистрами і райцями, як чортяка грішними душами. Коли тобі полковник дав Займанщину, то нехай воно так і буде. Тільки ж не обіжай добрих людей, верни їм їх воли». Помовчав трохи Гвинтовка, да глянувши на Шрама, й каже: «Ні, нехай шукають їх у бурмистрів, що поробили в моїх гаях прикмети. А я докажу їм, що я своєму добрі пан. Треба сим безшабельним гевелам збити трохи пихи». «Ох, швидко сі гевели зроблять вас гамаликами», – сказав тоді батько Пугач. «Не поможуть вам ні шаблі, ні буншуки. Дурні ви, дурні, своєю пихою, та й не каєтесь». «Дітки мої», – обернувся до міщан, – «плюйте ви й на його гординю і на його здирство. Ми вернемо вам ваше добро 10-рицею.
О, спасибі ж тобі, батьку, що хоч ти за нас уступився, кажуть міщани. Просимо ж до нас на вечерю. Не погордуй уступити до нашої простацької господи. Прощай, пане князю, прийде й на нашу юлицю празник. Постривай, пане добродію, каже Гвинтовка, я не хочу сперечатися з тобою через личаків. Нехай беруть воли к нечистій матері, а ти оставайсь вечеряти. Не до вечері тепер нашому брату, одвітував Пугач. Будуть хутко наші сюди під Ніжень. Ось їдуть уже царські бояри, ми їх до Переяслава не пустимо. Гарний город і Ніжень для Чорної Ради. Так не до вечері вже нам тепер. І, не дожидаючись відповіді, насунув шапку да й потяг із хати. Міщани за ним. А Гвинтовка оставсь тепер перед Шрамом ні в сих, ні в тих. Бачить, що вже Шрам розкусив його. Отже ще таки хотів замазати щілку то козацькими воскликами, на се був дуже здатен, то листивими привітаннями, да вже Шрама нічим не розважив. Насупивши брови, сидів старий за вечерею, а другі гості, бачивши, що він такий похмурий, і собі сиділи мовчки. Узяла Гвинтовку досада, напавсь на бідолашну княгиню, а княгиня, не сідаючи за стіл, усе ходила слідом за дівчатами, що подавали до столу страви. Жодна страва не прийшлась йому до смаку, усе не так, усе йому на ляцький лад приправлено, давай коренити ляхів і всі їх звичаї. А бідна княгиня, бачучи, як він розлютувався, аж тремтить уся, що та билина од вітру. Порядкує і сама не знає, що куди і до чого. Далі якось зачепила рукавом срібну коновку, повну вишнівки, да й розлила по всій скатерті. А Гвинтовці, мабуть, аби найти приключку, чортова кров, крикне так, що аж вікна затремтіли, да й пхнув от стола княгиню, бідна так і брязнулась об землю. «Ей, черті!» – крикне Гвинтовка на свої слуги. «Візьміть і к бісовій матері сю ляцьку погань!» Вибігли дівчата з кімнати, підняли да й повели в світлиці свою панію. Черевань поглядував на Шрама, що то він тепер скаже, а Шрам сидить понурий, буцімто нічого й не бачить. Не сказав нічого й Черевань, і всі мовчки скінчили вечерю. Шрам по вечері сказав тільки господареві, що завтра рано на зорі поїде в Батурин, а Петра оставляє, яко недугуючого, odpoczywати у його хуторі. З тим і порозходились на спочинок. Уставши вранці, пішов Петро у стайню, а на стані вже паноцевого коня й немає. Ще досвіту махнув старий у нову дорогу. Десь його й сон не взяв. Тяжко було на серці моєму Петрові. Одна думка усюди його проводжала. Жалкував на своє нещасливе кохання. Ось бо спершу нудив світом, що горда дівчина на його байдуже. Далі скільки то перегоріло у його в серці огню от того несказанного жалю, що інший перед його очима взяв та й веде її до вінця. А тепер ще нове горе. Знає, що вона його любить щиро, да треба розрізнитись навіки. А, Боже мій милий, як би то й назвати теє щастя, щоб жити з нею в парі, як голуб із голубкою. Так-то вже тому бідному козакові любощі очі затуманили, що здавалось тільки там, де вона, і сонце сіяє, і Божий мир красен, а без неї усюди тьма й пустиня. Інший то, може б, не вважив, що пан отець не благословить,
і що вже вона заручена другому, махнув би, може, з нею в дикі степи, на хорольські хутори, да й не сміявсь би над лихою долею. А Петрові й думку таку було страшно допустити у голову. Він добрий був син і щирий козак. Лучше йому з нудьги загинути, ніж панотця навік преогорчити і золоту свою славу грязю закаляти. У його інша була думка. Умислив собі після панотцевої смерті іти на Запорожжя, да, поробивши власним коштом човни, з охочими козаками турецькі городи плюндрувати і жизнь свою по-лицарськи на полі чи на морі за християнську віру положити. А поки що уложив собі од Лесі якомога одбігати і на самоті перемагати ті нещасні любощі. Тим-то й тепер, походивши, посумувавши по стані, не схотів вертатись у будинок, щоб не зустрітись із своєю несудженою дружиною, а пішов своїм звичаєм блукати по пущі, чи не розжене свого смутку. Взявши на ліву руку від дороги, пішов узенькою стежечкою і, як не звертав свої думки, то на панотця, де то він обертається, то на тривогу по Вкраїні, а серце, знай своє, шепче. Вже час немалий, іде він пущею, коли ж виходить на лощину, гляне кінець лощини із-за дерева димок. Сонце вже піднялось геть-то, так дим унизу поміж деревом синій, а вгорі наче золотий серпанок. Дивиться Петро, аж і огорожа, і хатка мріє отдалеки. Вже він хотів звернути набік, щоб не тривожити дурно чужих собак, коли ж гляне, іде супротив нього от хати середнього віку чоловік у козацькім жупані, а його під руку веде молода, чорнява дівка. А чоловікові тому, мабуть, і не треба чужої підмоги. Однімає од неї руку, да й каже: «Та ну, Настусю, к нечистій матері, що ти мене ведеш, мов п'яницю з шинку? Я сьогодні хочу пограти конем по полю, а ти мене водиш, наче дитину. Геть, кажу, отступись». Як же здивувався Петро, пізнавши Кирила Тура, бо це він самий і був. І дивне діло, так йому зрадів, наче рідному братові. А що недавно бились на смерть, проте йому й байдуже. І Кирило Тур зрадувався, привітався так, як і з давнім приятелем. «Поздоровляю, – каже, – по ліках. Ну, не думав я, що після такої руки ще ти дивився на Божий мир. Та й сам я, мовити правду, не хотів би більш підійматись на ноги. Бог знає, чи трапиться вдруге так гарно вкластись спати». «Не знать, що ви говорите, братику», – каже йому дівчина, дивлячись люб'язненько йому в вічі і ще таки держачи його за руку. «Мовчи, бабо», – сказав Кирило Тур. «Ваш брат усьому не тямить сили. Вам жизні, здається, каз знає чим. Хата, піч, подушки – ото вам і все щастя. А козакові поле не поле, море не море, щоб і знайти долю. Козацька доля в Бога на колінах. Туди і рветься наша душа, коли хочеш знати. Та чи з тобою ж про ці речі вести розмову? Я вже, братику, – обернувся Кирило Тур і знов до Петра, – покидав зовсім сей світ, набитий бабами та всякими химерами. Уже був і ногу поставив на поріг, щоб іти в далеку дорогу. Так що ж, учепились за мене добрі люди і таки вернули назад. Думають, куди, яке добре діло зробили, що не дали вмерти. Їм здається, що й нема вже в Бога нічого кращого над оцю мізерну жизнь. А от у кого
товкує хоч за шелях, то всякому скажеш, що вона не стоїть ніякогісінького жалю. Скажи ж мені, перебив його міскування Петро, як оце ти опинився на сім боці? А так, каже, що взяли добрі люди, та й давай нянчити, сповивати, купати, напавати усякими зіллями, а далі й сюди з собою завезли. Дуже тут мене треба. І куди ж утрапили? Якраз у хату до моєї матері. Тут уже баби як попали мене в свої лапи, тот, як бач, ніяким побитом не откараскаюсь. Притьмом кажуть, що я не здужаю, а я так не здужаю, як ведмедя б за ухо вдержав. Коли б не божий чоловік, то довелось би з нудьги пропасти між плаксивим бабством. Той, спасибі йому, розважить таки інколи душу козацькою піснею, та й на божий мир дивиться по-людськи. — А побратим же твій де? — спитав Петро. — Побратимові, каже, моєму тепер доволі діла. Хочемо задати перцю городовій старшині. Так шатається тепер по всіх усюдах, наче ткацький човник по основі. Нап'яли, братчики, вам добру основу. Витчуть вам таку сорочку, що ні руками, ні ногами не повернете. Слухай, брате, каже Петро, коли казати, то кажи ясно, а не загадками. Кажи йому ясно, засміявшись, мовив запорожець. Який тепер чорт скаже тобі що-небудь ясно, коли звідусюди нахмарило? Виясниться вам хіба тоді, як заторохтить грім та заблискає блискавка, а вже до сього недалеко. Казав побратим, що вже над остром у Романовського куті наші і кош заложили. Сьогодні тривай, чи і сам Іван Мартинович не прибуде з отаманням, а к завтряму і кранку, щоб і бояри царські не над'їхали. Чорний люд збирається під Ніжень, як сарана. Кажуть, у Ніжині під раду великий урожай на кармазини. У Петра от таких речей аж мороз пішов поза шкурою. Перш усього подумав він про свого панотця і вже хотів був бігти до хутора, щоб його сповістити, де згадав, що панотець у дорозі. Друга його думка була про Лесю. Боявся, щоб як-небудь і їй у козацьких чварах не досталось, а ще більш боявся, щоб Кирило Тур під цей каламутний час удруге не вкрав її, так як у Києві. Що ж тут чинити? Заведу про неї річ із запорожцем. Дай натякнув про Лесю. «Ге-ге-ге», – каже, зареготавши запорожець, «невже ти ще й досі не викинув з голови тієї дурниці? Мені, здавалось, досить пустити чоловікові з піввідра крові, щоб одумавсь, аж, мабуть, ні. Мабуть, вас, няньки, вже змалечку загодовують такою кашею, щоб із сивим волосом не переставав чоловік липнути до баб. А ти, вразький придиусе, каже, сміючись Петро, неже б то занедбав дівчину, що бивсь за нею, мов скажений? Пху, аж плюнув з серця запорожець. Став би я тепер думати про таку пакость. Один тому час, що чоловік і скрутиться. Тепер давай мені хоч копу таких дівчат, то їй-богу, от велике слово, їй-богу, усіх отдам за люльку тютюну. Полегшило в козака на душі. Ну, куди ж, каже, оце ти йдеш? Та от, бач, божий чоловік звелів мені проходжуватись по пущі, а баби мої, це сестра моя, коли хочеш знати, а там у хаті ще й мати є. Так баби мої не ймуть віри, що я одужав. Та вже я їм сьогодні докажу, що пора їм од мене odчепитись. Осідлаю коня та проїду по полю, так, щоб аж ворогам було тяжко, як, мовляв, Черевань. А що пак
Черевань. Тут із нами, у Гвинтовок, каже Петро. Так ми з тобою сусіди, сказав запорожець. Ну, братику, будемо ж тепер жити мирно, коли тільки проживе тепер мирно хоч одна душа на Україні. А поки що ходімо лиш у хату та поснідаймо. Петро на те і дозволивсь, а в хаті вже поралась коло печі стара мати, пекла млинці на снідання. От і моя ненька старенька, сказав Кирило Тур, да й каже матері, коли хоч не знати, що це за козак, так це той самий, що разом нас із ним нашпиговано під Києвом. А Петрові шепче на ухо, я не скажу їм, що ніякий враг і не шпигував мене, як не ти, а то дивитимуться на тебе бісом. Всі баби ніяк не збагнуть, що сьогодні можна з чоловіком рубатись на всі заставки, а завтра гуляти вкупі по-братерськи. Не знать, як дивляться на Божий світ. Сказано баби. Стара неня була радесенька, що в сина трапився знакомий гість, і зараз почала його трактувати. Миттю подала на стіл гарячих млинчиків, сала кусок положила на кружечку і мисочку сметани, ще й пляшку перчаківки достала з полиці. От як мене втішив на старість Господь милосердний, каже до гостя. Не думала я вже бачити до віку свого синка, свого ясного сокола. І обняла Турову голову і поцілувала його в чуприну. Годі, годі, мамо, каже запорожець. Ти б, здається, тільки й робила, що нянчилась і зо мною. Я вже й так боюсь, щоб через тебе товариство мене не отсуралось. Скажуть, іди собі геть, нам таких маміїв не треба. А ти ще таки не перестав думати про ту прокляту Січ? Сказала мати. Пані матко, крикне запорожець, не давай волі язику, коли хоч, щоб я прожив у тебе в хаті ще хоч півдня. Як можна узивати проклятим славне Запорожжя? Щоб воно тобі запалось, каже крізь сльози мати. Узяло воно в мене, наче сира земля чоловіка. Не знала я щастя замолоду, а тепер візьме ще й сина. Не дознаю я щастя й при старості літ. Ну, що ти вдієш із цими бабами? Каже, засміявшись Кирило Тур. У їх щастям зоветься чорт зна що. Ну, давай лиш нам не по чарці, то, може, повеселішаємо. Тепер Січ буде недалечко, у Романовського куті. Правда, й туди, вашому брату, все одно дзусь, так я сам іноді до вас навідаюсь, а часом ще й гостинця привезу. Не треба мені кращого гостинця, як ти сам, сину мій коханий, каже мати. Чому не Маруся, одвітує Кирило Тур. Так не для баб же создав Господь козака. Є в його що-небудь краще робити, ніж сидіти отут та втирати млинчики. А млинці важні, нічого сказати, важні млинці. Тільки що це сказав, якось під вікном затупотять коні, а хтось у вікно по-запорозьки «Пугу-пугу!». Жінки обидві так і затремтіли. Уже їм не впервинку було це низове пугання. Тільки ж ніколи не було їм так страшно. «Ох, моя матінко!» – крикне Кирилова сестра. «Чого ж це мене такий страх ошиб? Хто це такий, мій братику?» А запорожець їй понуро: «Все вже, сестро, приїхали по мою душу». «Ох, лишечко!» – заквилила мати. «Що ж це ти сказав, мій синочку?» «А ось, каже, добрі молодці самі тобі розкажуть, коли ще не догадалась». Якось двері очинились,
і лізе в хату, тяжко переступаючи через поріг, батько Пугач, а за ним його Чура. «А здоров, вражий сину!» – так привітав кошовий дід Кирила Тура. «Якся собі маєш? Добрих послав тобі Господь гостей, та чим то їх укотантуєш? Прощайсь лишень, дияволів сину, з матір'ю та сестрою, бо вже недовго ряст топтатимеш». «Батечки мої, голубчики!» – крикне, злякавшись, Кирилова мати. «Що ж оце ви з ним хочете робити? Не зоставляйте мене сиротою на старості, не однімайте в мене мого світу, мого сонця!» А батько Пугач на неї й не дивиться, да знов до Кирила Тура. «А що, вражий сину, зоп'явсь уже на ноги? Отпас уже товсту мармизу? Поїдьмо лиш до коша на розправу. Ти думаєш, ми дурно насипали божому чоловікові шапку талярів? Пакосник ти паскудний, плюгавець! Загладиш ти в нас сьогодні увесь сором, що наробив товариству. Обирайсь лиш, гаспецький сину, сідлай коня. Тебе б треба, взявши за шию, вести до обозу на вірьовці, як собаку. Та вже я честь на собі кладу. Пограю же, так тому й бути, в остатній раз на коні». Ні живі, ні мертві слухали такі речі мати й сестра Кирилова. Далі, наче їм хто ніж устромив у серце, повалились на землю, да й припали до ніг батькові Пугачеві, да плачуть же то гірко, да молять, щоб не однімав у їх останньої радості. «Геть ти к нечистій матері!» – крикне жорстокий запорожець. «Якого біса лазите передо мною? Не я над ним суддя. Все товариство з їм правуватиметься». Тоді Кирило Тур піднявсь із-за столу да й каже веселим голосом: «Каз знаєш, що робиш ти, батьку? Ну, хто ж таки лякає так жінок? Але ж і в тебе, тривай, була мати. Не вовчиця тебе на світ породила. Сідайте лиш та підкріпляйтесь, чим Бог послав. А я ось осідлаю коня, одягнусь та й поїдемо. Мамо, сестро, годі вам не знать, чого вбиватись. Хіба ви не знаєте жартів запорозьких? Наш брат і жартує так по ведмежі, що іншого й до сліз доведе». Не знали сердешні, чи йняти, чи не йняти віри Кирилу Турові. Однак стали трошки спокійніші. Дивляться мовчки на грізного свого гостя, на батька Пугача. Чи не скаже він хоч словечка м'якшого, чи не всміхнеться до них? Ні, білі його брови страшно насупились, опустивши вниз сивий довгий ус. Поглядав він на Кирила Тура, як хижий орел на ягницю. А Кирило Тур буцім на те й не вважає. «Чого ж, каже, ви поторопіли?» Батько пошуткував, а в їх уже й душі не стало. «Давайте лиш млинців гарячих, а я ось пошаную гостей перчаківкою. Я вам казав, що пограю сьогодні конем по полю. Ну, приїхали за мною козаки, та й годі, а вони вже й розпустили губи. Ех, бабська натура! А ще просять зостанься з ними жити. Що за життя козакові з такими плаксами?» Батько Пугач сів за стіл, поблагословившись, да й почав уплітати млинці. Кивнув на Чуру, і Чура сів коло його та й прийнявсь за снідання. А Кирило Тур вийшов із хати і почав звати свистом свого коня з гаю. Кінь пасся на волі округ хати. Розумна була животина, зараз прибігла, зачувши хазяйський посвист. Почав Кирило Тур збирати зброю, да щоб заспокоїти паніматку, що мов би то
в його на думці нема нічого смутного, ідучи мимо вікон, завів козацьку пісню повним да розлогим голосом: «Ой, коню мій коню, заграй підо мною, та розбий тугу мою, розбий, розбий тугу по темному лугу, козакові та молодому». Тільки не втрапив неборак вибрати добре пісню. Вона ще більш завдала туги старій козацькій ненці. Покинувши доці своє порання коло печі, сіла сердешна мати кінець стола, та так же то гірко почала плакати, що й старе запорозьке серце трохи пом'якшало. «Не плач, нене, дурно сльози тратиш», – сказав батько Пугач. А Кирило, ідучи знов мимо вікна, співає свою пісню, да й таким же то смутним оддавсь на сей час у хаті його голос: «Ой, згадай мене, моя стара нене, як сядеш увечері їсти, десь моя дитина на чужій стороні, та нема однеї вісті». Сковорода перевернулась і покотилась на долівку в Кирилової сестри. Кинулась, бідна голубонько, до матері, обняла, да й заголосила: «Матусю, моє серденько, а що ж ми тоді в світі робитимем, як не буде в нас Кирила?» А та безталанна за слізьми й світу Божого не бачить і слова не промовить. Аж ось іде в хату Кирило Тур, удаючи себе такого веселого молодця, що ти б казав, він на весілля прибрався. Глянувши на сей плач да обнімання, став серед хати, здвигнув плечима, руки розставив да й каже: «Ну що ти з цими бабами чинитимеш? І порання покинули. Уже правда, що тільки нагадай козій смерть? Що ж, хіба мені самому пекти млинці для пана отамана? Годі, кажу вам, рюмати. Не де в біса дінусь, вернусь іще 100 раз до вас, нікчемне ви бабство». «Ну, лиш підпорізуйсь», – каже батько Пугач, – «я довго ждати не буду». «А ти що за чоловік?» – обернувся до Петра. Той мовчки дивився на все, що перед ним діялось, сказав йому своє ім'я й прізвище. «А, – каже, – син того навісноголового попа, що мішається не в своє діло. Ось ми вам хутко в Тримоноса. Іван Мартинович уже підніженим. Навчить він вас панувати по-гетьманськи». Знайшов би Петро, як одвітувати мужиковатому січовому дідові, якби коли перше. А тепер довга хвороба охолодила йому кров, що мусив він лучше змовчати, ніж і змагатись без пуття із завзятим дідуганом. Скоро одягсь Кирило Тур, зараз батько Пугач із своїм чурою встав, помолився до образів, подякував за хліб, за сіль, да й пішов із хати. А Кирило Тур уклонився матері, да й каже веселенько: «Прощай, матусю, прощай, сестро, прощай і ти, брате», обернувся до Петра, да й пішов боржій із хати. Матері й сестрі здалось, що бачать його уже востаннє. Кинулись за ним, хотіли хоч обняти його на прощання, а він скочив на коня, да й почав його крутити та кидати на всі боки, що ні мати, ні сестра не одважились ухопити коня за поводи або за стремена. «Коли ж тебе, брате, ждати нам у гості?» – спитала сестра. А він їй: «Тоді я прибуду до вас у гості, як виросте трава на помості». Да, струснувши коня острогами, і помчався од них, наче той вихор. За ним повіявсь і батько Пугач із своїм чурою. А бідолашні вернулись у хату, да й заголосили, наче по-мертвому. «Не вбивайсь, пані матко», – каже тоді Петро. «Може, ще все гаразд буде».
Романовського кут недалеко. Кирило, може, хутко й вернеться. Як виросте трава на помості, шепче сама собі сестра Кирилова. Голубчику мій, сказала Петрові стара Туриха, зробити мені, нещасливій матері, таку ласку. Піди до Романовського кута, до тих проклятих запорожців, та подивись, що вони з ним робитимуть. Ох, мабуть, він провинився перед товариством, а в їх нема ні крихти жалості. Піди ти, мій голубе сизий, та сповісти нас, що вони з ним чинитимуть. Хоч звісточку нам передай, чи ще він є на світі. Добре, каже Петро, жаль йому було сердешної бабусі. Піду, каже, немов принесу вам потішну звістку. О, поможи тобі, Господи! Кажуть разом обидві, да й випровадили його з молитвами. Урочище Романовського кут і мала дитина показала б у тій околиці, а найбільш тепер, як усяке говорило про Івана Мартиновича. А він стояв кошем у Романовського куті. Зробила той кут якась річка Самотека, павши у річку Остер у лузі. Росли там над водою старі дуби з березами. Вони й місце скрашали, і холодок запорозьким братчикам давали. І ще отдалеки зачув Петро глухий галас, мов на ярмарку. Підійшов ближче, аж справді тут неначе ярмарок. Назбиралось люду нещисленна сила. І все то була сільська чернь, мужики, що позіходились грабувати Ніжень, як приобіщав їм Бруховецький. Обідрані кругом, у чорних сорочках, мабуть, самі бурлаки да гольтяпаки, що, не маючи жодного притулку, служили тільки по броварнях, по винницях, да ще по лазнях грубниками. У іншого сокира за поясом, у того коса на плечі, а другий притяг із колякою. Аж сумно стало Петрові, як розібрав, що воно єсть оця купа голоти. Поміж людьми сям-тям стоять бочки з пивами, ширітваси з медами та з горілкою, вози з мукою, сала, пшона і всякі припаси. Усе то настачили, усердствуючи Івану Мартиновичу, ніжинські міщани, за те, що, каже, не знатимемо під моєю булавою жодного козака або козацької старшини над собою паном. Усі будемо рівні. Добре він порівняв Україну. Ніхто ні в кого не питавсь тут, що їсти або пити. Усякому була своя воля. Роби, що хоч, як у себе в Господі. Повикопували в землі здоровенні печі, запалили огні. Тут, у винницькій катці, місять тісто троє разом, ногами, а там печуть цілого вола, а там у здоровенних казанах варять на таганах да на катрягах кашу. Дим, наче хмара, ходить понад головами. Інші тільки те й роблять, що портаються коло бочок, да почують усякого, хто стоїть або йде мимо, а інші вже лежать, повивертавшись, як у холод мухи. Безумна якась радість у всякого в очах і в річах. Усюди, знай, викрикують: «Іван Мартинович, батько наш любий!» Зніме вгору в одній руці чарку чи ківш, а в другій шапку з голови, да й репетує, що Іван Мартинович і день і ніч побивається за людським щастям. А тут кобзарі швендюють поміж людьми і грають на кобзах, на бандурах,
де співають усяких пісень. Пробираючись проміж купами, надививсь Петро усячини. Оце тут буде юрба, що знай танцюють та сміються, побравшись у боки, вибивають під бандуру гопака веселі й злидні, а коло їх, повитягувавши шию, стоять кругом та дивляться, чудуючись, наче не вертеп або що. А там стоять, збившись у купу, понурі голови, потупивши очі, похилившись на киї або на косовища, старі гольтяпаки слухають кобзаря. І грає він їм, сидячи посеред, підобгавши ноги, як ляхи Україну плюндрували, або як батько Богдан збирав козацтво поміж людом, доставав супротив дук і шляхти. Інші, підпивши вже добре, пригірко плакали, слухаючи пісню. Тільки і між веселими, і між смутними купами одна ходила з серця до серця думка. Брюховецького величали другим Хмельницьким, що іще раз стає за Україну супротив її ворогів і дарує мирові волю. Минаючи і тих, що скачуть, і тих, що плачуть, Петро протоплявсь уже дальш. Чи не вздрить червоних жупанів запорозьких? Що глибше в кут, то вже був люд одягніший, були тут уже й міщани в величаках і в синіх каптанах, було і городове козацтво в блакитних да в зелених жупанах, а кармазинні шаровари або жупан запорозький, хоч би один. Дійшов він і до самого коша, до віщового раднього місця. Тут скрізь було вирівняно і посипано піском гарно, не видно було ні димних печей, ні бочок, ні возів з припасами, тільки козацькі намети кругом стояли. І сюди, й туди, і вздовж, і впоперек, знай, швендіють люди. Гомін такий, як у тих бджіл у Ульні. Тепер тільки постеріг Петро, що запорожці тут не одрізнялись одежею від простої сіроми. Знати їх було хіба по довгому оселедцю з-під шапки, да по шаблях і пістолях. Шаблі й пістолі були в деяких дорогії. Зупинивсь і розглядає добрих молодців, чи не вздрить Кирила Тура. Аж дивиться, іде збоку чоловік середнього росту й віку, а за їм і по боках його ціла юрба усякого люду, і запорожці, і городове козацтво, і міщани, і прості мужики, гречкосії. «Іван Мартинович! Іван Мартинович!» знай, круг його гукають. Петро й постеріг, хто се такий, і почав придивлятись, що там за Брюховецький. Що ж? Він думав, що цей пройдисвіт і зробився тепер таким паном, що й через губу не плюне. Думав, що весь у золоті та в блаватасі. Аж де тобі? Чоловічок сей був у короткій старенькій свитині, у полотняних штанях, чоботи шкапові, попротоптувані, і пучки видно. Хіба по шаблі можна б догадуватися, що воно щось непросте, шабля аж горіла од золота. Да й та на йому була, мов чужа. І постать, і врода в його була зовсім не гетьманська. Так наче собі чоловік простенький, тихенький. Ніхто, дивлячись на нього, не подумав би, що в всій голові вертиться що-небудь, опріч думки про смачний шматок хліба та затишну хату. А як придивися, то на виду в його щось, наче ще й приязне, так би, здається, сів із ним да погуторив, де про що добре да мирне. Тільки очі були якісь чудні, так і бігають, то сюди, то туди, і, здається,
так усе й чигають із-під тишка чоловіка. Іде трошки згорбившись, а голову схилив набік. Так наче каже: я ні от кого нічого не бажаю, тільки мене не чіпайте. А як у його чого поспитаються, а він одвітує, той плечі, наче той жит підійме, і набік отступить. Щоб ти сказав, він усякому дає дорогу, а сам знітиться, так мов той цуцик, ускочивши в хату. От такий то був той Брюховецький, такий то був той гадюка, що наварив нам гіркої на довгі роки. «Дітки мої», – каже тоненьким, ницим голоском, – «чим же мені прохарчити вас? Чим вас зодягти? Бачте, я й сам увесь оббивсь, як крем'ях». «Батько ти наш, Іване Мартиновичу», – озвались запорожці, – «аби твоє здоров'я, а ми між добрими людьми не загинемо». «Їй-богу, правда», – крикне, покриваючи всіх, один міщанин. Хто ж той міщанин? Київський Тарас Сурмач. Наїхало до Іванця виборних з усіх городів на Чорну Раду. «Їй-богу, – каже, – правду добрі молодці говорять. Та аби твоє, пане гетьмане, здоров'я, а ми тебе і хлібом, і одежею обмислимо, і тебе, і твоє товариство. Не попускай тільки нас нікому у обиду». «Ой, Боже мій милосердний, – каже, здихнувши, Брюховецький, – нащо ж і живе наш брат Запорожець на світі, коли не на те, щоб стояти за православних християн, як за рідних братів своїх? Чи нам золото, чи нам срібло, чи нам панські будинки треба? Не про те ми, братці, гадаємо, аби добрим людям було добре жити на Україні, а ми проживемо і в злиднях, проживемо і в землянці, на одному хлібі та воді. Сказано, хліб та вода – то козацька їда». «Їй-богу, так воно й є», – кричать міщани й мужики. «Запорожець ради нас усяку нужду в січі приймає, білої сорочки зроду не бачить. Як же нам не любити, братці, добрих молодців? Як нам не волити Івана Мартиновича собі гетьманом?» А Брюховецький каже: «Дітки мої, Господь з вами і з вашим гетьманством. У нас у січі чи гетьман, чи отаман, чи так собі чоловік, усе рівний товариш, усе християнська душа. То тільки ваша городова старшина завела так, що коли не пан, то й не чоловік. Не про гетьманство наш брат Запорожець думає. Думає він про те, як би та як допомогти вам у вашій тяжкій долі. Серце моє болить, дивлячись на ваше убоство. За батька Хмельницького текли по Україні медові ріки. Люд убиравсь пишно та красно, як мак у городі. А тепер достались ви таким старшинам та гетьманам, що скоро й шкуру з вас іздеруть. Над вами, мої дітки, воістину справдились святії словеса. Хіба не багатії вас утискають? Хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають ваше добре ім'я, узиваючи вас хамами та рабами неключними?» «Їй-богу, так! Їй-богу, так!» – репетує кругом Сірома. «Прокляті кармазини! Швидко видеруть у нас душу з тіла! Не то що! Коли б не ти, батьку, гетьмане, заступив за нас при лихій годині, так хто б нас і пожалував?» А Брюховецький знов до запорожців: «Ви знаєте, моє товариство миле, мої рідні братчики, у яких саєтах і з якими достатками прийшов я до вас у Січ.
А де ж теє все подівалось? Чи я пропив, чи прогайнував? Ні, не пропив я, не прогайнував, не промантачив, не проциндрив без пуття. Усе спустив з рук, аби б тільки як-небудь прикрити ваші злидні. Немало пішло мого добра і по Гетьманщині, як та бідна курка-клопотуха, що знайде зернятко, да й те отдасть своїм курчаткам, так і я все до остатнього жупана пороздавав своїм діткам. А тепер от і сам обголів, так що і пучки лізуть із чобіт. Доведеться незабаром ходити так, як Лапко. Що ж, походимо й без чобіт, аби моїм діткам було добре. Батько ти наш рідний, кричать кругом, ледве не крізь сльози. Так лучше ж ми збудемо все до остатнього рам'я та справимо тобі такі сап'янці, що і в царя немає кращих. Господь з вами, мої дітки, Господь з вами, каже, здвигаючи плечима і отступаючи набік, ниций Іванець. Ви, може, думаєте, що я, так як ваші нашийники, стану драти з вас шкуру, аби б тільки у мене на ногах рипалися п'янці? Не доведи мене до сього, Господи. Везли колись за мною в Січ жупани й сап'янці возами, везли золото і срібло мішками, а я все збув із рук, аби моїм діткам було добре. От гетьман, от батько, от коли ми діждались од Господа ласки, гукають кругом Іванця міщани, козаки й мужики. А він, мов би, нічого й не чує, іде собі смирненько, згорбившись. Юрба провалила тим часом мимо Петра. Хоч би й рад він був послухати, на які ще хитрощі підніматиметься сяниця душа, так за народом нічого йому не було ні видно й не чутно. Тільки тепер порахував Петро, чого стоїть Брюховецький. Тепер тільки постеріг, яку яму копає він городовій старшині. Окаянний пройдисвіт так усіх омамив, так по душі були темному людові ті лукаві ухватки, ті тихі солодкі речі, те нібито убожество, що всяк за його поліз би хоть на ніж. Аж дивно стало моєму козакові, що то за чоловік зможе, як захоче. Химерний той Іванець морочив голови людські, мов не своєю силою, мов який чарівник, чорнокнижник, ходив він поміж миром, сіючи свої чари. Загадавсь Петро, зажуривсь про лиху українську долю. Забув, чого й прийшов сюди, у Романовського кут. Якось ударили в бубни, а скрізь по віщовому місцю почали гукати окличники. «Ураду! Ураду! Ураду!» Усі заметушились і почали тягтись туди, де бито в бубни. Боржій за всіх поспішали в раду братчики. «Чого се б'ють у віщові бубни?» – питає один братчик другого, пробираючись проміж людом. «Хіба не знаєш?» – одвітує той. «Судитимуть Кирила Тура!» Схаменувсь тоді Петро і пішов Боржій за двома запорожцями, не одрізняючись од їх до самого суднього місця. Пощастило йому так добре стати, що через козацькі голови усе було видно. Посеред суднього колеса стояв Кирило Тур, потупивши очі, а кругом його усі братчики. Миряни й собі перлись наперед, щоб подивитись на Запорозький суд.
Да не таківські були низовці, щоб пропустили до суднього колеса кого не треба. Ставши плечем повз плече, рядів у 3 чи що, уперлись у землю ногами, і вже як не товпились іззаду городові козаки з міщанами й поспільством, не звузили вони ні на 5 порожнього посередині місця. Хто бажав що побачити або почути, то хіба через голови побачив, а багато людей, позлазивши на дуби, звідти дивились. У первому ряду видно було Петрові Брюховецького з гетьманською булавою. Над їм військові хорунжі держали бунчук і хрещату корогов. Коло його по праву руку стояв військовий суддя з патерицею, а по ліву – військовий писар з каламарем за поясом, з пером за ухом і папером у руках. А далі по боках – довгоусі діди січовії. Ці вже, хоч за старістю жодного уряду не держали, а на рядах їх річ була попереду. Не один із їх і сам бував кошовим на віку, так тепер їх шановано і поважено, як батьків. 5 їх стояло, як 5 сивих, волохатих голубів, похиливши тяжкі од думок голови. Курінне, отаманнє і всяка старшина докінчали перший обід віщового колеса. Усі були без шапок, сказано, в судньому місці. Розпочав суд над Кирилом Туром батько Пугач. Вийшовши з ряду, уклонився він на усі 4 сторони низенько, потім іще одав особо один поклон гетьманові та дідам, да отаманам по поклону, і почав говорити голосно й поважно. Пане гетьмане, і ви, батьки, і ви, панове отаманнє, і ви, братчики, хоробрі товариші, і ви, православні християне, на чим держиться Запорожжя, як не на давніх, предковічних звичаях? Ніхто не скаже, коли почалось козацьке лицарство. Почалося воно ще за оних славних предків наших варягів, що морем і полем слави у всього світу добули. Отже, ніхто з козацтва не покаляв тої золотої слави, ні козак Байда, що висів у Цареграді на залізному гаку, ні Самійло Кішка, що мучив з 54 роки в турецькій каторзі. Покаляв її тільки один Ледащиця, один Паливода, а той Паливода стоїть перед вами. Да взяв Кирила Тура з-за плечі, да й повернув на всі боки. Дивись, каже, вражий сину, в вічі добрим людям, щоб була іншим наука. Що ж сей паскудник учинив? Став і знов глаголити батько Пугач до громади. Учинив він таке, що тільки пху не хочеться й вимовити. Знюхавсь поганий з бабами і наробив сорома товариству на всі роки. Пане гетьмане, і ви, батьки, і ви, панове отамання, і ви, братчики, подумайте, порадьтесь і скажіте, як нам сього сорома збутись, яку б кару ледачому пакосникові здекретувати. Ніхто не виривався із словом, усі ждали, що гетьман скаже. А діди кажуть: говори, батьку гетьмане, твоє слово – закон. Брюховецький скорчивсь у 3 погибелі, да й каже:
батьки мої рідні, що ж здолаю видумати путнє своїм нікчемним розумом? У ваших то сивих, шановних головах увесь розум сидить. Ви знаєте всі стародавні звичаї і порядки. Судіть, як самі знаєте, а моє діло махнути булавою. Да й нехай по тому буде. Недармо ж я вас вивів із Запорожжя на Вкраїну. Порядкуйте по-стародавньому, як самі знаєте. Суддіте і карайте, кого самі знаєте. А я свого розуму супроти вашого не покладаю. Усі ми перед вашими сивими чупринами діти і дурні. Ну, коли так, кажуть діди, то чого ж довго міркувати? До стовпа та киями! Гетьман махнув булавою. Віщове колесо заворушилось. Раді кінець. Горопаху Кирила Тура зв'язали вірьовками, да й повели до стовпа, що стояв недалеко. Прив'язали бідолаху так, що можна було повертатись на всі боки, ще й праву руку оставили на волі, щоб можна було бідоласі достати ківш да випити меду або горілки, бо так водилось у тих химерних низовців, що коло стовпа тут же й горілка стоятиме у діжиці, і калачів решето. Раз для того, щоб, завдавши голові хмелю, не так тяжко було Горопасі кінчати жизнь, а вдруге для того, щоб охотніш козаки брались за Киї. Тут бо і Київ лежав оберемок. Оце ж усякий братчик, ідучи мимо, зупиниться коло стовпа, вип'є коряк меду чи горілки, калачем закусить, візьме кий, ударить раз винуватого по спині, да й пішов своєю дорогою. А вже ж в їх таке було прокляте заведеніє. Розказують було старосвітські люди, що як 7 раз одважить киякою, то хліба більш не їстимеш. Рідко траплялось, що жоден братчик до ковша не доторкався, проходив мимо, мов і не бачив нічого. То було, простоїть бідний Тімаха своє врем'я, одв'яжуть, да й прав. Тільки щоб заслужити таку ласку в товариства, треба було козакові не знать, яким бути лицарем. Правда, й Кирило Тур був у січі не послідущий, був козак душа, а не братчик. Да й вина ж його була дуже тяжка. Більшої вини й не було, здається, в запорожців на доте скакання в гречку. Тим-то інший братчик хоч і жалував дуже козака, да щоб не розплодився такий гріх між молодиками, ішов і брався за Кий. Хіба вже, зглянувши на Кирила Тура, перемагав своє жорстоке запорозьке серце? Знаєте, чи раз же то доводилось у купі яку пригоду на диких полях терпіти, або один одного з біди визволяти? Так, згадавши старовину, братчик і руку опускав, і мов не він от стовпа одходив. Ще ж до того беріг Кирила Тура од лихої халепи й побратим його Богдан Чорногор. Сей, ходячи круг стовпа, одного зупинить покірним проханням, другому попрікне про яку-небудь Кирилову послугу, а на іншого блазня той посвариться, то такий, знаючи чорногорське завзяття, і одійде, мов кіт от сала, хоч би й рад горілки покуштувати. Благаючи іншого отамана, аж слізьми обливавсь вірний Турів побратим, а в січі великого стоїло таке щире побратимство. Якось іде просто до стовпа батько Пугач. Цього
похмурного дідугана не посмів Богдан Чорногор нічим попрікнути, а де вже на його сваритись. Хоч би ж його й бажав благати, то й язик не ворочається. Так як молодий цуцик ховається під ворота, побачивши старого сусідського бровка, так бідний чорногорець отступивсь геть, даючи дорогу жорстокому дідові. А той прийшов до стовпа, випив коряк горілки, і ще й похвалив, що добра горілка, закусив калачем, узяв у руки кий. «Повернись, – каже, – сякий такий сину». Сердега повернувся, а він йому так одважив києм по плечах, що аж кістки захрумтіли. Однак Кирило Тур показав себе добрим запорожцем. І не зморщився, і не застогнав. «Знай, ледащо, як шанувати козацьку славу», – сказав батько Пугач, положив кий, да й пішов собі геть. Дивлячись отдалеки на запорозький прочухан, Петро поміркував, що небагато Кирило Тур видержить таких гостинців. Жаль йому стало нетяги. Підійшов до його, чи не дасть якого завіту сестрі да матері. А Богдан Чорногор думав, що він хоче попробувати, чи кріпкі в Тура плечі, заслонив свого побратима спиною, схопився за шаблюку да й каже: «Море, я не попущу усякому захожому знущатись із мого побро, доволі й своїх братчиків». «Багацько ж, мабуть, і в тебе в голові мозку», – каже Кирило Тур. «Пусти його. Це добра людина. У багно тебе не втопче. Як зав'язнеш, а хіба з багна витягне?» «Здоров був, братику. Бач, як гарно в нас трактують гостей. Це вже не гарячі млинчики, пане брате. Вип'ємо ж по коряку меду, щоб не так було гірко». «Пий, брате, сам, а я не буду», – каже Петро. «Щоб іще ваші діди не звеліли одячити тобі києм». «Ну, бувайте ж здорові, братці», – каже Кирило Тур. «Вип'ю я й сам». «Що сказати матері да сестрі?» – поспитав Петро. Згадавши про матір та про сестру, Кирило Тур похилив голову. Далі й каже з пісні: «Ой, котрий козаченький буде з вас у місті, поклоніться старій ненці, нещасній невісті. Нехай плаче, а вже не виплаче, бо над сином, над Кирилом Чорний Ворон кряче». «Це таки й станеться з тобою, превражий сину», – каже, підходячи, один січовий дід, а за ним іде ще троє. «Не вповай, – каже, – на те, що молоді тебе обходять. Ми й самі тебе вкладемо, ось дай лиш випити нам по коряку горілки». Да й узяв коряк, зачерпнув, випив, покректав, да, взявшись за кий, і каже: «Як вам здається, батьки? Я думаю дати йому раз по голові, та й нехай пропаде ледащо». «Ні, брате, – каже другий дід, – ніхто з нас не зазнає, щоб коли-небудь бито винуватого по голові. Голова – образ і подобіє Боже. Гріх підіймати на неї кия. Голова нічим не винна. Із серця ісходять помишлення злая, убійства, прелюбодіяння, татьби, а голова, брате, нічим не винна». «Так що ж, брате, – каже третій дід, – коли того проклятого серця дубиною не достанеш? А по плечах не добити нам сього вола й обухом. А шкода пускати на світ такого гріховода. І так уже чорт зна за що переводиться славне Запорожжя». «Послухайте, батьки мої, ради, – каже четвертий дід.
Коли Кирило Тур видержить цей прочухан, то нехай живе. Такий козарлюга на що-небудь здасться. Здасться, каже, ідучи мимо батько Пугач. На якого біса здасться такий гріховодник православному християнству? Бийте його, вразького сина. Шкода, що мені нельзя більш братись за Кий, а то я молотив би його, поки б увесь цебер горілки випив. Бийте, батьки, привражого сина. Тоді діди випивали один за одним по коряку горілки, брали киї і давали Кирилові Турові по плечах. Сили в старих руках було в їх іще доволі, що аж плечі хрумтіли. Інший давно б звалився із ніг, а Кирило Тур видержав усі 4 киї, не покривившись. І ще, як одійшли діди, і шуткував із своїм гостем. «Добре, – каже, – парять у нас у січовій лазні, нічого сказати. Після такої припарки не заболять уже ні плечі, ні поясниця». «Що сказати твоїй пані матці?» – питається ще раз Петро. «А що ж їй сказати?» – одвітує Кирило Тур. «Скажи, що пропав козак, ні за цапову душу, от і все. А прикмету над моїм скарбом знає побратим. Одну часть оддасть він старій ненці та сестрі, другу одвезе у Київ на братство. Там мене спокусив гріх, нехай же там помоляться й за мою душу, а третю одвезе у Чорну гору. Нехай добрі юнаки куплять собі олив'яного бобу та чорного пшона, щоб було чим пом'янути на лицарських грецях Турову душу». «Кріпись, побро, – каже Богдан Чорногор, – більш ніхто не зніме на тебе руки. От незабаром ударять у казани до обіду. Тоді отпустять тебе, да й будеш вольний козак». Мусив Петро підождати до обід, чи не потішить матері да сестри Кирилової доброю звісткою. Ходячи по віщовому місцю, постеріг він, що не один тільки чорногорець обороняв Кирила Тура. Багато братчиків, зустріваючись із другими, брались за шаблю, мов вимовляли: «Ось тільки поквапся на горілку, то виціджу я її з тебе хутко». Як же вдарили в казани до обіду, тоді ціла купа запорожців кинулась до Кирила Тура. Одв'язали од стовпа, обнімали і поздоровляли по бані. «Ну вас і к нечистій матері, – каже Кирило Тур, – коли б самі постояли в стовпа, то отпала б охота обніматись». «А що, дияволів сину, – каже, підходячи, батько Пугач, – смачні киї кошові? Може, тепер плечі болять, так як у того чорта, що возив ченця в Єрусалим? На, вражий сину, приложи оце листя, так завтра, мов рукою зніме. Бий то й нас, де за що, замолоду, так знаємо ми ліки от свого лиха». Роздягли братчики Кирила Тура, а у Петра аж мороз пішов поза шкурою, як побачив він білу його сорочку, що сестра жалібниця шила й мережила, усю в крові, і ще й поприкипала до ран. Кирило Тур аж зуби зціпив, щоб не стогнати, як почали оддирати її від тіла. Батько Пугач сам приложив йому до спини широке якесь листя, помазавши чимсь липким. «Ну, – каже, – тепер ходи здоров, та не скачи в гречку, а то пропадеш, як собака». Тоді братчики з веселим гуком підняли діжки з медом та з горілкою, узяли стужку з калачами да й повели Кирила Тура до обіду.
Обідали добрі молодці на траві, під дубами, усякий курінь, особе і своїм курінним отаманом. Діди обідали в гетьманському курині. Тільки батько Пугач прийшов на трапезу до Кирила Тура, і то вже була велика честь усьому куриневі. Кирило Тур уступив йому своє отаманське місто, а сам сів коло його. Два кобзарі, сидячи навпроти їх, іграли усяких лицарських пісень і виспівували про Нечая, про Морозенка, про Перебийноса, що здобули на всьому світі несказанної слави, виспівували і про Берестецький рік, як козаки бідували, де, бідуючи, серце собі гартували, і про степи, і про Чорне море, і про неволю, і каторгу турецьку, і про здобич да славу козацьку. Усе поважним словом перед товариством викладували, щоб козацька душа і за трапезою росла угору. Поблагословив ото батько Пугач до трапези. Усі взялись за святий хліб, усяк вийняв з кишені ложку, бо січовикові без ложки, що без люльки, ходити не годилось. Якось Кирил Тур, озирнувшись кругом, і каже: «Ех, братчики, мені памороки забито киями, а у вас, мабуть, із роду в голові клоча. Коли ж це в світі видано, щоб випроводити гостя з коша на тще серце? Пане отамане, кажуть, борони нас, Боже, от такої скнарості. Про якого се ти гостя глаголиш?» Коли ж тут саме і йде Богдан Чорногорець із Петром. «Ось мій гість», – каже Кирило Тур. «Це, коли хочете знати, син Паволоцького попа, той самий, що як стукнувсь ізо мною за Києвом, тож поле всміхнулось». Раді були усі братчики, побачивши Шрамового сина. Давно вже вони чували про його лицарство. Інші, уставши, обіймали його, як брата, другі потіснялись, щоб було йому місце. «Сідай біля мене, синку», – каже батько Пугач, – «ти добрий козак, і батько твій добрий козак, тільки здурів на старість. Коли б ще й йому тут не склалось лиха, бо на раді без біди не обійдеться». «Що буде, то й буде», – каже Петро. «А буде те, що Бог дасть». «Що? Може, думаєш, ваше візьме?» – крикнув грізно супротив його батько Пугач. «Чортового батька візьме! Недурно ми вчора з Іваном Мартиновичем зустрічали царських бояр. А вже зустрічали ми їх не з порожніми руками. Перевернемо ми догори усю вашу старшину». «Знаєш що, батьку, – каже йому Петро, – шкода, що молодому старого не до ладу вчити, а я сказав би тобі гарну гуторку. Не хвались, та Богу молись». «Молились, козаче, ми вже йому добре», – одвітує батько Пугач. «Уже Господь усі душі привернув до нашої сторони. Підвернемо тепер ми під корито наших полковників та гетьманів. Заведемо на Вкраїні інший порядок. Не буде в нас ні пана, ні мужика, ні багатого, ні вбогого. Усе буде в нас обще». Козаче, – каже знов ласкавим голосом, – да в тебе, бачу, нема ложки. Що то не нашого поля ягода? У вас, городових, усе не по-людськи робиться. Їдять із срібних мисок, а ложки при душі, катма. Зробіть йому, хлопці, хоч із бересту або з коринки ложку. А то скаже батькові, там вражі запорожці голодом мене заморили. І так уже старий пеклом на нас дише. На обід у запорожців мало подавали м'ясива,
а все тільки рибу. Добрі молодці, як ченці, м'яса не любили. Посуда була вся дерев'яна, і черки, і коряки, усе з дерева. Трапезуючи, добре тягнули братчики горілку, мед, пиво. Однак ніхто не впивсь, так-то вже повтягувались. Більше од усіх пив на цей раз Кирило Тур. Хотів, мабуть, бідаха, завдати собі хмелю, щоб не так боліли плечі, да й хміль не подолів його. Зробив стільки дуже веселий, і як устались за обід, да як почали братчики танцювати під бандуру, він і собі пішов навприсядки, качавсь колесом і виробляв такі викрутаси, що ніхто б і не подумав, що цього козака бито недавно киями. Запорожці не втішались із такої терпеливості. Петро мій після обід хотів іти додому, та Кирило Тур придержав його да й каже: «Постривай, брате, і я поїду. Після такої бані недовго покріпися. Перед товариством сором кволитись, а дома заляжу до завтрього». От, погаявшись іще трохи, звелів Кирило Тур осідлати двоє коней, да й поїхали з коша, шепнувши щось побратимові. Дорогою Кирило Тур точив усякі баландряси, далі й каже: «Постривай, брате, в Запорожці. Якого тобі чорта тратити літа між тим невісноголовим городовим козацтвом?» «А що ти думаєш?» – каже Петро. «Я вже й сам не раз про це міскував». «От люблю козака», – мовив запорожець. «Якого біса доживеся ти в городах? Городи твої швидко вже догори ногами стануть». «Що вже й споминати про це, Кирило?» – каже Петро. «Сам я бачу, що біда надходить звідусюди. Однак скажи мені щиро, нехай би хто, а ти вже чого йдеш проти Сомка?» «Ех, і ти ж голова», – одвітує Кирило Тур. «Хто ж проти його йде? Що я вкрав у його молоду? Це ще лихо невелике. Молодої йому зовсім не треба. Інше готується йому весілля. Та й не одному йому заграють вашій городовій старшині у запорозьку сопілку, так що затанцюють нехотя. Усе, що наші братчики задумають, чи добре, чи лихе, так швидше воду в Дніпрі зупиниш, ніж їх. Хоч греблі гати, хоч мости, вода прорветься. Ні порадою, ні силою не переможеш нашого товариства. Лучше пливи, куди вода несе. Побачимо, що станеться з вашою Україною, як приймуться нянчити її такі няньки». «Не доберу я толку в твоїх речах», – каже Петро. «Що за охота тобі мене морочити? То заговориш, буцім щиро, то знов туман у вічі пустиш. Покинь хоч на часинку своє січове юродство. Я чоловік без хитрощів. Чому ж би й тобі не говорити просто?» Запорожець зареготав. «Ой, козаче, – каже, – козаче, та хіба ж на світі єсть хоч одна проста дорога? Думаєш іти просто, а зайдеш чорт знає куди? Хотілось би чоловікові чесно положити живот за віру християнську, а лукавий підлізе та й уплутає не знать у які тенети. Хотілось би чоловікові не стояти на путі грішників, не ходити на совіт нечестивих, не сидіти на сідалищі губителей. Так що ж, не всякому рівнятись із Божим чоловіком. У того й думка, й серце у законі Господньому. Поучається він закону Божому день і ніч. А в такого ледачого, як я, хоч би думка і так, і сяк, так серце не туди й тягне». «Куди ж тебе тягне серце?» – спитав Петро.
Невже котюга знов думає про сало? Дармо, що натовкли вже пикою об лаву. Пху, аж плюнув з досади запорожець. Ти йому образи, а він тобі луб'я. Голодній кумі хліб на умі. Згинь ти своїми бабами. Доволі чоловікові і без них смутку. Ну, а куди ж би тебе ще тягнуло серце, каже Петро. Куди ж би воно мене тягнуло, каже запорожець, да й здихнув так важко, що Петро аж усміхнувся. Думав, яка вже нова вигадка. А Кирило Тур, мов і не чує його сміху, смутно похилив голову, ніби й забув за товариша, да й почав собі читати на пам'ять із Єремії. Петро, слухаючи, аж здивувався. Чрево моє болить мені, смущається душа моя, терзається серце моє. Не умолчу, як оглас труби услышала душа моя, вопль раті і біди, доколі зріти імам біжащих. Слышащ глас трубний, понеже вожді людей моїх синови буйні суть, і безумні, мудрі суть. Єже творити злая, благо же творити не познаша. Ух, каже, здригнувшись, братику, мені не знать, що показалось. Проклятий прочухан зачинає кидати мене в трястю. Та ось і моя хата. Засну, так усе минеться. Приїжджають до хати, а назустріч їм вибігають мати і сестра Кирилова. Як же то зраділи сердешні, то й розказати не можна. Одна бере за поводи коня, друга тягне запорожця сідла, а він тільки всміхається. Бачте, каже, я ж вам казав, що нічого журитись. Та вже, мабуть, вас так Бог создав, щоб усе киснути. Хочуть його обняти, а він руками їх отпихає. Ні, вже, каже, цього не буде. І так, братчики трохи не прогнали з куреня, що провонявсь, кажуть, бабою. А Петру шепче, тепер мені так до обнімання, як грішнику до гарячої сковороди. Хотів Петро зараз іти додому, так Кирило запросив на чарку горілки, да й стара неня і сестра Кирилова, кланяючись, просили, щоб хоч заглянув у хату. Ну, пані матко, каже Кирило Тур, давай же нам тепер такої горілки, щоб і сам диявол зайшов у голову. Та давай цілу боклагу, таким лицарям, як ми, пляшки і на одного мало. Як же внесли з комори горілки, Кирило Тур, замість щоб шанувати гостя, узяв боклагу да й почав цмулити з неї, як воду. Мати, боячись, щоб він не перепивсь, хотіла одняти боклагу, а він «Геть, мамо, геть! Чоловік не скотина, більше відра не вип'є». І почав знову цмулити, поки, знемігшись, упав без пам'яті на землю. Усі стривожились, а один Петро тільки знав, що цьому за причина. Він поміг жінкам підняти Кирила Тура з землі і положив на перину. Далі попрощався і пішов до Гвинтовчиного хутора, міркуючи про все, що чув і бачив. Тим часом Шрам Паволоцький, занедбавши свою старість, поспішав, мов простий гонець, до Батурина. Сонце ще не вирізалось із-за левад, як переїхав він Ніжень. І ще тільки деколи просвічувало крізь берези. І ще народ і до череди не вигонив. Шрам і рад, що ніхто його не бачив. Бо в ту смутну годину інший опияка не побоявсь би вхопити і попового коня за поводи, питаючи, чия сторона.
якось чує над шляхом у гаю гомін. Одні кричать «На шаблях», а другі «На пістолях». Куля лукава кладе правого і винуватого, а з шаблею кому Бог погодить. Ні, шабля – чоловіча сила, а куля – суд Божий. Та ось пан отець їде, крикнули інші. Нехай він нас розсудить. Дивиться Шрам, аж у гаю зійшлась купа народу чимала. Одні ж у кармазинах і при шаблях, а другі в синіх каптанах та сіряках, без шабель тільки декотрі держать рушниці да коси на плечах. «Чого це?» – питає Шрам. «Попередили ви сонце, щоб щинити гвалт. Хіба ще мало буч по Україні?» От деякі пошапкували його, да й кажуть: «Зібрались ми, панотче, на Божий суд. Нехай Господь розсудить людську кривду». «Яка ж, – питає, – сталася кривда, і от кого?» Кажуть: «Та от, бач, полюбив молодець дівчину. Ну і дівчина не от того. Молодець же нашого міщанського роду, син нашого Війта, а дівчина, бач, роду шляхетського, дочка пана Домонтовича. От і заславсь молодець до дівчини, а в сватах пішли неабиякі люди, бурмистрове та райці магістратські. Так що ж би ти думав, панотче? Як привітав їх пан Домонтович? Розлютувавсь, мов на свою челядь, назвав хамами, личаками. Не діждете, каже, і рід ваш не діжде, щоб Домонтович отдав дочку за Гевала». «От як розвеличалась ледача шляхта», – перехопили тут інші із синьокаптанників. «Це тії, що впрохались у батька Хмельницького на Вкраїну, а якби не пустив, то попропадали б з голоду у Польщі». «Цийте, цийте, горлаті ворони!» – озвались тут деякі з кармазинів. «Дайте й нам щонебудь вимовити. Невже ви хочете, щоб за вашого Війтенка отець силував одним одну дочку?» «Який, кажуть, враг просить його силувати? Вона з дорогою душею піде». «Чого ж це так?» – одвітують кармазини. «А може, й гарбуза втелющить?» «Гарбуза? Ні, не гарбузом тут пахне, коли сама дала Війтенкові каблучку». «Годі, годі квакати», – кажуть кармазини. «Побачимось, чия візьме». «Розводьте бійців!» – кричать інші. «Як же їх розводити, коли не згодились чи на пістолях, чи на шаблях? Нехай розсудить пан отець». «Скажи нам, будь ласка, панотче», – обернулись до Шрама, – «як лучше дознати суда Божого? Чи пістолями, чи шаблями? От брат стає за сестру, а жених – за себе і за все міщанство. Коли жених поляже, нехай потішаться кармазини. Як же поляже кармазин, тоді дочку нам подавай хоч лусни. Не сховайся від нас ні за високими ворітьми, ні за привілеями». «О, щоб вас Господь побив праведним громом», – каже тоді Шрам. «За що се ти нас так проклинаєш?» – каже, зумившись, громада. «О, голови сліпії і жорстокі!» – глаголи знову Шрам. «Як збирається на небі хуртовина, то й звірюка забуде свою ярость. А ви перед самою бурею заводите криваві чвари». І помчався одних необзир. У Борзні заїхав Шрам отпочити до сотника Білозерця. Білозерець був старосвітський сотник, і ще то з тих, що перші озвались потиху до батька Богдана: «Єднай, батьку, Україну, а ми тебе виручимо». Так знав його Шрам добре, і були вони приятелі.
Тільки що доїжджає до воріт, аж сотник виїжджає з двору, пізнав Шрама і сам не знав, що робити од радості. Ну, батьку, каже, у саму годину завітав ти до нас у гості. Бачу я й сам, бодай лучше нічого не бачити. Куди ж оце? Да у Батурин же, до навісного діда Васюти. Уже раду рушили. Як? А так, ось заїдьмо лиш до господи. Заїхали, війшли до світлиці, сіли кінець стола. Тоді Білозерець і почав розказувати. Так і так, каже, навісноголовий Васюта коверзував, далі таке вигадав, що ледве й сам не пропав. Присягайте мені, каже, на послушенство гетьманське, а не присягнете, то тут вам і капут. Наустив вражий дід піхоту та хотів так придавити у Батурині старшину, щоб і не писнула. От як у нас тепер завелось. Для чого доброго й ждати от такого, щоб полизав ляцьких полумиськів, каже Шрам. Уже коли ти був раз Золотаревським, то Золоторенком і знов не будеш. Ну що ж, старшина? А старшина, говорить Білозерець, почала його усовіщувати. Побійся Бога, чи тобі ж довго жити на світі? Нехай би молодші гетьманували. Гей, пане полковнику, не удавай Сомка на Москву зрадником. Держись за його. То ще й самі всі ми поживемо з упокоєм. Куди? Розходивсь наш дідуган, скоріш у мене волосся на долоні виросте, ніж Переяславський крамар буде гетьманом. За мене бояри на Москві тягнуть, за мене Брюховецький з запорожцями стоятиме. Ось я послав уже посланці до Зінькова. Не йми, кажуть йому, віри запорожцям. Вони тебе очевидьки ошукують. Приїжджають до тебе з Січі задля узяття тільки подарунків. Ми тебе гетьманом оберемо. А там своє на умі. Хіба не знаєш, яким вони духом на городову старшину дишуть? Все ж в їх обичай давній. Де тобі і слухати не хоче. Якось і гонці з Зінькова. А що? Еге, кажуть. Прощайсь, пане полковнику, з гетьманством. Там запорожці таке провадять, що аж слухати сумно. А князь же що? А що князь? Князь із запорожцями за панібрата, а твої подарунки прийняв у сміх, бо в його і свого доволі. Васюта й руки попустив. Тоді старшина за його, а піхота й собі потягла за старшину, та до того прийшлось, що трохи сам Васюта не наложив головою. Якось от Самка лист до Васюти. От Самка? Питає Шрам, здивувавшись. От його самого. От Якима Самка. Із Переяслава? Ні. Із Ічні. Сомко вже в Ічні. Не сподівався, каже Шрам, щоб Сомко так скоро переміг себе. Еге, одвітує Білозерець, крута година наступила. Пише до Васюти: во ім'я Боже, ти, пане полковнику Ніжинський, і всі під його рукою будучі, послухайте мого голосу, не погубляйте отчизни. Чи вам, каже, лучше оставатись під рукою свинопаса Іванця, чи під лицарською рукою Переяславського Сомка? Забудьмо всякі чвари. Не час нам тепер враждувати, час за козацьку честь постояти. Я, каже, жду вічні. Хто єсть вірний син моєї отчизни, збирайтесь до мого боку. Не попустимо гетьманської булави в ледачі руки. Бачить тоді Васюта, що нікуди дітись, давай старшину до Ічні прохати. Дай рушили всі з Батурина, і я оце, дещо впорядкувавши, туди ж їду.
Так намовились між себе, щоб уже всіма голосами Сомка обрати, і присягу йому виконати, і прийому всім стояти. Так чого ж гаятись, каже Шрам, на коней? Да доїчні? Господи, сказав, дивуючись Білозерець, чи тебе Господь сотворив із самого заліза, чи що? Ні рани, ні літа тебе не одоліють. А Шрам йому, як треба рятувати Україну, байдуже мені і літа, й рани. Обновиться, яко орля, юность моя. На коня, нічого гаятись. Да вгамуйсь, Бога ради, хоч дух переведи, хоч чарку горілки випий, да закуси. Сяк так осадив Білозерець Шрама. Шрам уже й сам тоді почувсь, що треба дати собі пільгу. Виїхали з Борзни. Чи проїхали з 10 верст, чи ні, як назустріч гонець до Білозерця, щоб простовав уже під Ніжень. Військо гетьманське пішло, каже, туди ще зранку, а Сомко гетьман з Васютою і з іншою старшиною тож із Ічні рушили. Уся старшина присягу виконала. Сомкові на послушенство в Ринковій церкві Ічанській. Да почувши, що вже бояри під Ніжином, просто з церкви на коні, да й рушили до Ніженя. Заворушились наші, каже Шрам, слава тобі, Боже. Ну, не тратьмо ж часу й ми. Повернули коней на Ніжинську дорогу, їдуть спішно, виїжджають на Ічанський шлях, недалеко од Ніженя, аж глянуть і Сомко з Васютою їде. Старшина за ним купою. Повітавшись, Шрам зараз і питає. «А що, пане гетьмане? Яково?» «Не журись, батьку, – каже Сомко, – усе буде гаразд. Уже як ми з паном Золотаренком узялись за руки, то нехай устоїть проти нас хто хоче. Лубенський, Прилуцький і Переяславський полки я виправив з Вухаєвичем під Ніжин, а Чернігівський буде туди сьогодні на ніч. Чого ж ти іще супися?» «Ти кажеш, пане гетьмане, що з Вухаєвичем полки виправив?» – питає Шрам. «З моїм генеральним писарем», – одвітує Сомко. «Да то-то ж не дав би я йому гетьманського буншука під таку годину». Батьку, – каже Сомко, – тобі бо вже дуже зневірились люди. А ти, синку, дуже багато ймеш їм віри. Я чував про Вуяхевича дещо негарне. Годі. Ти мого Вухаєвича не знаєш. Ніхто лучше його не вміє гамувати козаків. Тим я й дав на сей день йому буншук, а не іншому. Похмурна година, – каже сам собі Шрам. Не така ще, як тобі здається, – сказав Сомко. Дай Боже. А що ти скажеш про поспільство, що купиться коло Ніженя? Нехай Бог криє, наче як було на початку Хмельнищини. Це все брюховці. Нічого не скажу. Мені більш їх жаль, ніж досадно. Більш досадно, ніж страшно. Поки в мене в таборі козаки да гармати, я ні про що й гадки не маю. Ти думаєш, може, мене дуже засмутили миргородці да полтавці з зіньківцями? Не засмутили вони мене, а приогорчили. Не те мені шкода, що 3 полки отпало, а те, що честь, правда поламана. О, голова ти моя золота, – подумав Шрам, коли б то так усі, як ти, держались честі да правди. А то на кого не глянеш, усяке, мов звірюка, про свою тільки шкуру, да про свій барліг дбає. Уїхали в місто. Тільки що переїхали Галатовку, урочище. Аж ось перегородила їм дорогу процесія. Несли мертвого. Питається Шрам,
Кого ховають? Кажуть, Війтенка, що сьогодні з Домонтовичем на Божий суд став. Того самого. Не послужила фортуна Горопасі. Тільки стялись на шаблях, зараз так і положив його вражий кармазин. Нібо, перебив тут хтось із боку. Перше Домонтовиченко влучив Війтенка по лівій руці. Кров так і зацюркотіла. Мій батько сам там був, так розказував. Шарпанув та й каже, годі буде з тебе. А Війтенко, ні, або мені, або тобі не жити на світі. Так нехай же, каже, Господь успокоїть твою душу, дай почав налягати ще більш на Війтенка. Поплямував його скрізь ранами. Ей, каже, годі, пожалуй сам себе. А той маха та й маха, наосліп, аж поки дано йому так, що й покотився, як сніп. Нехай, каже ще один, ідучи мимо, візьме колись і наша. Дивиться Шрам, аж за труною того Війтенка трохи не весь Ніжень піднявся. І все самі міщани, жодного в кармазинах. Дивиться Васюта, аж за міщанами сунуть і козаки ніжинські, і все тільки товариство, жодного сотника, ні отамана. Ідуть, утупивши очі в землю, і мов не бачать ні гетьмана, ні Васюти старшиною. Шрам тільки похитав головою. Нічого не сказав і Сомко, дивлячись, що козаки замість табора під містом опинились на Війтенкових похоронах, наче в свого полковника, да ще під такий великий час. А старшина тільки між собою зглядувалась. Зрозумів, мабуть, щось і Васюта, бо скоро перейшли похорони, зараз, отклонившись гетьманові, повернув до свого двору. Старшина Ніжинського полку теж роз'їхалась по дворах, а з других полків поїхали за Сомком до табора. А табор Сомків стояв під Ніжинем, за білявськими левадами. Доїжджають до табора, аж у таборі ще отдалеки чути гомін галас. Приїжджають ближче, аж округи табора жодних бекетів. Козаки змішались, як у бразі гуща. Той туди йде, а жодного порядку між ними немає. А тут ще почало темніти. Так Сомкове військо, неначе те море, що спереду ще хоч видно, як хвилі ходять, а дальш у темноті так уже тільки реве та бурхає. Добравшись до свого намету, Сомко зараз звелів позвать перед себе Вояхевича. Кинулись шукати його по табору, да не так-то його й знайти у такій мішанині. Сомко напавсь на підручників генерального писаря, сердивсь, кричав. Далі бачить, що тим серцем мішанині таборовій не запобігне, розіслав старшину по всьому обозові козаків гамувати, а сам сів на коня і поїхав поміж наметами. Шрам їхав за ним, похмурий, як ніч, що надходила. Аж ось і генерального писаря уздріли. Той давно вже їздив по табору, гамуючи козацтво, тільки од його гамування іще гірш підіймавсь гомін. «Вражі діти!» – кричить. «Пічкури! Навчимо ми вас старшину шанувати! Не будете ви в нас копилити губу, як ті запорожці, що всі в їх рівні. Порівняємо ми вас так, що й не захочете. Мало чого не буває, що запорожцям усюди своя воля, що з ними старшина й гетьман за панібрата. Пожалуй, у їх нема ні вбогих, ні багатих, так не теж вони запорожці, козаки над козаками. А ви що, мужики? Тая ж мужва. Да ми вас, вражих дітей, батогами. Ось нехай лиш рушать раду. Ми вас повернемо в земляну роботу. Дамо ми вам знати козацькую вольність».
Так вигукував військовий писар, і байдуже йому, що круг його наче море іграє. І так, як от хвилі розходяться перед байдаком, а ззаду знов, буркочучи, зливаються, так ті козаки спершу розступляться, щоб дати дорогу писарському поїзду. Як же проїде, то й зачнуть іззаду вигукувати: «Чи чуєте, що пан писар глаголе? Ми мужва, нас батогами. Сипати вали по городах нас приставляють. Так ми будемо працювати, а старшина отпасувати боки, орудуючи нами. І так ще мало нам зневаги. Вали сипати. Не діждуть же вони сього. Не діждуть, не діждуть, гукали ще голосніше ті, що були дальше писарського поїзду. А військовий писар хоч і чув, та не озирався. Він своє козакам провадив. «Пане писарю», – каже Сомко, перестрівши його, – «що це в тебе за порядок? Хіба на те я дав тобі бунчука?» А той уклонився, правда, низенько, да й каже: «Та от, пане ясновельможний, яке тут лихо. Недалеко звідси табор запорозького гетьмана». «Гетьмана!» – крикне Сомко, що ж покрив увесь галас. «Хіба в тебе й опріч мене єсть гетьман? Так убирайся ж до його їздити на свинях!» І вирвав у його з рук бунчук гетьманський. Почувши Сомків голос, зараз круг його всі замовкли. «Гетьман! Гетьман прибув!» пішло скрізь по таборові. І скоро рознеслась така чутка. Зараз деякі бурлії схаменулись, подумали про свою голову. Сомко бо жартів не любив. Щирий і незлобивий був лицар, да вже ж, як і допечуть йому, то стережись тоді кожен. У таборі в нього або в поході знай свою лаву не так, як у інших. Тим-то й били сомківці неприятеля всюди, де тільки стинались. Знали, чого стоїть Сомко, усі старі, значні козаки, а військова чернь проте байдуже, їй аби воля. От під сю то волю й під'їхав Іванець із своїми запорожцями, і пішло усе, як в казані, кипіти. «А що, пане гетьмане, каже Шрам? Може, ще й тепер за свого писаря заступишся?» Сомко тільки махнув рукою і поїхав до свого намету. «Дай лиш, сину, мені свого бунчука», – каже Шрам. «Я ліпше од якого-небудь недоляшка у тебе попорядкую». Сомко оддав йому мовчки. «Бідна козацька голова», – подумав сам собі Шрам. «А так-то завсегда доводиться нам та честь, та слава. Збоку дивляться люди, дивуються, що блищить, сіяє, а в серце ніхто не загляне. Тут день і ніч міскуєш розумом, не знаючи спочинку, а тут під боком гадюки сичать і на твою душу чигають». Так собі міскуючи, обійшов він з бунчуком увесь табор і всюду постановив варту, щоб ніхто вночі з табора не вештавсь, і до табору нікого без оклику не звелів пускати. Да й ні на часиночку не дав собі odpoczynku. Де козаки чи кашу варили, чи круг огнища з салом на спичках сиділи, тихі речі, не про що вже, як про Чорну Раду ведучи, він до них і пристане, і як спом'яне старого Хмельницького, як тоді в козаків була воля й дума єдина, то козацтво наче й протверезиться, а іншій громаді Христову притчу розкаже, схиляючи буї душі до кротості да до любові, то козаки, так як ті бджоли от кропила, погудуть та й
осядуть. І добре б воно було, може б Шрам і до кінця козаків утихомирив. Так отже, як за тим сіятелем по ниві, так і за Шрамом Паволоцьким слідом ходив диявол і всівав плевели в пшеницю. А той диявол не хто був, як полигач Брюховецького, Буяхевич. Надувшись, мов той сич, проходив він із своїми підручниками мимо козацькі купи і, бачте, нічого злого й не діє. Тільки то там, то сям що-небудь блявкне, да так же то козаків гірким словом зневажає, так їм те нещасне панство та гетьманство у вічі тиче, що козаки, прислухаючись, тільки уси кусають. І як от рибалка, їздячи човном, кукольван розсипає, так той потайний зрадця Вуяхевич розсипає гіркі слова в козацькій душі. Аж ось наступила темна, глуха ніч, і добре й зле опочило. Чи спав же то Сомко гетьман, чи ні, а Шрам не змигнув оком і на годину. Ніхто б не розказав, ніхто б не списав би всіх його думок. З тяжкою от клопоту головою ходив він од варти до варти, частенько поглядаючи проти Романовського кута, а в Романовського куті широкі дуби од огнищ світяться. Через поле чути глухий гомін, ячать здалеку людські голоси, наче та хвиля на морі перед лихою бурею. Розкажемо ж тепер, що діялось у домі в Гвинтовки, як отак працював наш Паволоцький Шрам. Мабуть, тоді вже така година була, що й тут якось не було ладу ні між жінками, ні між чоловіками. У жіночій громаді не йшла в лад ота княгиня, жона Гвинтовича. Одно, що вона пані великого коліна, а друге, що з діда, з прадіда вона ляшка й католичка. Так уже тут як не підходь, а не потоваришиш щиро. А в чоловіків вийшло своє безладдя. Череваневі було якось дивно, що Гвинтовка наче іншим чоловіком зробився. Знав він його замолоду добре. Жвавий був козак. Як було пустить Хмельницький по Польщі загони, то вже ніхто дальше його не пробереться. І говорять було козаки: о, далеко наш Гвинтовка досягає. І чи вже в компанії, чи що, так Гвинтовка друзяка та й годі. Тим то й полюбив його Черевань, і сестру в його засватав. Отже й тепер він, бачся, той же, да ні. Усе в його стало якось хистко, і слово його, хоч і бойке, да не таке тверде й щире, як правдиво козацьке слово. Простий був чоловіче на Черевань, а й йому стало розумно, що тут щось да не так. «Як оце, Михайле, у вас учинилось, – питається Гвинтовка в Череваня, – що ти свою Лесю заручив за гетьмана?» «А чом же б, гате, – каже Черевань, – чом нам не заручити дочки, хоч би й за гетьмана? Хіба ж ми зроду з гетьманами хліба солі не їли?» «Хто ж це говорить, – сказав Гвинтовка. Дочка моєї сестри зуміє показати себе на всякому місті. Тільки що зробили ви діло спішно, та коли б воно не вийшло смішно». «Проти чого се ти закидаєш?» – питає Черевань. «Проти того, що тепер під сю завірюху того й гляди, що спіткнеться». «Нехай б, гатику, – каже Черевань, – спотикаються наші вороги, а не пан Сомко». «Еге, – Гвинтовка йому, – спотикались і лучші от твого Сомка. Виговський, здається, добре сидів на гетьманському столі.
Отже, гадяцькі пункти і того зопхнули. А кажуть, що Сомко хоче теж із москалем по гадяцьких пунктах торгуватись, коли б свого не проторгував. От Іван Мартинович ліпше видумав, що без торгу береться до гетьманства. Тим то й цар його, кажуть, у великому пошануванню має. Іванцеві бгате, Черевань, гвинтовці, нічого торгуватись, він давно вже чортяці душу запродав, так йому тепер чи турок, чи православний, усе однаково. Ось побачиш, коли він от царя не перейде до турка. Не ждав Гвинтовка от свого зятя такого одвіту. Нічого, однак, уже не промовив, буцім і не він, повів свого гостя оглядувати господарство. Там токи повні збіжжя, там овечі кошари, там млини з ставами, там по лугу ходить табун коней. Усього надбав собі Гвинтовка, на всю губу був пан. Дивувався, розглядаючи все те Черевань, який то його шуряк учинив з дука. А сам собі подумав, у мене нема ні таких гаїв, ні таких широченних лугів, ні таких вишняків, де зате жоден міщанин київський не подивиться скоса на Хмарище. І поки стоятиме на магістраті башта з зигарями, поти ніхто не скаже, що Черевань не по праву зайняв Хмарище. За готові ляцькі дукати купив я його в магістрата, і всяке знає, що за ті дукати збудовано магістратську башту. Огледіли, вернулись. Аж ось приїхав із Ніжиня сотник, Гордій Костомара. «Що ти, каже, тут, пане Осауле, сидячи дома робиш? Там у місті коїться лихо». «Яке ж там у вас лихо?» – питає повагом Гвинтовка. «Міщани, каже, гуляють з козаками». «Ну, бгатику», – озвав Черевань, – «дай Боже, і повік такого лиха». «Да підожди, добродію», – каже Костомара, – «через що ж і як гуляють?» «Бивсь на шаблях молодий до Монтовиченко з Війтенком, да до Монтовиченко Війтенка й одолів». «Ну, таки амінь йому, дурню», – каже Гвинтовка. «Амінь? Ні, ще сьому ділу не скоро скажуть амінь. Ось слухайте лиш. Міщани повикочували на вулицю бочки з пивами, з медом, з горілкою, роблять Війтенкові поминки на весь хрещений мир. Так козацтво поскуплювалось, як бджоли до патоки, да загуло так, що аж слухати сумно. П'ють да лають усю городову старшину». «Ну так що ж, нехай собі лають», – каже Гвинтовка. «Отак. А се як тобі здається, що всі значні люди, що понаїжджали на раду у Ніжинь, бояться носа за ворота виткнути? Козаки блукають купами по місту, да буяють, як ті бугаї в череді. Хочуть двори ламати да грабувати старшину». «А що ж ваш полковий суддя робить?» – спитав Гвинтовка. «А суддя й собі звонтпив, пане Осауле. Страх хоч кого візьме. Коли б ще під цю завірюху, під цю чорну раду, якого лиха не щинилось». «Що буде, те й буде», – каже понуро Гвинтовка. «І тобі оце байдуже, добродію». «А що ж би мені робити? На коня та й гамувати козаків». «Отака. Гамуй йому козаків, коли полковницький пірнач у судді». «Да що по тому пірначеві?» – каже Костомара. «Козаки судді і ухом не ведуть, а тебе і без пірнача послухають. Поїдьмо, Бога ради, поїдьмо». «Послухають, да не тепер», – каже Гвинтовка, моргнувши якось чудно бровами.
Буде час, коли вони мене послухають. А тепер, коли пірнач не в мене, так я й не полковий старшина. Нехай там хоч догори ногами ніжен перевернуть. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Ге-ге-ге, каже потиху сотник Костомар. Так, мабуть, не брехня тому, що люди пронесли. Пане Осауле полковий, побійся Бога. Мені здається, що ти щось недобре на нашого пана полковника компонуєш. Пане Гордію сотнику, каже, засміявшись Гвинтовка, побійся Бога. Мені здається, що ти щось недобре на нас із зятем компонуєш. Ось обід на столі, а ти розвів не знать яку розмову. Сідаймо лиш, да підкріплемось. То чи не повеселішаємо? Сів сотник Костомара обідати, да й страву йому в душу не йде. Пробував то так, то сяк закидати отдалеки крючка, щоб вивідати, що в того Гвинтовки на думці, так той же не таківський. Зараз і переверне його речі на жарти. Од'їхав назад до Ніжиня ні з чим. Послухай, братику, мій любий, озвалась тоді Череваниха. Як говорив ти з Костомарою, то в мене чогось, наче мороз поза шкурою пішов. Ось лихо, каже, обертаючи теє в жарт Гвинтовка. Чи не пристрів тебе, сестро, Костомар? У його, кажуть, ледачі очі, гляне на коня, завидуючи, то й коневі не минеться. От пристріту, братику, я дала б собі раду, а от твоїх речей голова у мене завернулась. Бо не жіноче діло до них дослухатись, сказав понуро Гвинтовка. У такому, братику, великому случаю, як оця рада, що громада, те й баба. Не перебивала я ваших речей козацьких за обідом, а, зоставшись на самоті, не вогнів тобі скажу, що мені чогось страшно зробилось. Ми ж із маличку, брате, навчені закону Божого. Душа в чоловіка одна, що в козака, що в жінки, занапастивши її, другої не добудеш. Що то значить жити під самим Києвом, перебив її Гвинтовка. Зараз і видно чернечу науку. А в нас, у Ніжині, так жінок розумні люди учать. Жіноча річ коло припічка. Да й вийшов із світлиці. Стало вечоріти. Вернувся то Петро Шраменко. Розказує і сей, що бачив у Романовського куті. Череваниха ж із Лесею вжахнулись і поблідли на виду, да й Черевань понурив голову. А Гвинтовка, слухаючи, тільки всміхається. Дивиться Череваниха на брата і не йме очам своїм віри, що звідусюди надіходять непотішні вісті, усяке тривожиться, сумує, а йому про все байдуже. Йому, мов у казці, кажуть про тих зрадливих запорожців, да про тії чвари. Чом же оце тепер, спитаюсь я, чом оце Петро і Леся не зійдуться і поговорять? То було таки, хоч і стереглись одне одного, да все-таки повітаються і погуторять, де про що, як брат із сестрою, а тепер бояться й очей звести одне на одного. Шкода й питати. Єсть у них у обох якась думка, тайна, невимовна. Раді б вони ту думку задавити, як гадюку спокусницю. А тим часом проти волі голублять її в серці. Тим-то вони й не сходяться докупи, тим бояться й очей звести одно на одного.
Засумувало дуже Череваниха, а Черевань, дивлячись на неї й собі, мабуть, щось порахував. Смутний сидів за вечерю, смутний устав із-за столу. Тільки княгиня не змінила своєї постави, як та плакуча береза, що клонить і в дощ, і в погоду зелені віти додолу, так і вона, чи хто сміється, чи хто плаче, у неї з серця не сходить туга. На другий день скоро повставали, да повмивались Петро з Череванем. Якось іде козак од гвинтовки. Казав пан: надівайте білі сорочки та жупани лудани, бо сьогодні буде рада, а пані прислала вам по новій стьожці до ковніра. Уже тут і бояри царські, і Сомко, і наш полковник старшиною. Здивувався Петро і звелів зараз собі коня сідлати. А Черевань міркував про стьожку, що княгиня прислала. Блакитна, чом же не червона? Козак звик червону стрічку в ковнірі носити, а це вже, мабуть, польська мода. Дармо надінемо й польську. Однаково вже тепер на Вкраїні все почалось вестися поляцьки. Коні були вже посідлені, сіли козаки й поїхали спішно. Василь Невольник за своїм паном. Гвинтовка, обернувшись, тільки сказав: «Глядиш, сестро, ти в мене тепер господиня, щоб доволі було всячини на вечерю, бо я вернусь із ради не без гостей». Виїхали на узлісся, аж людська юрма усе поле вкрила, а найбільш черні мужики. Мужики ж і міщани валять купами, а козацтво йде лавою під місто. А під містом розіп'ято царський намет, і московське військо з боярами стало. З правого боку суне своєю стороною Брюховецький, а з лівого Сомкове військо виступає. Тільки ж за тими купами люду мало що можна було й розгледіти. Хіба по корогвах можна було розпізнати, де запорожці, а де городові. У запорожців на білих корогвах тільки червоні хрести, а в городових – орли і всяке малювання з золотом. Гомін чинивсь по полю скрізь такий, мов підступає орда. Одне конем їде, друге піхом, той у кармазинах, а ті в личаках та в семрягах. Поперед себе звелів Гвинтовка їхати 4 козакам, а то б і не протовпився до намету. «Дорогу! Дорогу пану осавулу Ніжинському!» – кричать козаки. Се князь наш!» – гукне один у личаковому кунтуші. «Тривай лиш, недовго верховодитимеш!» А другий зупинив його. «Не дуже, – каже, – гукай супроти сього пана. Я дещо чув про його от запорожців». «Що ж ти чув?» «Чув таке, що не дуже гукай на його, от що». Все ж з одного боку. А з другого, поки пробрались трохи проміж людом, чув Петро таку розмову. «Як ти думаєш, чия візьме? А чия ж, як не Івана Мартиновича?» Постривай лиш. Он у Сомка, кажуть, в обозі доволі гармати чорного проса. Є чим у вічі заглянути. А він то не таківський, щоб отдав до прохідь булаву з бунчаком. Будуть наші гармати, як біг поможе. Вже козакам давно обридло стояти в старшини у порога. Хто не в кармазинах, того й за стіл не посадять. Проїхали ще трохи. «Чи правда, бак, – питає один бурлакав другого, – що вчора ховали Війтенка?» А той йому: «А як же? Похорони простяглись через увесь Ніжин, від Біляківки до Козирівки. Зроду ніхто таких похорон не зазнає». Знов зупинився поїзд. Зустрів Гвинтовка знакомого якогось пана
Той почав правити про Сомка й Іванця, як вони зустрілись у князя Гагіна. Князь іще раннім ранком зазвав козацьку старшину на пораду, і там-то було послухати, як привітав Іванець Сомка. «О, Іванець собака!» – каже, знизивши голос, Гвинтовка. «Як уїсться в кого, то вже свого докаже. Як же зложили бути раді? По-нашому? А вже ж. І Сомко згодивсь. Згодивсь поневолі. Тільки, бач, Брюховецький по уговору пішо і без оружжя веде в свою сторону, а Сомко на конях, шатно і при оружжю. Хоче, кажуть, з гармат бити, як не по його рада станеться». Гвинтовка тільки засміявсь. «Нехай, – каже, – б'є на здоров'я». Роз'їхались. Гляне Петро, аж і коваль якийсь тут вештається, з молотом на плечах. «Ти запорозька сторона, Остапе?» – питає в його вівчар Стіпком. «Щоб вони, – каже, – виздихали тобі всі до одного, ті запорожці». «Як? За що се?» «За що? Є за що. Сказано, не вір жінці, як чужому собаці. Йо, щоб оце запорожець та почав до жінок липнути. Еге, ти ще не знаєш цих пройдисвітів? Це коли хочеш знати самі поливоди. Йо, і не йо. Учора зазвали мене до коша, буцім і добрі. Ось там все, да те треба нам перековати, а в нас такого дотепного коваля й зроду не було, та й давай мене поштувати. Я ж там п'ю та бенкетую, а вони в мене в господі лихо коять. Вертаюсь ранком, проспавшись, аж дома вже походжено. Та то тобі на похмілля так і здалось, брате. І здалося, аж крикнув коваль. А це ж як тобі здається? Питаю в Івася, з ким же ви, синку, без мене вечеряли? З Богом, скажи, Івасю, з Богом. А дитина, звісно, мале, лукавства не знає, поглянула на неї та й питає, хіба ж, мамо, то Бог, що в червонім жупані? Проїхали й мимо сих, що ближче к царському намету, то все трудніш було пробиратись. Коло намету б'ють у бубни, а тут проміж народом ходять окличники, да все кричать «Ураду! Ураду! Ураду!», хоч народ і без окличників звідусюди, мов плав пливе, а найбільш преться того мужицтва. Ну вже, брате, каже інший, з порожніми кишенями до жінок не вернемось. А другий, сміячись, заробимо лучше, ніж на косовиці. Бач, у яких пани кармазинах, які теляги під золотом та під сріблом понадівали. Аж хрястить, усе наше буде. Та й коло крамних комор руки погріємо, казали запорожці, що все порівну між миром поділять. Гляне Петро, аж тут між мужиками тиснеться й Тарас Сурмач. І ти, каже, оце супротив Сомка й панотця? А той: спасибі вельможному пану Сомкові, спасибі й твоєму паноцеві. Ви звикли обирати гетьмана тільки козацькими голосами, а тепер і наш міщанський речник чогось на раді стоїть. Та й потяг далі. Ось уїжджають наші у саме колесо віщове. Узяли козаки од їх коні. Тут уже були самі козаки. Так зараз і дали гвинтовці дорогу, а за гвинтовкою й Петро з Череванем пробравсь. Інші, зустрівшись, тисли гвинтовку за руку, він, тільки всміхаючись, кланявсь. Гляне Петро, аж поміж старшиною козацькою тільки де-не-де видно у комірі червону стрічку.
усе повипускали голубі. Ошибло його страхом. Тут щось недобре скомпоновано. І Черевань щось поміркував, обернувся до Василя невольника. От, брате Василю, яка тут чудна мода завелась на стяжки. У нас червоні, а тут, дивись, усе блакитні. А той похитав головою, да тільки: ох, Боже правий, Боже правий. Пробравсь гвинтовка у саму перву лаву, між полковники, сотники да осаули, судді полкові да обозні з хорунжими. Тут і писарі стояли з каламарями і білим папером посеред колеса, а колесо одзначили таке, що з одного краю до другого ледві можна було що почути, якби перекликнутися. Так посеред колеса стояв стіл під турецьким килимом, на столі лежала булава Брюховецького з бунчуком і корогвою. Сам Брюховецький стояв у голубому жупані перед своїх запорожців. Тут уже він був не той, що в Романовському куті, позирав гордо, по-гетьманськи і тільки всміхався, узявшись у боки. Але ось крізь царський намет увійшов і Сомко своєю старшиною. Усі в панцирах і місюрках, з шаблями і келепами, як до бою. У руках Сомко держить золоту булаву Богданову. Над ним розпустили хорунжі і бунчукові військову Корогов і Бунчук. Два тимпанники стали перед його срібними бубнами. Гордий, пишний і розумом високий гетьман, подумав Петро. Да на кого ти опираєшся, коли б ти тільки відав? Диявол давно вже одлучив від тебе вірні душі. По тонкій кризі ступаєш ти на свого ворога. Жаль мені тебе, золота голово, хоть ти й перепинив мені дорогу. Так думав Шраменко, стоячи позад гвинтовки. А кругом радного колеса крик і гомін такий, мов Чорне море грає. Однак почув Сомко, як закричали йому брюховці: «Положи й ти булаву! Положи, Бунчук і Корогов! Переяславський крамарю!» Сомко звелів ударити своїм тимпанникам у срібні бубни, ущухнув трохи галас. Він тоді голосом чистим і поважним, мов у золоту трубу, протрубив: «Не положу! Нехай скажуть мені мої підручники!» І поглянув гордо на обидва боки. «А вас, голодранців, я не знаю, звідки ви втерлись між козацьке лицарство?» Боже, як схопиться гвалт! Інші вже совались із колеса наперед, щоб щинити бой, бо січовики, хоч прийшли без оружжя, як сказав їм князь, да припасли по кийку під полою. Може б, без бучі й не обійшлось, да сиві люди, батьки січовії, стоячи перед братчиків, зупинили. «Стійте, – кажуть, діти, стійте, ладу ждіте!» А збоку Сомкового старий Шрам, стоячи у первій лаві, поглянув на обидва боки, на своєї сторони старшину, да й каже: «Бачте, діти, з ким нам довелось важитись за гетьманство. Чи достойні ж сі буї вепри Дніпрові, щоб трактувати з ними по-людськи? Шаблею ми з ними розправимось, шаблею та гарматами протверезимо цих п'яниць нікчемних!» Петро хотів би пробратись до панотця, знав добре, що тут без лиха не минеться.
так хотів заздалегідь пристати до невеличкої купки вірних, що стояли круг старого шрама з червоними стрічками. Да вже не можна було тепер жодним побитом протиснутись. А круг його стоять усе тії окаянії, зрадці у блакитних стяжках да в голубих жупанах, і вже не боячись голосно розмовляють. «Ну, брате, – каже один, – дождали ми свого празника, будемо панами на Вкраїні, нехай усяке козака знає». «Над ким же ми пануватимем, – питає другий, – коли всяка душа буде рівна?» «Хто тобі сказав? А як же? Он, бач, тепер між козацькою старшиною бовваніють, наче гриби в траві, товстопикії, бургомістри од міщан. А он пороззявляли роти на раду і мужицькі, виборнії». «Ге-ге-ге, не знаєш же ти Івана Мартиновича. Я не таке чув, гуляючи вчора з його Джурою. Один каже тому час, що батько в плахті. Нехай повеличаються, як порося на орчику. А там доволі з їх буде й греблі гатити. Буде кому панувати на Вкраїні і без мугирів. Івану Мартиновичу, аби козацтво пригорнути до свого боку». Якось ударили голосно в бубни, засурмили в сурми. Виходить із царського намету боярин, князь Гагін з думними дяками. У руках царська грамота. Його підручники несуть царську корогов козацькому війську, кармазин, оксамит, соболі от царя у подарунок старшині з гетьманом. Усі посли по московському звичаю з бородами, у парчевих соболевих турських шубах, на ногах у князя гаптовані золотом, виложені жемчугом сап'янці. Поклонились обом гетьманам і козацтву на всі 4 сторони. Усі втихли, що чутно було, як брящали у бояр шаблюки на золотих ланцюгах коло пояса. Перехрестивсь князь великим хрестом, од лисини аж за пояс, потряс головою, щоб порівнялись сиві патли, підняв грамоту високо, 2 дяки йому руки піддержували і почав вичитувати царське ім'я. Якось позад брюховців сільська голота, не чуючи нічого, що читають, почала гукати: «Івана Мартиновича волимо! Брюховецького! Брюховецького волимо!» А сомкове козацтво, заднє собі чуючи, що оглашають гетьманом Брюховецького, почало гукати: «Сомка! Сомка гетьманом!» І по всьому полю щинивсь галас несказанний. Тоді й передні бачать, що всі байдуже про царську грамоту почали оглашати гетьманів. Все ближче, аж поки дійшло до самої первої лави. «Брюховецького! Сомка! Не діжде свиноїзд над нами гетьманувати! Не діжде крамар козацтвом орудувати! Так отже тобі, візьми ж і ти од мене!» І зачепились. Хто шаблею, хто києм, хто ножакою. «Стійте! Стійте лавою!» – крикне Сомко на своїх. «Даймо шаблями їм одвід!» Хто ж виймає шаблю да горниться до гетьманського боку, а хто ніби з ляку тиснеться назад, кричучи: «Не наша сила, не наша сила! До табору! Втікаймо до табору!» А запорожці схопили Іванця за руки, да вже й на стіл саджають, і булаву, й буншук до рук дають.
зіпхнули й князя з думними дяками, як поперлись. «Гетьман, гетьман Іван Мартинович!» – кричать на все горло. «Діти!» – крикне на своїх старий Шрам. «Так оце ми потерпимо таку наругу? Спихайте Іванця к нечистій матері!» І кинулись купою до столу. Січуть, рубають низовців, саджають на столець Сомка. А запорожці, як злії оси, не боячись нічого, з одними киями да ножаками лізуть і б'ють Сомкову сторону. Вирвали в Сомка бунчук і переломили надвоє, одняли й булаву. Оглянеться Сомко, аж прийому тільки за жменю старшини. «Гей, – каже, – годі, нема тут наших». Старшина гляне, аж кругом самі запорожці. Іванець, махаючи булавою, кричить: «Бийте небожата Крамаря! Шапку червінців за добру руку!» Тоді Сомкова старшина бачить, що лихо, скупилась тісно, плечем повз плече, да назад до намету. А інші там же поклали голови. За наметом стояли їх коні. Може б і тут не влизнули, да московське військо, що прийшло з Гагіним, пропустивши до намету Сомка старшиною, заступило їх од запорожців. Тим часом Черевань усе окрикував Сомка гетьманом. «Що се ти, вражий сину, репетуєш, стоючи між нашими?» – крикнуть на його запорожці. «А що ж, – каже, – бгатці, я свого зятя на всякому місці оберу гетьманом». «Еге, – закричав отаман, – це Крамарів тесть, бийте його, кабанячу тушу!» Тут деякі поточились до Череваня, і, може б, там йому й капут був. Та Василь Невольник пізнав ватажка. «Пугу, пугу!» – закричав. «Пугу, головешка! Гаврило! Хіба не впізнав Василя Невольника? Не чіпай сього пана, він на моїх руках!» «Еге, ось де зійшлись!» – каже той, пізнавши Василя. «Угамуйтесь, братчики!» – каже до своїх. «Багацько нам тепер роботи й без його!» Да й поперлись до столу, б'ючи всякого, хто не з блакитною стрічкою. А Гвинтовка, тим часом сівши на коня, проїхав сюди-туди, піднявши вгору срібний пірнач. Де він його взяв, ніхто не знає. На пірначі пов'язана широка блакитна стяжка. «Гей, – каже, – козаки, непорожні голови! Хто не забув держатись за Гвинтовку, до мене, за мною!» Да й поїхав з ради до табору, держачи високо над головою пірнач із блакитною стяжкою. А за ним повалило козацтво, як за маткою бджоли. Козацтво ж просте, реєстрове собі, а старшина – значні козаки собі. Хто оддалеки забачить срібний пірнач, так і прилучається до боку ніжинського осаула. Поки переїхав поле до Сомкового табору, назбирався за ним такий поїзд, як і за гетьманом. Сомко ж із своєю купою на конях прибуває у табір до полку Переяславського, а Гвинтовка – до полку Ніжинського. Покликне Сомко на своїх козаків: «До шику, до лави! Пушкарі, рештуйте гармати! Піхота з пищаллю поміж гарматами, а комонник по крилах!» Поїхали генеральні старшини з полковою старшиною по всіх полках, по всіх сотнях шикувати до бою військо. Сомко, увесь палаючи, поблискує поміж лавами своїм срібним панциром. Одна в його думка:
ударити на Іванців табор, розметати, як полову, ті гайдамацькі купи, силою вирвати Бунчук і булаву в харцизяки, коли не стало ні розуму, ні правди на Вкраїні. І ще ж не пошикувала старшина полків, і ще не крикнув він «Рушай!», а вже полк Ніжинський з табору й рушив. Васюта не звик слухати старших, каже Сомко. Ну, дармо нехай б'є первий, а ми підопремо його. Коли ж прибігає сам Васюта конем. Біда, пане гетьмане, от тепер ми посіли. Що, як? От тепер-то в нас кобила порох поїла. Не я вже полковник Ніжинський, а Гвинтовка. Дивись, як пірначем над козаками посвічує. За Васютою біжать деякі із старшини Ніжинської. Сотник Костомара кричить «Пропала справа! Без Ніжинського полку, як без руки правиці!» І ще Сомко не наважився, що в таку трудну минуту чинити, якось козаки, підскочивши до війська сторони Брюховецького, наклонили сотня за сотнею корогви, да одвернули, да зараз і почали вози своїх старшин жакувати, тих, що до Сомка прихилились. А з другого крила сомківці теж заворушились. Якого, кажуть, чорта чекатимеш, поки нас візьмуть шаблею з безбулавним нашим гетьманом? Да, похапавши кожна сотня корогви, й собі рушили на поклон Брюховецькому. Бачить тоді Сомко, що зовсім лихо, побіг старшиною на конях до царського намету, до князя. Уходять у намет, а Іванець там от князя царські дари приймає. Круг Іванця Вуяхевич і інші значні сомківці з запорожцями. «Ага!» – крикнув клятий на радощах. «От яка рибка в сак ускочила!» А Сомко, нікого і нічого не слухаючи, до князя. «Що це ти, князю, дієш? Хіба на те послав тебе цар на Вкраїну, щоб ти потакав запорозьким бунтам?» А князь стоїть, мов тороплений, бо ще й до себе не прийшов з великим гвалтом поміж військом. У Московщині він зроду такої хуги не бачив. А Сомко: «Нащо ж ти військо з Москви на наш хліб привів, коли воно стоїть, не ворухнеться? Не доведе вас до добра така політика, щоб меншого на старшого підпирати. Давай мені свою воєводську палицю, я одіб'ю твоїми стрільцями голоту от табору». Князь тільки переступав з ноги на ногу. Як тут гукне Брюховецький: «Властю моєю гетьманською бороню тобі, князю, втручатись у наші справи. Козаки самі собі судді. Два з третім що хотя роблять. А візьміть, небожата, та вкиньте в глибку цього бунтовника». «Так нема ніде правди, – каже Сомко, – ні в своїх, ні в чужих». А Іванець: «Єсть правда, пане Сомко, і вона тебе покарала за твою гордость. Візьміть його, братчики, та забийте в кайдани». «Пане гетьмане, – каже вірна старшина, обступивши Сомка, – лучше нам положити усім отут голови, ніж отдати тебе ворогу на наругу». Заплакав тоді Сомко, поглянувши на своє товариство. «Братці мої, – каже, – милії, що вам битись за мою голову, коли погибає Україна? Що вам думати про мою наругу, коли наругавсь лихий мій ворог над честю й славою козацькою?
Пропадай, шабля, пропадай і голова. Прощай, безщасна Україно, і кинув об землю свою шаблю. Усі круг його теж покидали свої шаблі. Щиро заплакали вірні козаки. Боже правосудний, кажуть, нехай же наші сльози упадуть на голову нашому ворогу. Дуже звеселивсь тоді Брюховецький. Зараз ізвелів Сомка, Васюту і всю їх вірну старшину взяти за сторожу, а Вухаєвичу на Москву листи писати, що ось нібито Сомко своїми підручниками на царя козацтво бунтує. Гадяцькі пункти ознаймує людям, радючи царського величества отступати. А князь Гагін собі компонує, як би тих нещасних іще більш притушкувати, щоб не спливла наверх неправда, що, взявши от Іванця великі подарунки, його неситій злобі потурає. Тим часом повів нового гетьмана старшиною в соборну Ніжинську церкву до царської присяги. А вийшовши з церкви, гетьман запросив князя з послами до себе на обід у двір до бурмистра Колодія. Там міщани наготували бучний бенкет Брюховецькому старшиною. Отчепившись ото Черевань от запорожців, на силу оддихавсь, щоб промовити слово. «Бгате, Василю, – каже, – давай мені боржій коня, нехай їй біс сій раді. От не в добру годину знесло мене з тим божевільним шрамом». Пішов Василь невольник за кіньми, так куди? Завірюха кругом така, що не второпає, куди йти. Так, як скіпка на воді крутиться, попавши на чорторий, так він ворочивсь між тим ярмарком. А тут іще добрий не знає, де поставили коней гвинтовчені козаки. Так наждавсь Черевань у волю. Скрізь народ товпиться, під боки його штовхають, неборак тільки сопе. Де на це в нечистого мій Василь занапастивсь? Бгатику, – каже до Петра, – не кидай же хоч ти мене. Ой, коли б мені добратись живому та здоровому до Хмарища. Нехай тоді радує собі, хто хоче. Як же ото огласили запорожці Брюховецького гетьманом, то зараз і порідшало трохи на раді. Перш ото Гвинтовка одвів своїх підручників, потім і другі сомківці рушили до табору. Тільки запорожці і грали круг гетьманського столу, як злії оси круг свого гнізда, да простий люд селюки гули по всьому полю, що ті й трутні. З півгодини ще не знали селяни, що між козацтвом робиться. Як же вже рушив Брюховецький з князем до присяги у місто, тоді по всьому полю чернь загукала: «Хвала Богу, наша взяла! Нема тепер ні пана, ні мужика, нема ні вбогих, ні багатих, усі поживемо в достатках!» «Що ж, братища, – кажуть інші, – рушаймо панським добром ділитись. Повне місто тепер панства!» Ще буде час у місті погуляти», – одвітують другі. «А он козацтво Сомків табор рабує. Дурна Сомкова старшина понабирала собою самих кармазинів повні вози. Ну, хто куди, любля, усюди є обвіщо погріти руки. І от одна купа сюди, а друга туди, одна сюди, а друга туди. Половина люду до міста повалила,
а половина чкурнула до Сомкового табору. По полю пооставали стільки гуляки, що на радощах понаймали музики, да й водяться з ними купами, танцюючи. Чудно було Петрові, да й Череваневі дивитись на тії музики та гопаки у такий смутний час, що плакати б усім треба, а не веселитись. Коли ж валить, мов тії хвилі люд от табору, а назустріч йому купа селян од міста. «Куди ви?» – питаються. «А ви куди?» «Ми до Сомкового табору». «А ми до міста. Там, кажуть, є пожива». Чорта з два. «Як?» «Так, що не пускають. Московська сторожа не пускає нашого брата в місто». «Шкода ж і до табору. Козаки самі там пораються, а нашому брату дають оглоблею по гамалику». «Що ж це? Так це нас козаки, мабуть, убрали в шори? Трохи чи не так, як Виговський Москву». Якось надбігають іще нові купи. «Біда!» – кричать. «Пропала справа! Чи чули, що кажуть запорозькі братчики?» «А що ж вони там кажуть?» «От що! Посунулись деякі з наших через городи, стали поратись коло панських дворів, так братчики їх киями. Убирайтесь, кажуть, і к нечистій матері мужва невмивана, та й виперли за місто. Наші почали було пручатись. Ми ж тепер усі рівні. Ось ми вас, кажуть, порівняємо батогами. Ховайтесь, вражі діти, заздалегідь по запічках, поки не здобулись лихої години». «Еге, так отака нам дяка!» – закричали тоді привідці. У кожної купи був свій ватажок. «Стійте ж, братці! Коли ми помогли кому злізти на гетьманський стіл, так зуміємо із стола зопхнути. Куптесь у полки, кричіть у раду, визвольмо Сомка та Васюту з неволі. Тії за нас уступляться». Заворушився люд, загомонів, піднявсь по всьому полю галас. Тільки нічого з того не вийшло. Інші, поміркувавши, кажуть: «Ні, вже, мабуть, шкода перемішувати тісто, вийнявши з печі. Яке посадили, таке й спечеться. Буде з нас і того, що потанцювали днів зо два з запорожцями». А другі: «Шкода, шкода, козацтво тепер стоятиме усі в одно, полатають нам боки, та з тим і додому вернемось. Втікаймо лучше заздалегідь». Тим часом деякі ведуть таку розмову: «Я собі таки піймав із воза в таборі сало, буде жінці та дітям до Пилипівки. А я пшона мішок, коли б хто поміг доперти до хутора». Що ваше сало та пшоно?» – каже третій волоцюга. «Я он попав був жупан, такий, що пари волів стоїть». До гацпецький козак дав келепом по руці, так що не рад би шестирику. Тепер саме в косовицю доведеться попоноситись із рукою. І чарки горілки не заробиш, от тобі й рада. Рушаймо, рушаймо додому, поки ще й ніг не поперебивали, мов кабанам у городі», – кажуть мужики. «Ніде правди, діти, не на добре діло ми пустились. Ліпше зробили наші сусіди, що не послухали запорожців. Тепер стидно в село й очі появити. До віку будуть дражнити Чорною радою». І почав чорний люд розходитись. Замовкли й музики, затихли й скоки, і веселі гопаки по полю. Незабаром стало кожному розумно, що нічого, гаразд веселитись. Якось почали роз'їжджатись із Ніжиня й шляхта, державці,
що були понаїжджали під час тієї ради. Інший привіз і жінку, і дочку. Така то була думка, що тепер з'їхалось з усієї Гетьманщини лицарство, так чи не пошле Бог пари. Аж тут не весілля вийшло. Як почали по дворах поратись військова голота з запорожцями, то рад був інший, що з душею з міста вихопивсь. Інший же вихопивсь, а другий там і голову положив, обороняючи свою худобу і сім'ю, а дочок шляхетських і старшинських козаки собі за жінок силою інших похапали. Кому ж пощастило улизнути за царину, тії, як от собак, мусили від запорозької голоти одбиватись. Оце їде значний чоловік у кованому возі, да й шаблю держить голу або рушницю при плечі. Слуги їдуть кінно округ воза, а за ним низовці, охляп на міщанських конях, женуться, як шуляки. Хоть стріляй, хоть рубай, лізуть, наче скажені. Боронить пана сім'єю челядь, да як звалять одного другого запорожці з коня, так хто остався у розтіч, а вони окаянні коней зупиняють, у колесах спиці рубають, вози перевертають, панів із кармазину, із саєти обдирають. По полю не один віз з покаліченими кіньми валяється, не одна вдова плаче по мужеві, не один бідаха, конаючи в крові, тужить, що не поліг під берестечком. А там скрізь порозламувані скрині, одежа лежить розкидана, кривава, пороздирана, пух із перин, наче сніг летить по вітру. Усюди розбишаки шукали грошей, усе пороли, розкидали. Черевань, дивлячись, аж і здригається. Довелось би і йому таке лихо, якби не блакитна стрічка в ковнірі. Це ж одні так бідували, а другі давали таки добру отсіч харцизякам. Інші догадались викидати із возів одежу, знімали з себе жупани, лудани, блаватаси, ядамашки, да кидали під ноги запорожцям, аби їх неситу заздрість зупинити. А запорожець підходить, ткне під себе, да знов навздогін. «Гей, люди добрі!» – кричать інші селянам, що, мов тороплені овечки, блукають по полю. «Рятуйте нас, а то й вам те буде!» То люди й отступлять, і оступлять кругом віз, бо вже взнали, що за хиже птаство тії братчики. А як котрий ув'яжеться за возом, той з самого косою або засмаленим колякою огріють, що тут і зов'ється ледащо. Інші значнії люди, старшина й шляхта, поскидавши кармазини, повдягались у семряги і між простим людом додому піхом пробирались. Тоді то мужики до панів, кого знали, що добрий пан, почали знов горнутись і до господи його з підніження проводжати, а пани почали рахувати, якби не зовсім попустити Україну низовцям на поталу. Дивиться Черевань, аж і Тарас Сурмач їде возом із Ніжиня. Запорожці його у Личаковім кунтуші не займають. На возі з ним іще півдесятка міщан. Побачивши Сурмач Череваня, «Ге-ге!» – крикне. «Отак наші поживились!» «А що там, бгате?» «Та що? Під'їхали нас, братчики, так що тільки ушима стрепенули!» «Що ж вони вам, бгате?» «Та що? Зараз у бурмистра Колодія кубки, коновки срібні, ковші, що позносили з усього міста міщани, і стола порозхватували. Став бурмистер їм докоряти, злодіяками, розбишаками взивати.
доки самого трохи не вбили. Не взивай козака злодієм. Тепер, кажуть, минулось. Се моє, а се твоє. Усе тепер обще. Своє добро, а не чуже, розібрали братчики по кишенях. Отакії. Ще ж це не все. Тут одні в бурмистра бенкетують, а там голота розповзлась по місту, та давай коло крамних комор поратись. Усе з комор порозволікали. Кинулись міщани жалітися до гетьмана, так той сміється. А ви ж хіба, каже, вражі сини, не знаєте, що ми тепер усі, як рідні брати? Усе в нас тепер укупі. Так-то підійшли нас оманою січові братчики. Я оце своїми бурмистрами зібрався та швидш додому, щоб і в Києві в нас не похазяйствували низові добродії. Братці, каже Черевань, у прокляту годину виїхали ми з дому. Коли б у мене тут не дочка та не жінка, то я сів би з вами та й убрався з цього пекла. Рятуй же їх, боржий, добродію, каже Сурмач. Бо вже я чув, що гетьман просватав твою дочку в дядька Гвинтовки за свого писаря. Чорта з два просватає, гукнув тут, як із бочки чийсь товстий голос. Гляне Черевань, аж їде Кирило Тур. За ним з десяток товариства верхи. Чорта з два, каже, просватає. Уже кому що, а Череванівна моя буде. Нехай же не дурно буде мене за неї бито киями. Кирило, гукнув на нього Шраменко. Кирило Тур, чи чуєш? А той йому, їдучи, ні, не чую. Який я Тур? Хіба не бачиш, як тепер усе на світі попереверталось? Кого недавно ще звали приятелем, тепер величають ворогом. Багатий став убогим, убогий багатим. Жупани перевернулись на семряги, а семряги на кармазини. Увесь світ перелицьовано. Як же ти хочеш, щоб тільки Тур зостався Туром? Зови мене або Бугаєм, або що, тільки не Туром. Да годі Бога ради, каже Петро, чи тепер же до вигадок? Скажи на милость Божу, невже ти знов вернувся до своєї думки? Себто про Череванівну закидаєш? У одвіт йому Кирило Тур. А чому ж не вернутись? Сомка твого вже біс ізлизав. Не бійсь, не викрутиться з запорозьких лап. Так кому ж більш, як не Кирилу Турові, достанеться Череванівна? Може, думаєш, тобі зоставлю? Найшов дурня. І помчавсь із своєю ватагою к Гвинтовчиному хутору. Оставсь Петро, як остуджений. А Черевань собі стоїть, мов сон йому сниться. Тарас Сурмач давно вже од'їхав. Якось Василь Невольник з кіньми. Упав Петро на коня і полинув за запорожцями. Як тут йому назустріч старий Шрам. Куди се ти мчися, синку? Тату, знов запорожці хочуть ухопити Череванівну. Покинь тепер усіх Череванівен, синку, каже понуро Шрам. Нехай хапають кого хотя. Рушай за мною. Нам тут нема більш діла. Заклювала ворона нашого сокола. Нічого й казати Петрові. Поїхав за панотцем, похиливши голову. А серце, ти б сказав, надвоє розрізано. Аж ось гукає Черевань. Бгатику, постривай, дай хоч подивитись на тебе. Зупинився Шрам. Де се ти, бгате, був усю завірюху? Що про те питати, чого не вернеш, каже Шрам. Прощай,
нам ніколи. Та постривай бо. Куди ж ви оце? Ну, бгате, от я й на раді з тобою був, бодай ніхто вже не діждав так радувати. Що ж із того вийшло? Тільки боки потрутили, та один розбишака трохи не вколошкав. Що ж мені ще звели щинити? Шкода вже тепер нашої праці, брате Михайле, каже Шрам. Їдь собі з Богом до Хмарища. Скажуть, мабуть, швидко й усі амінь. А не будеш же мене більш узивати Барабашем? Питає Черевань. Ні, каже Шрам. Барабашів тепер повна Україна. Їй-богу, бгате, я кричав «Сомка!» Так що трохи не луснув. Ох, у нещасливу годину, бгате, ми виїхали з Хмарища. Як то моя Леся почує про цю раду? Подождіть же, куди ж оце ви, бгатці? Куди ми їдемо, одвітує Шрам, там тобі не бувати. Та по правді сказавши, бгате, я й не хочу. Добре й підніженем огрілись. Ось до якого часу блукаю, не обідавши. А бідолаха Сомко, що то він тепер? Ну, їдь же собі обідати, каже Шрам, нам ніколи, прощай. Прощайте й ви, бгатці, та заїздіть, упоравшись у Хмарище. Вдаримо, може, ще раз лихом об землю. Ні вже, одвітує Шрам, тепер про нас хіба тільки почуєш. Прощай навіки. Да й обнялись обоє перш із Череванем, а потім із Василем Невольником. Петро щиро стиснув Череваня, прощаючись, а той, мов догадавсь, да й каже: «Ой, бгатику, чи не лучше було б, якби ми не ганялись за гетьманами?» З тим і роз'їхались. Шрам повернув на козелецький шлях. Черевань із Василем Невольником вернувся до своякового хутора. Василь Невольник утирав рукавом сльози. А Брюховецький тим часом бенкетував у Ніжині. У ту бо нещасливу годину справді так лучилось, як мовив Галка, де кричать, а де співають, де кров іллють, а де горілку п'ють. Коло Брюховецького сидить за столом князь Гагін із думними дяками. Люди поважні, що не з гайдамаками б їм бенкетувати. Так отже, золото того наробило, що безбожний харцезяка став їм у повазі, а щира душа мусить погибати. За золото не звонтпили ошукати свого царя, що дав їм у всьому віру, не звонтпили через того Іванця наготовити кривавих буч своїм землякам із нашим безталанним людом. Хто ж бо того не знає, скільки опісля розлито на Вкраїні крові через Іванцеве лукавство та через неситу хтивість московських воєвод. Гуляє князь Гагін із Брюховецьким, і сповняють червоним вином кубки, бенкетують на людське безголов'я. Скрізь і в світлицях у колодія, і на подвір'ї сидить поза столами городова козацька старшина з запорожцями. Усе то тії, що нишком поякшались із низовцями, да ради свого панства запродали Сомка Іванцеві. Невірні душі. Тепер уже іншому і трунок не лізе в пельку, іншому так тяжко, як тому Юді. Да вже нема вороття. Треба брататься з розбишаками. А ті окаянні сидять за столами в чужих кармазинах, що де на деяких і не сходяться, п'ють горілку, як воду, хваляться такими добрими вчинками, що аж мороз іде поза спиною. Крик, галас
щинили несказанний. Дивується князь, поглядаючи на таку компанію, і питаються в гетьмана, чи у вас у Січі, знай, так бушують на бенкетах? А один бурлака перебив гетьмана, да й каже: «У нас, князю, у Січі той норов, хто Отче наш знає. Як уранці вставши, вмиється, то чарки шукає. Чи чарки, то чи ківш буде, не глядить переміни. Гладко п'ють, як з лука б'ють, до ночної тіні». Як же почали розхапувати по кишенях міщанське добро, то князь і собі звонтпив, що й його ще гірш, ніж на раді, не потрутили. Да, скінчивши обід, зараз і попрощався із новим гетьманом, Брюховецький провів його аж за ворота. Провів князя за ворота, аж тут йому назустріч двоє дідів січових. Ведуть за шияку якогось сіромаху братчика. Так, як от часом двоє вовків попадуть під селом необачну свиню, да, взявши з обох боків за уші, ведуть у пущу на розправу, так ті й діди вели бідолаху Запорожця через базар, позираючи грізно з-під сивої щетини. «Де се ви, батьки, блукали, що й не обідали вкупі?» – питає Іванець. «Та от, бач, – кажуть, – за цим ледащем і обіду теряли». «Що ж він таке?» «Еге, що? Тут наробив такого сорому товариству, що й казати язик не ворочається. Унадивсь дияволів син до ковалихи. У гвинтовки коло хутора коваль живе, так він туди і внадивсь». «Так оце ви його й піймали на гарячому вчинку?» «Сапали, – кажуть, пане гетьмане, як кота сапали над салом. Уже нам давно до ушей донесено, що притьмом Олекса Сенчило скаче в гречку. Постривай же, кажемо, гаспицький сину, ми ж присочимо тебе». Та вже ото й чигали його, не спускали з очей. Що ж, тут добрі люди на раді гетьмана обирають, а він ледачий до ковалихи, а ми з братчиком назирцем. «Очини!» – не очиняє, «очини!» – не очиняє. Ми двері вивалили, аж він, поганець, там, як той кнур у берлозі. Що ж ви оце думаєте з ним чинити? А що ж більше, як не киями? Та вже сього не так, як Кирила Тура. Сьому вже треба так боки нагріти, щоб не діждав більш рясту топтати. Кругом запорожці, як ті гусаки, повитягували шиї, слухають, що гетьман скаже. А гетьман повів кругом якось лукаво очима. «Ударити, – каже, – в раду?» От і почали окличники гукати по базару, а серед базару став коло стовпа довбиш, да й почав бити в бубни, а братчики, так як хорти на поклик вівчара, той звідти, той звідси поспішали на раду. Тяглось туди й городове козацтво. Як же не збиралась їх купа чимала, і зробили судне колесо, і всі діди стали в первій лаві, похиливши тяжкі од думок голови. Тоді й гетьман з вельможною старшиною вийшов з бенкетного двору. От і став на своєму гетьманському місці під бунчуком і корогвою, і вщухли всі, слухаючи, що казатимуть старіші. Якось тільки що кошовий дід батько Пугач, виступивши наперед, хотів кланятись на всі боки до радного слова, аж Іван Мартинович звелів ударити у срібні somкові бубни і прийняв сам таке слово.
Панове полковники, осаули, сотники і вся старшина, і ви, братчики запорозькі, і ви, козаки городовії, а найбільш ви, мої низові дітки. До вас тепер оберну я слово, а вся рада нехай послухає й розсудить. Як заохочував я вас із собою на Україну, на волю і на розкоші, так чи вже ж я зло вам мислив? Чи вже я вас думав киями замість паляниць годувати? Ох, Боже мій милий, серця свого вколупав би я та дав своїм діткам. А тут ось сиві голови січової, знай, киї та киї вимагають. І за що ж мусить погибати хоч би оцей безталанний Олекса Сенчило? А Олекса Сенчило стоїть посеред колеса. За те, що трапилось, може, раз на віку вскочити в гречку. Який же його бісу терпить, ходячи посеред спашу? Хіба в Запорожця душа злопуцька, не хоче того, чого й людська? Добре в Січі за се карати. А тут нам через жінок швидко доведеться перевести всіх братчиків. Як вам здається, панове молодці? Чи правду я кажу, чи ні? Святу правду, пане гетьмане, святу правду, загули кругом запорожці, як із бочки. А вам як здається, батьки? Питається в дідів. А діди стоять, понуривши голови, та й не знають, що йому й одвітувати. Довгенько думали сиві оселедці, довгенько один на одного зглядували, киваючи головою. Далі виступив знов наперед батько Пугач, да й каже: бачимо, вразький сину. Дармо, що ти гетьман. До чого ми в тебе дожилися? Убрав єси нас у шори, як сам схотів. Вивезли ми тебе на своїх старих плечах у гетьмани, а тепер ти вже без нас думаєш Україною орудувати. Недовго ж поорудуєш. Я тобі кажу, що недовго. Коли взявсь брехати по собачі, то й пропадеш, як собака. Я тобі кажу, що пропадеш, як собака. Годі лиш, батьку, крикне Брюховецький. Чого се розпустив морду, як халяву? Та се не Січ, тут тобі гетьман не свій брат. От яка нам честь за нашу працю, кажуть діди. Тим-то добре казано нам у Січі. Ей, не слухайте, батьки, сього ледащиці. Підвезе він вам москаля. А ми таки не пойняли віри. Ми вповали, що ось немов би то Господь поможе й на Вкраїні завести запорозькі порядки. О, ви голови цвілі, каже Брюховецький. Яких же тут сподіватись порядків, коли Запорозька Січ буде серед жонатого люду? Ви думаєте, що і всякому про те байдуже, так як вашим старим костям? А ми так інше почуваємось. Не москаля я вам підвіз, а роблю все по правді, що жоден братчик на мене не пожалується. На Січі посеред глухого степу треба бурлакувати, а в городах посеред миру женитись та господарювати. А хіба ж ти, озвався батько Пугач, не казав нам, окаянний, як підмовляв нас у городи: ходімо, батьки, зо мною, заведемо свої порядки по всій Україні? Хіба ти не казав, що Січ буде Січчю, а запорожці будуть судити й рядити всю Гетьманщину по своїм звичаям? Казав.
одвітує Брюховецький. І як казав, так і зробив. Самі бачите, що запорожці тепер перші пани на Україні. Понаставляв я їх сотниками і полковниками. Судитимуть і рядитимуть вони по запорозьких звичаях усю Україну. Нема вже й тепер? Ні в міщанина, ні в мужика. Це моє, а це твоє. Все стало обще. Козак усюди став господарем, як у себе в кишені. Чого ж вам іще хочеться? Щоб я за дурницю бив киями козака? Ні, цього не буде. Я своїм діткам не ворог. За дурницю, кажуть діди. На чим держиться Січ і славне Запорожжя? Те повернув ти на сміх. Нехай собі й держиться, коли йому так до смаку. Ми між людьми будемо жити по-людськи. А кому в нас не по нутру, той нехай йде на Січ і їсти сушену рибу з сировцем. Ми таки й підемо, Гасподів сину, каже батько Пугач. Ти нас не випихай коліном. Тільки добре собі пам'ятай, що брехнею світ пройдеш та назад не вернешся. Плюйте, братці, на його гетьманство. Ходімо до своїх куренів. Гей, діти, хто за нами? Січові батьки думали, що так і висипле козацтво на їх оклик. Аж козаки мовчки мовчать, да один на одного поглядають, та один за одного туляться. Хто за нами? Покликне ще раз батько Пугач. Кому любо з нечестивим пройдисвітом у гріхах погибати? Зоставайсь тут, а хто не хоче скаляти золотої слави своєї, той гайда з нами за пороги. Тільки ж і за другим разом ніхто ані з місця. Так ви, бачу, усі одним миром мазані, каже тоді батько Пугач. Пропадайте ж, ледащиці, щоб вас так щастя доля покинула, як ми вас покидаємо. Пху! Плююй на той слід, що топтав із поливодами. Плюйте й ви, батьки, каже своїм товаришам, а на прощання скажем сьому Іродові, чого ми йому бажаємо. Воно ж йому й не минеться. От і почали діди один за одним виходити з колеса, і зараз первий, обернувшись, плюнув на свій слід да й каже, щоб же тебе побив несвітський сором, як ти нашу старість осоромив. І другий плюнув да й каже, щоб на тебе образи падали. І третій, щоб тебе пекло та морило, щоб ти не знав ні вдень, ні вночі покою. І четвертий, щоб тебе окаянного земля не прийняла. І п'ятий, щоб ти на страшний суд не встав. І, вийшовши з радного колеса, забрали свої коні з щурами та й рушили донизу. А Іванцеві того було й треба. Посміявшись доволі своїми розбишаками, каже, ну, тепер, братчики, нам своя воля. От були ми дурне мужицтво, от були міщан, от були й старих дундуків. Тепер пийте, гуляйте і веселітесь. А мене щось на сон знемагає, піду отпочину трохи. Петро Середюк, проведи, брате, мене до господи. Пішов Іванець до гетьманського двору в замок, похилившись на козака, ледві ноги волочить. Що ж низове козацтво стиха глузувало. Підтоптавсь, кажуть, наш Іван Мартинович. І ще б не підтоптатись, стільки діла наробивши. Та, мабуть, і в головку на радощах лишнє закинув.
А він, клятий, ні от праці не втомився, ні от горілки не впився. Його лукавий мізок коверзує собі нову думку, як би того безталанного Сомка до посліда години допровадити. Плутаючи по дорозі ногами і зажмуривши очі, як кіт, Брюховецький скрізь зуби почав так проти своєї думки закидати. Чи чував ти, братику, щоб миш откусила коли голову чоловікові? Засміявсь козак. Все, пане ясновельможний, тільки таку гуторку проложено. Каже Брюховецький, проложено. А з чогось же то її взято? Ох, ноги зовсім не несуть, вража старість надіходить. Чи випив чоловік кубок меду, чи не випив, уже й голова, й ноги хоч потинай. Се ви, пане гетьмане, каже Петро Сердюк, на радах так уходились. Ох, на радах, мимрить Брюховецький. Послужив я козацтву щирою душею. А як то мені козацтво послужить? І, пане ясновельможний, про що ви турбуєтесь, сказав козак Сердюк. Та ми за вас усі голови положимо. Голови, бурчить Іванець. Було б з мене й одної голови, якби хто зумів її положити, щоб до віку не встала. Усміхнувсь Петро Сердюк, да й думає. Підтоптавсь пан гетьман. А він іде, тяжко ступаючи, справді мов п'яний, далі знов пробовкне деяке слово і все на Сомка наворочує. Чи не догадається Сердюк? А Сердюкові Петру ще таки невдогад. Як же почали вже зближатись до замкового будинку, то Брюховецький і каже: «Чи бачиш ти, Петре, коло стані при самій землі віконце? Там сидить у мене вельможний Сомко, що гордував колись усіма, і не було йому рівні на всьому світі. Як тобі здається се диво?» «Диво велике, – каже Петро Сердюк, – нічого сказати. Служить вам добре фортуна, пане гетьмане». «Отже я розкажу тобі щось іще дивніше. Ось слухай лишень, братику, який мені сон сьогодні перед світом снився. Дається, йшов я п'яний додому, от до сього будинку, і прийшов, і ліг спати, і виспавсь, і проснувся ранком. Проснувся, аж мені кажуть, що вночі чудо велике створилось. Сомкові миш голову откусила. Як тобі здається, Петре, проти чого сей сон мені приснився? Коли б ти мені сей сон одгадав, знав би я, як тобі оддячити». Загадавсь козак, далі помовчавши, й каже: «Що ж, пане гетьмане, себто проти того, щоб запорожець перекинувсь пацюком?» Обняв Іванець Петра Сердюка за сі слова. Далі, увійшовши до світлиці, зняв з руки щирозлотий перстень, да й каже: «Оця каблучка всякого переверне в такого пацюка, що пробереться хоч скрізь 12 дверей, куди треба. Візьми, надінь, ніде тебе не зупинять. Що ж ти отступаєш, наче од лихого зілля?» «Того отступаю, – каже Сердюк Петро, – що хоч низовець на всяке характерство здатен,
Да за таке ще зроду в нас ніхто не бравсь. Прощай, пане гетьмане. Може, з хмелем і твій сон пройде? Оставсь Брюховецький, як остуджений. Каже, так, мабуть, правда сьому, що кажуть, з роду віку козак не був і не буде катом. І почав ходити по світлиці. Походив, чорт знає, які, каже, забобони. Буцім не все один біс, чи задавити яку погонь на раді, чи шпирнути ножем під бік у глибці. Ще поміркував трохи, ходячи. Мабуть, каже, що не все одно, чом же ось я сам не піду з їм розправитись. Поки Сомко був Сомком, я ставав на його сміливо, а тепер мене якийсь острах бере. Знов почав походжати мовчки. Казна, як доля чоловіка ворочає, каже собі. Мабуть, сам лихий мені помагає, а лучше б нічого цього не було. Ой, батьку Богдане, не пізнав би ти тепер свого Іванця? Ворог! І звідки нечистий утилющив мені ворога? А вже тепер шкода зупинятись. Вивернеться! Добре, що поборов. Два коти в одному мішку не помиряться. Чом же оце нема в мене сили до закінчання? Була сила світ на свій лад повернути, а тепер шпирнути ворога ножем боюсь. Що ж, як на Москві зроблять, не по-нашому? Гроші грошима, бояри боярами, а цар – душа праведна. Міскує собі ледачий Іванець, ходячи по світлиці, аж ось увійшов вартовий. Якийсь чоловік має про негайне діло ясновельможного сповістити. Дозволив гетьман позвати перед себе. Увійшло якесь опудало. На голову насунув кобеняк, тільки очі видно, а сам у широкій семрязі. На спині чималий горб. Брюховецький сам не знав, чого злякавсь. Так уже грішна душа його тривожилась. Хто ти такий? Той, кого тобі треба. У Іванця пішов мороз поза спиною. Кого ж, каже, мені треба? Тобі треба такого, щоб заворожив на впокій Гетьманщину. Бо он усюди, кажуть, купляться круг панів люди та компонують, як би Сомка на волю визволити. Та й ніжинські міщани шепотять про Сомка, як жиди про Мусія. Що ж ти за чоловік? Я чоловік собі мізерний, швець із Запорожжя. Та як пошию кому чоботи, то вже других не треба буде. Як же ти заворожиш Гетьманщину? А так, піду тільки та розкажу Сомкові твій сон. Зараз усе й втихомириться. «Дияволе!» – скрикнув Брюховецький. «Звідки ти мій сон знаєш?» «Од усатого пацюка знаю». «Будеш тому пацюкові!» «Угамуйсь, пане гетьмане, на цю годину. Лучше подумай, як от свого ворога скоріш откараскатись, щоб через тебе та й усім нам не було. Сьогодні пан, а завтра пропав». Довгенько помовчав Брюховецький. «Открий, – каже, – голову, я подивлюсь, чи не нечистий справді до мене присусіджується». «Нечистому багацько діла й по монастирях», – одвітує той, да й откинув відлогу. Брюховецький аж отшатнувся.
Кирило Тур. Цить, пане гетьмане, буде й того, що ти знатимеш, хто був Сомкові катом, каже Кирило Тур і накривсь ізнов відлогою. Невже ти оце візьмешся за таке діло? Питає Брюховецький. А чому ж, каже, хіба в мене руки не людські? Ти ж, кажуть, був трохи свій із Сомком. Так як чорт із попом, я вже давно на його чигаю. І в Києві, сам здоров знаєш, трохи не доказав йому дружби. А наші дундуки подякували мені киями. Отака в світі правда. За що ж ти на його злися? Я то вже знаю, за що. У мене своя приключка, а в тебе своя. Я в тебе не питаю, не питай і ти в мене. Не гай мене, пане ясновельможний. Та коли хочеш, щоб я тобі подякував за сотницький уряд, що насоновив мене сотником, скажи мені тільки, як до його добратися. От як, каже, візьми ти оцей перстень, пропустять тебе з ним, куди схочеш. Гарна каблучка, каже Кирило Тур, ще й Сагайдак із стрілкою на печаті вирізано. А Брюховецький: це, коли хочеш знати, той самий перстень, що покійний Хмельницький зняв у сонного Барабаша. Я сам їздив із цим знаком і в Черкаси до Барабашихи. Покійний гетьман подарував мені його на пам'ятку. Еге, каже Кирило Тур, що то з доброї руки подарунок, так от він на добро й здався. Да й вийшов із світлиці. Іванець сам провів його за двері, а він йому шепче: лягай спати, не турбуйся. Перед світом приснивсь тобі сон, перед світом і справдиться. Пішов Кирило Тур, похилившись у своїй відлозі з горбом. Ніхто б не пізнав тепер його молодецької ходи, ні високого стану. Так собі, наче горбатий дід. Уже на дворі стемніло. Ось добирається він до Сомкової глибки. Зараз у надвірних дверей стоїть козак із ратищем. Наставив супротив Кирила Тура ратище. Геть! А це що? Каже йому потиху Кирило Тур, показуючи на руці перстень. Скоро вздрів сторож гетьманський знак, зараз і odчинив двері. За тими дверима ще двері, і знов коло дверей козак. Каганчик стоїть у стіні на віконці, і той пропустив мовчки, як побачив перстень. За тими дверми ще треті двері, і третій козак при дверях сторожем. Узяв Кирило Тур у його каганчик і ключ од глибки. Іди, каже, до свого товариша, я буду сповідати в'язня. Так, може, таке почуєш, що лучше б тобі на сей час позакладало. А той йому: та я й сам рад звідси заздалегідь убратися. Знаю добре, на яку прийшов ти сповідь. Ну, коли знаєш, то й лучше, каже запорожець. Гляди ж, не входь сюди до самого ранку. Він після сповіді засне. Засне після твоєї сповіді всякий, бурчав, зачиняючи двері, сторож. Він же виходить в одні двері, а Кирило Тур входить у другі. Увійшов і зараз запер двері. Гляне, посвічуючи по глибці каганцем. Аж у кутку сидить на голому ослоні Сомко. Одним залізом запоперек його взято і до стіни ланцюгом приковано, а другі кайдани на ногах замкнуті. У старій подраній сірячині, без пояса і без сап'янців, усе харцизяки
поздирали, як узяли до в'язнення. Тільки вишиваної сріблом да золотом сорочки посовістились і знімати. Вишивала ту сорочку небога Леся. І по ковніру, і по пазусі, і по ляхівках широких рукавів повиписувала голубонька сріблом, золотом і блакитним шовком усякі квітки й мережки, а череваниха подарувала її безталанному гетьманові на пам'ятку гостювання в Хмарищі. Так оця тільки сорочка зо всього багатства йому осталась. І чудно, і жалісно було б усякому дивитись, як вона у тій мізерній глибці з-під старої сірячини на гетьманові сіяла. Постановив Кирило Тур на вікні каганчик, а сам зблизився до понурого в'язня. Той дивиться на його мовчки. Достав запорожець із-за халяви ножаку і показує Сомкові. Той і звів до неба очі, охрестивсь. Що ж, каже, роби, що тобі сказано робити. А Кирило Тур сипким, гугнивим голосом: хіба ж тобі не страшно вмирати? Може б мені, каже Сомко, і страшно було, якби не було написано «Не убойтесь от убивающих тіло, душі же немогущих убити». А Тур каже: «Та се ти так міскуєш, поки не почуєш заліза за шкурою. Ось келиш я трошки різону по грудині». «Гадова утробо!» – крикне тоді Сомко. «Невже тобі мало моєї крові? Ти ще хочеш навтішатись моїми муками? Бачу по твоєму голосу, що ти, як паскудний черв'як, живучи під землею, звик іссати кров християнську. Так упивайся ж, гадино, у моє тіло. Не почуєш ти, пакосний, як Сомко стогне». «Добре, їй-богу, добре», – каже тоді Кирило Тур своїм голосом, ховаючи ніж на халяву. «Їй-богу», – каже. «Мені здається, що я смик, а всі люди скрипки, як поведу, так вони й грають. Не життя я на світі коротаю, а весілля справляю». «Що це?» – каже Сомко. «Невже я од нудьги починаю з Марою розмовляти? Скажи на ім'я Боже, чи справді ти Кирило Тур, чи це вже моя голова починає з печалі туманіти?» Запорожець зареготав. Ще й питає: «А яка б же ще шельма, опріч Кирила Тура, пробралась до тебе через 3 сторожі? Тільки він один зачарує всякого, так що й сам не тямить, що робить». «Що ж ти мені скажеш? А от що я тобі скажу. Давай лишень мінька на одежу та виходь з цієї пакосної ямки. Тут тільки б гадині жити, а не чоловікові. Уподобав же чорт знає що. Там тебе під Бугаєвим дубом жде такий же дурень, як і я, паволоцький піп із попеням. Уже вертавсь у Паволоч, думав, що ти попавсь навіки чорту в зуби, так їхав рятувати паволочан. Тетеря, бач, пронюхав, що тут коїть супротив його Шрам, да пронюхавши, і давай тиснуть паволочан. Притьмом хоче зруйнувати місто. Так їхав Шрам рятувати. А я послав козака навперейми. Постривай, кажу, попе. Ще, може, вернемо сокола з клітки. А тут і поміж миром пустив таку поголоску, що Сомко вже на волі,
Так куптесь та ждіте гасла. Ти, може, не знаєш, сидячи тут, що вже розжовав усяк харцизяку Іванця? Тепер тільки гукнеш по Україні, так 1000 попихатиме та до тебе бігтиме. Підіймуться й ті, що не були на раді. Бо на раду позлазились до Іванця тільки сама погань з України, а добрі люди не пойняли гультяпакам віри. Тим-то Іванець із поганцями таке лихо й вкоїв. А з Запорожжя теж тільки самі паливоди на Вкраїну вийшли. А що зосталось доброго, та все тепер за тебе. Тільки озвеся, руку потягне і допомогу дасть. Що ж ти мовчиш? І слухаєш, мов я тобі казку кажу. Того слухаю мовчки, одвітує Сомко, що з сеї бучі пуття не буде. Багато розлив християнської крові Виговський за те нещасне панство да гетьманство. Багато й Юрусь погубив земляків, добиваючись того права, щоб над обома берегами гетьманувати. Невже ж не уйметься плисти по Україні кров християнська ні на часину? Оце я ще почну одного супротив другого ставити і за своє право людське кров точити. Бо Іванець з козаками стоїть тепер міцно. Щоб його збити, треба хіба усю Вкраїну надполовинити. А навіщо? Щоб не Брюховецький, а Сомко гетьманував? Отже ні, коли хочеш знати, каже Кирило Тур. Не на те, щоб Сомко гетьманував, а на те, щоб правда узяла верх над кривдою. Візьме вона верх і без нас, брате Кирило. Може, це тільки на науку мирові і пустив Господь Україну в руки харцизякам. Не можна, мабуть, інше, як тільки горем да бідою довести людей до розуму. Так оце ти зрікаєшся свого гетьманського права? Питає Кирило Тур. А що ж би ти робив? Уже коли в мене були й други, й приятелі, були й полки, й гармати, да не благословив мене Бог властвувати. Други мої і іскрені мої оддалече мене сташа, і чуждахуся імене моєго. Так чого ж мені тепер супротив своєї долі пручатись? Старий Шрам не так думає, каже Кирило Тур. Думав і я гордо да несито, поки смерть не заглянула мені у вічі. Ну, дармо, каже запорожець, нехай воно буде собі, як хотя, тільки все ж таки у тебе в голові зосталось, думаю, доволі мозку. Хоч і заглянула смерть у вічі. Нічого тобі ждать обуха в цих різницях, коли тобі odчинено настіж двері. Налиш надінь відлогу, та ще оцей персник про запас візьми, то пройдеш скрізь огонь і воду. А кайдани? Спитав Сомко. Що нам кайдани? Я при запас такої розрив трави, що тільки притулю, так і к нечистому й порозпадаються. Келих сюди ноги? Підожди, брате, каже Сомко. Скажи перше, а ти ж як звідси вийдеш? Що тобі до мене? Іди лишень ти, а я найду собі дорогу. Ні, мій голубе, цього не буде. Нехай той гине, на кого Господь показав перстом своїм. Чужою смертю я волі купувати не хочу. Смертю, засміявшись, каже Кирило Тур, казна що городить. Мабуть, тут од вологості в голові тобі завернулось. Може, думаєш, я тут довго сидітиму? Найшов, дурня. Ще до схід сонця опинюсь на волі. Як же ти вирвися звідси? Як?
Та як Бог дасть. Мені вже про те знати. Хіба не чував ти про наших характерників, що намалює углем на стіні човен, сяде та й попливе, неначе по лиману? А Кирило Тур хіба вже дурніший од усіх, щоб і собі чого такого не видумав? Дивно мені, каже Сомко, як у тебе достає охоти жартувати, одважившись на смерть. Ех, пане мій милий, одвітує Кирило Тур, хіба ж уся жизнь наша не жарти? Помаже по губах медом, ти думаєш, от тут-то щастя, аж глянеш, усе одна омана. Тим то й кидаєш її за ні за що. Та що про те балакати? Ну, лиш давай міньки на одежу. Ні, мій голубе сизий, цього не буде. Як не буде? Так оце я перед Шрамом брехуном зостанусь. А щоб же ти сього не діждав, я тільки й радувавсь, що отже, кажу, старий буркун побачить, що й наш брат Запорожець не зовсім ледащо, а ти в мене й послідню радість однімаєш. Невже оце, щоб тільки оправдати Запорожжя перед Шрамом? Питає Сомко. А то ж якого мені ще біса, каже Кирило Тур. Ти ще подумаєш, що в мене на умі, як там кажуть, отчизна, що от би то визволю своєю головою Сомка, він тепер більш потрібен, ка знає що. Так робить тільки, хто й того не розшолопає, що своя сорочка до тіла ближче. То якби прийшлось положити голову за дітей або що, так це було б святе діло, бо сказано, який батько дітей не жалує. А то підстав під обух голову за химеру. Ні, мій добродію, в нас на Україні таких божевільних не дуже густо. А я ж хіба виродок? Ох, голова ти моя мила, каже Сомко. Ти і в темницю приніс мені утіху. Тепер мені легше буде за правду пострадати. Щоправда, не в одного мене живе в серці, і не загине вона на Україні. Попрощаймося ж, поки побачимось на тім світі. Запорожець насупився. Так ти справді хочеш зостатися у сій різниці? Я вже сказав, одвітує Сомко, що чужою смертю не куплю собі волі. А що раз сказав Сомко, того й повік не нарушить. Так? Питає Кирило Тур, пильно дивлячись Сомкові в вічі. Так, одвітує твердо Сомко, дивлячись на його. Будь же проклята оця година, каже тоді Запорожець. Хто в неї народиться або зачне яке діло, щоб не знав ні щастя, ні долі. Нехай човни топляться на морі, нехай коні спотикаються в воротях, а як кому Бог пошле чесною смерть, нехай душа вертається до мертвого тіла. Проклята, проклята, проклята однині й до віку. Прощай, брате мій рідний, не загаюся я на сім мізернім світі. Обнялись і обидва заплакали. Вийшов Кирило Тур із сирої глибки, скинув із себе відлогу й швиргонув сторожам. Нате, каже, вам, іродові діти, за вход і виход. Знайте, що не кат Іванців, а Кирило Тур приходив одвідати праведну душу. І знов, ідучи мимо надвірного сторожа, кинув подушку, що була в його за спиною замість горба. Візьми, каже, собако, щоб не спати на соломі, стережучи неповинну душу. І пішов із замка. Усі по персню його пропускали. Незабаром знайшов свого побратима. Той дожидався його з кіньми під ветхою дзвіницею. Побратим не знав, що було на думці в Кирила Тура,
як оставляв він тут його з кіньми, бо Кирило Тур сказав тільки: «Прийде до тебе чоловік і скаже: шукай вітру в полі, так саджай його на мого коня і проведи до Бугаєвого дуба, а я вже знатиму, де з тобою злучитись». Смутно було тепер Кирилові Туру сідати на коня, що для Сомка наготовив. Ще смутніш їхати до Шрама, да розказувати, що вже Сомко між козацтво не вернеться. А Шрам, бідаха, жде, не дождеться його під Бугаєвим дубом на Бабичівці. Загледівши оддалеки двох козаків, аж не встояв на місці, скочив на коня і підбіг назустріч. Як же побачив, що Сомка немає, той голову повісив. І питав би, і питати боїться, да вже на силу зміг промовити: «А де ж Сомко?» «А ти справді пойняв мені віри?» – каже Кирило Тур. «Отак мороч людей, то будеш запорожцем». «Кирило, – каже Шрам, – годі юродствувати, бо й голос тебе не слухає. Коли не вдалось, то хоч скажи, чому?» «А от чому, – каже запорожець. Сомко, коли хочеш знати, такий же дурень, як і ми з тобою. Чужою смертю волі купувати не хочу. Уже я йому й отчизну, уже я йому правду під ніс стикав, а він своє та своє. Сказано, дурному хоч кіл на голові тиши. З тим його й покинув, бодай лучше б покинув свою голову. Прощай». «Що ж ти тепер думаєш із собою чинити?» – спитав Шрам. «А що ж? Уже ж пак не те, що ти. Живий живе гадає. Оце поїдемо до привражого сина Гвинтовки та вкрадемо ще раз Череванівну. Мабуть, їй на віку написано моїх рук не минути. Махнемо аж у Чорну гору та й заживемо там, п'ючи та гуляючи. Прощайте!» І, вклонившись низько Шрамові з сином, повернув коня і полинув із побратимом до Гвинтовчиного хутора. Аж ось наздоганяє його Петро Шраменко. «Чого ще оцей бабський реп'ях од мене хоче?» – каже, зупинившись, Кирило Тур. «Кирило, – каже Шраменко, – у тебе душа щира, козацька. А вже ж не жидівська, – каже запорожець. Ми їдемо з панотцем на смерть у Паволоч. Боже вам поможи, діло не ледаче. Передай од мене 2 слова Череванівні. Передай так, як з того світу». «Добре, – каже Кирило Тур, – передам». А чорногорцю потиху шепче: «Знаю наперед яку-небудь любосну нісенітницю». «Скажи їй, що й на тім світі її не забуду», – каже Петро. «Добре, скажу. Ну, прощайте ж, братці, навіки». «Прощай, брате», – каже запорожець, – «та не забувай і нас на тім світі». Роз'їхались. Тоді Кирило Тур засміявся да й каже: «Як то ми тим світом завчасу порядкуємо? О, там, може, чортяки так припечуть, що й усі любощі к нечистому з голови вилетять». Тепер би то оце треба нам їхати слідом за Шрамом і його сином, і все, що з ними діялось, по ряду оповідати, тільки ж, якби почав я виставляти в картинах да в речах, як той тетеря обліг Паволоч, як хотів достати і вистинати усе місто за турбацією супротив гетьманської зверхності, і як старий Шрам головою своєю откупив полковий свій город, то б не скоро ще скінчив своє оповідання. Нехай же останеться та історія до іншого часу
А тепер скажемо коротко, що Шрам Паволоцький, жалуючи згуби паволочан, сам удався до Тетері і прийняв усю вину на одного себе. І Тетеря окаянний не усумнивсь його праведного, як бунтовника, на смерть осудити, і, осудивши, повелів йому серед обозу військового голову оттяти. Так, загнавши з світу свого ворога, удовольнивсь, дав Паволочі впокій і одійшов із військом до свого столичного міста. Того ж року, вступаючи в осінь, о святому Симеоні, оттято голову й Сомкові з Васютою у городі Борзні на Гончарівці. Брюховецький доказав таки свого, хоч після й прийняв слушну кару од гетьмана Дорошенка. Пропав під киями собачою смертю. Так-то той щирий козарлюга і піп Іван Шрам Паволоцький і славний лицар Сомко Переяславський, не врадивши нічого супротив лихої української долі, полягли от беззаконного меча шановними головами. Хоч же вони й полягли головами, хоч і вмерли лютою смертю, да не вмерла, не полягла їх слава. Буде їх слава славна поміж земляками, поміж літописами, поміж усіма розумними головами. Тут би й мені скінчити свою історію про ту Чорну Раду, про ту запорозьку оману, да хочеться ще озирнутись на тих, що після тої біди остались живі на світі. Отправивши по панацеві похорони, поплакавши да пожурившись, Петро недовго загаявсь у Паволочі. Думав був піти на Запорожжя і розпродав усе своє добро, да якось і звернув мислі на Київ. Опинивсь козак коло Хмарища, звонтпив, однак, да й дуже і зблизившись до хутора. Ворота були не причинені, не стеріг їх Василь Невольник. Мабуть, ніхто не вернувся у Хмарище, подумав Петро. Серце занило, іде до хати. Квітки коло хати позасихали і позаростали бур'яном. Якось чує, наче хто співає стиха. Боже мій, чий же це голос? Біжить у хату, odчинив двері, аж так. І Леся, і Череваниха, обидві в пекарні. Боже мій милий, крикнула Череваниха, сплеснувши руками. А Петро, як ускочив у хату, той став у порога, як укопаний. А Леся, як сиділа на ослоні коло стола, то так і осталась, і з місця не зворухнеться. Да вже Череваниха почала Петра обнімати, тільки вже тепер пригортала до себе з щирим серцем, як рідного сина. Петро тепер уже сміло підступив до Лесі, обняв і поцілував її, як брат сестру, а вона аж слізоньками вмилась. Довгенько з радощів не змогли до себе прийти. Плакали, сміялись, розпитували і одне одному перебивали. Якось у двері сунеться Черевань. На силу переступив через поріг од радості. Тільки «Бгатику!» да й кинувсь до Петра, розставивши руки, обіймає, цілує і хоче сказати щось. І все тільки «Бгатику!» да й замовкне. Як же вже трохи вгамувались, тоді Череваниха посадила Петра на лавці і сама сіла коло його, а Леся з другого боку
І обидві держались йому за руки. Да й каже: «Ну, тепер же розкажи усю правду, усе по ряду, Петрусю, щоб ми знали, як оце тебе Бог спас від смерті. Нам сказано, що ти вже, певно, отдав з панотцем Богові душу». А Черевань мостивсь, якби ближче було слухати, сідав і коло жінки, і коло дочки, так усе далеко, і треба голову на бік нагинати, щоб на Петра дивитись. Далі взяв да й сів навпроти його, долі підобгавши під себе ноги. «Ну, – каже бгате, – тепер розказуй, а ми слухаємо». От і почав Петро усе оповідати, як було в Паволочі. Не раз приймались усі плакати. Як же дійшло до прощання з панотцем, то Черевань так і зарюмав, та одною рукою сльози втирає, а другою Петра придержує, щоб не казав дальш, поки переплаче. А про Череваниху да про Лесю що вже й казати. Усі злились у одно серце і в одну душу. І тяжко було всім, і якось радісно. «Розкажіть же, – каже Петро, – і ви тепер, як ви викрутились від Запорожця да добрались до Хмарища». «Ні, – каже Череваниха, – хіба він викрутив нас із біди, а не ми викрутились од його. Братик мій узяв нас був добре в свої руки. Того ж дня ввечері, як була та безталанна рада, і почав зараз сватати Лесю за ледащицю Вуяхевича. Якось смерком їде Кирило Тур, а за ним 10 запорожців у двір. Показав братові якийсь перстень. «Отдавай, – каже мені, – Череваня з усім його кодлом». «Нащо? Куди?» Звелів гетьман забрати да вести просто до Гадяча. Мабуть, Череванівні на роду написано бути гетьманшею. «Так-то, бгатику, – каже Черевань, – я вже думав, що справді доведеться зробитись собачим родичем». Стали просити, знов веде річ Череваниха, стали просити Кирила Тура, щоб не губив невинної душі. Куди? І не дивиться. Запрягли коні в ридван, посадили Василя Невольника за погонича і помчали нас із двору. Ми плачемо, а Кирило Тур тоді: «Не плачте, курячі голови, вам треба радуватись, а не плакати. Не в Гадяч я одвезу вас, а в Хмарище». Ми давай дякувати, а він: «Що мені з такої дяки? Тоді мене подякуєте, як на рушнику з вашою кралею стану». Ми знов так і похололи, і з одного лиха да в друге, і таки справді думали, що в його ся думка в серці. Да вже як привезли нас у Хмарище, тоді вразький запорожець сміється та й каже: «А ви справді думали, що я такий дурень, як яке шраменя? Нехай вам цур вражим бабам. Од вас усе лихо стає на землі. Лучше з вами зовсім не знатись. Нехай лишень зварять нам вечеряти, нам іще далека дорога». «Куди ж це їм була далека дорога?» – спитав Петро. «У Чорну гору, бгатику, – каже Черевань. Додержав таки Кирило Тур свого слова, що все хваливсь тою Чорною горою. Я про все розпитав, бенкетуючи з ним за вечерію. Попились вразькі запорожці, так що й повивертались у садку на траві. Думав, що ще ж і завтра будуть у мене похмелятись. Устану вранці, аж їх і слід простих. Такий народ». Так розказував Кирило Тур за вечерію. Я, каже, з самого першу хотів направити братчиків на добру дорогу, щоб Сомка з гетьманства не спихали. Так що ж, коли Іванцеві сам чорт помагає? Уже якими я шляхами до січової громади не заходив. Так ні, та й годі.
От, каже, бачучи, що вже тут чортяка заварив собі кашу, що вже Сомкові і в 100 голів помоги не видумаєш, махнув рукою, та щоб не бачити того лиха і не чути про його, і хотів ото з'їхати з України. Так отже, каже, нечистий підсунув під ніс вашу кралю. Тепер уже співайте, каже, Сомкові вічною пам'ять, не сьогодні, так завтра поляже його золота голова. Та чи піймеш ти, братику, віри? Як розказував про Сомка, то наче і всміхається вразький запорожець, а сльоза в ложку тільки кап. Так оце він, каже Петро, і сестру, і матір покинув для тої Чорної гори. Ми, бгате, в його питали, як же ти заставив свою матір одну з дочкою при старості? Що, каже, козакові матір? Наша мати – війна з бусурманами, наша сестра – гостра шаблюка. Зоставив я їм грошей, буде з їх поки живі, а запорожця Господь сотворив не для запічка. Отакий химерник. Так, розпитуючись да розмовляючи, і не щулись, як настала обідня година. Коли ж саме перед обідом шасть у хату Василь Невольник і веде за собою слідом Божого чоловіка. Ходив старий на торгу Київ, да попавши там десь дідуся, зараз і загарбав його до Череваня. Дуже кохавсь Черевань у його співах. Як же то зрадів Василь Невольник, побачивши Шраменка. То з того, то з другого боку зайде, розставить руки, здвигне плечима, бачся, сам собі не йме віри. І Божий чоловік зрадів, аж усміхавсь, облапуючи кругом Петра. Ще веселіш почали тоді гомоніти, Леся щебетала, як ластівочка. Після обіда Божий чоловік і грав, і співав усяких поважних пісень. А як отходив із хмарища, Петро положив йому гаман грошей за пазуху на викуп невольника з неволі, за панотцеву душу. Смутно мені, каже Божому чоловікові, що в світі ледащо панує, а добре за працю й за горе немає жодної награди. Не кажи так, синку, дав одвід Божий чоловік, усякому єсть своя кара і награда од Бога. Як же, каже Петро, Іванець ось, вознесен, а Сомко з моїм панотцем гіркую випили. А Божий чоловік, Іванця Бог гріхом уже покарав, а праведному чоловікові якої треба в світі награди? Гетьманство, багатство або верх над ворогом? Діти тільки ганяються за такими цяцьками. А хто хоч раз заглянув через край світу, той іншого блага бажає. Немає, кажеш, награди. За що награди? За те, що в мене душа лучша од моїх ближніх. А це ж хіба мала милость Господня? Мала милость, що моя душа сміє і зможе таке, що іншому й не присниться? Інший ще скаже, що такий чоловік, як твій панотець, уганяє за славою. Химера! Слави треба мирові, а не тому, хто славен. Мир нехай навчається добру, слухаючи, як отдавали жизнь за людське благо, а славному слава у Бога. Так, проглаголавши, замовк старий, похилив голову, загадавсь. І всі задумались од його речі. Далі поклонивсь Божий чоловік на всі сторони і пішов з хати, почепивши через плече бандуру. А Петро і оставсь у Череваня
як у своїй сім'ї. Черевань йому став тепер за батька, а Череваниха за матір. Стали жити вкупі люб'язно да приязно. Ну, сього вже хоч і не казати, що, зождавши півроку чи що, почали думати й про весілля. І ще негаразди весна розгулялась, і ще й вишеньки в саду в лесі не оцвілись, а вже Петро із Лесею і в парі. Так-то усе те лихо минулось, мов приснилось. Яке то воно страшне усякому здавалось, а отже, як не Божа воля, то їх і не зачепило. Все так, як от інколи схопиться завірюха, громом гримить, вітром бурхає, світу Божого не видно, поламле старе дерево, повиворочує з корінням дуби й берези, а чому указав Господь рости й цвісти, те й останеться, і красується весело да пишно, мов із роду й хуртовини не бачило.